beyond my limit, not to compromise. And you can tell me if I mean it, looking in my eyes. Cause I've been waiting for my moment to strike. So come close, let me show you what it's like. Yeah, you can try to stand in my path, but you're gonna regret it. I'll be the one who laughs last while I'm making my exit. Cause this is only for the strong of heart, not if you get it. And no matter what the outcome, you better accept it. I can cut like the shell, I can bury the pain. So don't doubt for a second, just get out of my way. Push it in your cell, I'm not letting you go. So take this as a lesson, cause it's all that we know. Will the whole world know your name? When we dance with destiny. I've been there and I've seen it. I'm never gonna stop believing. You'll find your flame. Oh, we can save the day. Not die. Now here we go, it's the end of the show. Hear them, they're calling your name. 'Cause in the end, it's you and your friends. You'll find your flame. Вітанечка вам, шановні парафіяни, як каже дядько Дмитро. Втім, ну він так не каже, він просто вставочку таку робить. О, вітаю вас на цьому стрімі, який я не планував взагалі стрімити, але що ж поробиш? Ви хочете, щоб я таке стрімив, тому я готовий таке стрімити. Як ваша субота, як ваш день? Розповідайте, діліться. Доки вчора ви сиділи. 20 на бараку, 20 на міліну, 20 на алкаша шао. Чом би і ні? Я трішки буду жувати сьогодні, бо я ще... О, цей бой. Секунда. Даркхолм мені до Ейнал. Скайсонг 19 циркумфлекс неравлика знак гривні. Циркумфлекс неравлика знак гривні. Непогано. Що ж, зараз вони знову будуть говорити дуже довго. А, покажуть ще нам трейлер знову, вкотре Омнімена. Я вгадав? Омнімен? Чи не Омнімен? Привіт, питання на сипку. Що по батлі? А що по батлі? Я батлів не маю. Так, чомусь дуже тихо мені чутно. А, у мене звук дуже... Так, сьогодні з нами сидить Інфініті і... Я постригся, неймовірно. Дякую, Game.ua. Спонсор сьогоднішнього мого неголодування, Game.ua, який кинув мені на енергетик і на їдла. Всі сусіди палять листя. Запах дитинства. У нас тут траву кидали. Кидали, боже. Палили. Якось недавно. Просто жесть. Хоча б перекушу. Типа, ти маєш на увазі, Патер, що я маю застрімити такі батлуші на трайдентах?
Будь ласка, Унічан. It was, yeah. And it was just the right Konnichiwa. call, a clutch moment, and just keeping your composure and staying confident. And that's Така гарна погодка, до речі, сьогодні. Mountain Dew, ми за Mountain Dew. У нас свій Mountain Dew, не буду його показувати, буду чесно. Coming up on stream, we do have a friend from entirely Я на different трайнентах country. вже давно не стрімив, хизи. Yes, that's right. Scotland boys, euphemism coming up on stream to go up. Типу, то було дуже давно. First match Якщо дивитись статистику, я знаю, чи є сенс мені батлу грати. Euphemisms are playing a lot of different characters. Щось поки що і бажання нема повертатись туди. Ну, тому що життя таке. У мене зараз непогано онлайн тримається на моїх стрімах тут. Для чого мені зараз розпорошуватись знов? Так, що? Відразу в матч нас кидають? Ну, подивимось, це не точна інформація, подивимось, Патер. Так, ladies, по 45 проти Боже, ці їхні нікнейми, це неймовірно. Окей, вийшов на повну комбу. Лері. І щось пішло не так в Тані, не до кінця. Дуже сейвово грає Ашра, але пропустив посилений вниз-назад 3. Десь 5 плюс сандалів зразу на зимові чоботи треба буде переходити. Угу. Я взагалі в шортах тільки що собаку вигулював. Не наказує ейр-атаку і вейкапить на спешалі. І відміна в Fatal Blow. Це забирає раунд Таня. Непогано. Юфемізм. Це просто... Джекі, не вилизуй мені ці! Я знаю, що тут їдло. Не вилизуй мені мої ці. Шорти, ні! Ні! Джекі, ні! Дже! Так, другий раунд. Намагається зонити Таня, але не виходить. 241 на магу. Пропускає овергед, але не конфермить Таня в комбу. Починається Комбат Ліга. Ой, щось дуже голосно, правда? А, не виходить законфермити в оверхед через Скорпіона. І зараз... Є... І не продовжує в повітрі комбу. Чомусь. Ефемізм. І цей раунд за Ашрою. Дуже цікаво. Такий рейндж в Тані оцієї... Її, не знаю, як це правильно зброя називається. Пробують відкрити одне одного, але грають. Вейкап з армором і вихід на фул комбу. If you get knocked down with an armor move, it's almost like instinctual to armor move back. Yeah, you're just like, I can do it too. I'll do it too. I don't like that. I felt disrespected. Мені кажуть, чисто обмін армор-мувами. Нормально, нормально. Yeah, the poke there, you know, recognizing the poke is hit, recognizing that you're super advantageous on дуже небезпечно. Ашра. Просто кожним вейкапом Юфемізм вискакує, типу, в оцей назад 3. Боже, вниз-назад трійка, і кожного разу він підловлює Ашру, хизи. Щось би мав би трошки подумати гравець на Ашрі. Віф, але не наказує тільки тичкою. Знову пропускає оверхед. Так, щось було дуже дивне. Намагається вгадати. Але щось не дуже... Воно змахує типу на реактабл саме.
Ну це ж So good. Хіба це не ансейв? Та ні, алло. І повна комба. Ну, на 279. І знову на вейкапі. І знову конфермить фул комбу. Залишається просто начіпати оцією штукою. Ну або нижнім. What a sweep. Ну, типу, він кожного разу ведеться. Oh, that was a great poke. Мотання, бачиш, вейкапить на цьому. На спешалі з броньою. Це дає можливість викликати гору і закомбити. Все. А він чомусь не блокує. Ой-ой-ой. Просто аперкотом викидає з повітря Ашеру. Поки що все виглядає... Знову. І знову на... А, ні. Там вже... Це кінець. Тобто, ну... Я розумію, що рейндж атак Тані довші, звісно. Але хоча б пробувати на нейтралі закидувати от тою грязюкою можна було. Ну, чисто моя суб'єктивна думка. Не панішить за проджектайл, і це не вихід на фул комбу. Навіть ця зоні. Таня має багато інструментів, щоб Ашера не могла нічого зробити. І знову. Тичка, спешл, і поїхали. Це небагато, 204 дамагу, але, як то кажуть, це чесна праця. Але нема Горо, щоб вивести на фул комбу. Буде стрибок і... Проджектайл. І Горо ще нема. Дуже довге відновлення вгору. Дуже. Тому що він получив трошки по... І просто забирає аперкотом. Не законфермив антиаєр. Комбу. Оце, ну, це дуже було ризиковано насправді. Робити таке. Окей, обидвоє майже без шкали. Тані наполовину вже. І вихід на фул комбо. І... Не конфермить, напевно, що через стійку, я так розумію. Чіпить. І оверхенд знову пропускає. Просто закидує. Так, ні в кого немає зараз брейкера. Тому це вихід на комбу і це кінець для Ашти. Однозначно кінець. Це було очікувано. Але пан на Ашрі постійно чомусь попадається на вейкап. Кожен вейкап. You're either blocking low and she gets out of dodge, or you're blocking high and you gotta eat Goro's, you know, raise the roof. So it's one of those things where it's just like, and it's very hard to accept these things, but sometimes you just can't do anything about it. You know what I mean? Like, that's so heartbreaking. Звісно, депутат. Деколи ти не можеш просто нічого зробити, треба перетерпіти. I've played a lot of fighting games over the years, and sometimes you run into matchups where it's like your character cannot do something about what another character does, and the sooner you realize that, the sooner you can figure it out. Каже, Типу, ну, буває таке, що твій персонаж не може нічого зробити проти іншого персонажа, проти якого ти граєш, і ну, тобі це треба зрозуміти і усвідомити, що ти з цим нічого не поробиш. Як тільки ти це зрозумієш, тоді тобі... Ну, або так, якісь ноунеймі, то будуть топи на вечір. But you can't do that mid-set. So, hey, if I don't know how to deal with this, I gotta let her just do it. Насправді там багатько зараз. Shout out to Mountain Dew for this instant replay. The do-over. Ніндзя Кіла, Сонік, Фоксі Гремпа, Ксомбат, боже, та там... But, yeah, again, Euphemism
on a complete tear here, pretty much in full The Mighty control. Unjust. And it's you know it's one of those the first thing I notice when somebody does or does not know the Asher matchup is when they block the low. От Кита на Прайм я чув, але не знаю, хто це. Euphemism block low every single time and was Rewind ось буде. forward three for the most part. A few of them did open them up. Юр, but for the можливо, most part, чув. super clean. And that's super vital, right? Because that's one of those lows that Big does Bird, kind of може, look like an чув. overhead. Seems to get a lot of Сонік people, but Фокс. euphemism, like you said, ready to block low, react Все це overhead, вже and that's really the досить key in пізно. that matchup. Так, вертаємось Not до to стріму. mention, Швидко Anya вони was able сьогодні, to дуже test швидко. her with beautiful range as well. І типу це, що я когось там не знаю, ну когось я багатьох не знаю, тільки знаю топ. Прям, типу, які там світилися часто. Yeah, good old Bob. Bob generation game and K7 show off. Ну, K7 show таке off, буває, коли ти they не знаєш, тому що ти really didn't come around to the споживаєш scene until like русняве. MK11 for I feel like fighting games in Типу, знаю там Yeah, but, Аркратус, didn't Азербайджан, just а stop in the NRS scene, moved on to the anime game scene, phenomenal player in that scene, and it was a very short-lived game, but a lot of people don't know K7 was really good at multiverses when that game. Scary good. So good, like incredible Batman. Який це player, буде and Барака he was so проти fun to Кенші? watch. And he actually won multiverses at Defend the North. Це буде ще один Кенш, який не може нічого зробити. А він Sub-Zero, подивимось. Стек Сунео, Відеогеймс. А, Відеогеймс, я пропустив його. Подивимось, чи я їх не тільки recognize. Це вже бій, так? Виходить, що це вже бій. Дуже дивно якось Кенші стояв без блоку. Так завтра не турнір. Завтра ж шоукейс. Ну і це... І папет пішов, але ще трішки... О, робить сендвіч. Поїхали. Звісно, звісно, що на вейкапі Борака це може зробити. Борака. Мені, якщо чесно, пофіг. Я хочу подивитися, як вони будуть коментувати, що вони будуть говорити. Якщо будуть дуже зверхні, то я нахер вийду звідти і не буду більше там сидіти. Це деструктивно, типу, з такими людьми вести якусь комунікацію чи якусь справу. Ну є цей. Вгадав, що не буде вейкапу, але прямо перед лицем вирішив. Але в нього є брейкер в Кенші, тому... І... Просто Барака може залізти любою фігньою в будь-який удар, практично з цього швидкого назад-вперед. 4, здається. Це просто дурня. Просто стоїш і підлетів в секунду. Ой, перебив. Oh, not enough hits of armor to get out of there. Oh, baits it out perfectly. K7 show off. Probably going to be taking this home here. Oh yeah, that's this last part. І забирає бій. Привіт, L3. Тагенмастер, зараз глянем. Ой, нам покажуть. Ой, покажуть. Ням-ням-ням-ням-ням. They can bait it out at any point, and there's like so many opportunities to make that bad decision. Мене Скайсон, мене підписники краще знають, хто буде грати, ніж я. Я просто фізично не встигаю. За всім, що несеться. Especially on that last combo situation there, it's you're either breaking or you're using your bars for armor. No way you're going to do both. And that's nice start here as well. Oh, it's corner carry. Yeah, I'm seeing a lot of jumping here from Generation Game, and you know, I feel like Kenshi doesn't have the most
Дуже впевнено Кенші виступає, але це завжди може змінитись після того, як Барака виходить на фул комбо. Окей, намагається. І так, розумно проджектайлом кинути, щоб перебити Сенто і зразу ж заставити завмерти. Лекс Лютер, коментатор після Mountain Dew, та Аркад його зачепив, на жаль. Непогано. Цікаво. Боже, там щось на фоні кричать. Рве, греб і... Так. Так, брейкер є в Баракі. Він це брейкне, звісно. І дропає, що? Та він захотів так сайд-свіч? Кричать Бараку геть. Вийшли на Майдан. Де там у них турнір в якому місті? На якийсь там сквер. Помиляється Барака з гребом. І починається... Ой-ой-ой-ой. Все ж таки вгадав. Що буде, дякую за підписку, Чак Норріс. От тепер підписки підуть. Після підписки Чака Норріса точно підуть. Знову робить. Player select, we didn't have rematch, so unfortunately for anyone who ever lost to Rio in tournament, he forced you to watch the fatality every single game. I love that though. It was definitely an embracing of the Mortal Kombat culture. I'll say that much. Poking him right there, getting the first hit bonus. That's huge because you know you get that extra bar. You know you're one step closer to the breaker. You have more access to tons of damage that you can amplify. Ну, типу, звичайна комбат ліга, але я тут закінчив. І поїхали. Finding yourself in the Sento sandwich. Again, K7 not going to be messing. Look at this damage. Ooh, a dropped combo is still 46%. Imagine that. Так, вибачаюсь. Oh, the privilege. And this is a beautiful side switch. Might be able to get something started. This is that territory where one good open up from Baraka can mean GG's. Ooh, nice overhead block. І це гарно, дуже гарно, але є метр, і це буде вейкап, не буде вейкапу. Як це блокувати, скажіть мені? Це мід і лоу, чи це оверхед? Дуже впевнено проти Бараки стоїть. Ля, не заблокував. Нормально так пресить, а хоча б тут мав пресити Барака. Баракі ця нога, блін, дістає до пів екрану, в мене таке враження. То чому не використати? Ой, гарний деш. І вихід на фул комбу, але дропнув чомусь, шокуєте. І... Та ну, знову дропає, 2 рази підряд. Тут головне зараз не наробити дурні, тому що це в нього є. Забирає. Was it Kenshi all 3 times? You didn't give me a cameo fatal? Yeah, right? You would think. I love the cameo fatals because they're Та, до речі, камео фаталки, типу, це прям дуже класика. Чи сидіти, терпіти удари. Та ніби можна через броню, треба просто знати фреймдату. But big shout out to K7. That was impressive win. Kenshi was looking great. And again, look all the way back to the beginning of this set. He actually lost the first round to that Baraka before. Він, до речі, він програв перший раунд проти Бараки і адаптувався і все. I feel like that's something that's very
hard to pinpoint, hard to see. Типу виглядало так, ніби зараз Барака виграє, але... How do I adapt? How do I recognize habits? And K7, of course, with, Просто не так часто кенші зараз, взагалі, в принципі, мені не часто, типу, попадалися. Враховуючи, що в мене тільки там 7-й ранг, то я хз. Lovely adaptation indeed. Also, I do want to say Просто shout out to не дає. BOB for rocking the Injustice 2 jersey. Oh, yes, What? yes. Типу там головне таптичкою перебити самого Сенто, якщо він не позаду тебе. Oh yeah. Якщо він позаду, тоді поганенько. Huge shout-outs, I love me some Барака Обама. О, класичний жарт. В чаті від Кужубки, неймовірно. are gonna have Wise Gemini versus Джемінай not проти Aquaman, Аквамін. Aquamain. Aquaman. Аквамейн. You guys wanna follow along at home. Барак Bracket. Анер. Very easy Непогано to find. було. Start.gg/ECT23. ECT23 should get you that bracket for Mortal Kombat 1 and all the other games being played here this weekend. Huge shout out to East Coast Throwdown for just providing this incredible event. All these different games, all this high level. Yes, here we go. Wise Аквамейн. Gemini. Прям дійсно. Beautiful Havoc. Yes, I was gonna say. Havoc cosplay when? Хавік косплей? I feel like a lot of people, like even though, you know, Havoc won CEO Taku, a lot of people are kind of giving Wise Gemini the credit, like the unofficial credit for best Havoc. Ну давайте. And Запускайте, щось довго you сьогодні. know, I'm very curious Два to бої see гарно what the difference is пішли gonna be. перші, And а of course, зараз CEO щось Taku іде не happened, так. you know, I mean, it feels like a lot. It feels Зараз like it знову was якісь just технічні yesterday, but шоколадки. in Ще й terms дядька of Дмитра the нема, length щоб of знаєте the це. life of this game, А я закриваю своєю it камерою was їхні a while ago. ці. An Уже ocean пізно. of tech has been found since Буду then. вимикати, Honestly, буду so вимикати insane вебку, that we типу haven't чисто even так unlocked робити. half of what Чікс, this game offers. And of чікс. course, Havoc, also very cameo dependent in this game. Хавік That's gonna дуже determine залежний playstyle. від камео. Ну, Oh, but wait. типу так, але там теж є There's ще two different characters here. I could be попрацювати. wrong. Maybe it's just the button check. Yeah, it looks Button like check. I saw him highlighting the Liu Kang, but I think he's just kind of no. It's Havoc. This is Havoc Yeah, I was through and gonna through. Havoc say, буде. like, hold on. We're portraying Havoc here. Покажіть нам. Havoc through and through. Сачок 100%. включає музику і йде грати. Цікавий, But цікавий yes, план у них. This game is debatably the deepest NetherRealm game that we've gotten. Just because Непогано, ну cameos exist. дійсно всі залежні, а Yeah, як It's це like не completely залежні? different than the CEO Taku champion striker could play the same. Yeah, yeah. Could be you know you could Знаєте see a що, lot of мені similarities and you know нагадує Mortal Kombat it's 1, cool to це see, like, Dragon Ball that people have, like, the same Z, names. знаєте, коли ти викликаєш там ще одного якогось персонажа, їх там скільки троє з своїми полосками, і цими смугами здоров'я, і в тебе там вистрибує типу ще один персонаж, який робить якийсь мув, і потім ще один персонаж. Ну там, це от, знаєте, ніколи такого не було. Whatever you want to call it. Вороки без Сайрекса, Definitely gonna help with the pressure here. Havoc, абстиненція one of the сильна. best mids in the game. Якби ж я знав, що ж це за слово абстиненція. І Хавік проти Сабзіро, та хай Сабидло, я б сказав. Сабзділо. I love me some Sub-Zero. Let me tell you. Let me tell Радій you, I love Олександр, Sub-Zero in this Сабзіро because в чаті. І зависло чомусь все. Я не знаю чому. Завис їхній стрім. Чому? Ніхто не I'm знає. always rooting for the Розвис. underdog. Yeah, Sub-Zero definitely Та bottom- їхній стрім, це не мій bottom інтернет. character here. Ломка. Overhead into this arena. Now, that's the thing Наруто is, Ультимейт, you know, коротше, it is та. technically Ну, Dragon Ball unsafe. Z. Characters can get, like, little punishes in, you still get a great, Зрада. you know, damage output Що відбулось? going for that overhead. Yeah, it's pretty slow, but Aquaman looking incredible here. Oh, Oh, nice dive kick І- there. Interesting trade as well. Ну так це ж. Ага, і захватом взяв. Але в нього є брейкер, ну я не знаю. Це гайки. Ой-ой-ой-ой-ой, він забере. Забирає. Непогано. Я не знаю, що це за глічі. Він завис. And yeah, this hits so heavy. It hits heavy emotionally too, just seeing him like go at his face and then just rush his temples in. Probably my Disgusting. Воган, давай без пенісів, будь ласка. Тебе ж It's so good.
Ого! Якщо він заставить брейкнути Sub-Zero, то це прям буде топ. Так. Він просто викинув метр тільки що Sub-Zero. Ну, звісно, що використовують ці ідеї. Ну, ні. Дякую. Не той чат просто. Чуєш, я ледь не сказав замість підвагона інше слово. А от матюки можна в мене. Ну, не сильно, але можна. Він заморозився, його зафрізило. Окей, і... Та наказується, звісно ж. Не наказується, а як там? Правильно, карається. Карати. І зараз він ламає йому черепушечку. Нямк. І погнали. А де джампскейр? Поїхали. Так, не вживати нецензурну лексику треба забрати. Типу. І це кінець для їхнього стріму. Що ж у них відбувається? В мене питання. Давайте глянемо тоді потім. Знову висить. Ну це явно не в мене. А, так, там це прям стрім. Обриганий Sub-Zero. Це прям їхній стрім. Можливо, я б себе забирав звідси, коли вони б'ються. Так краще, мені здається, має бути. І соплі, блюватина, сечовий міхур замість проджектайла. Класний персонаж. А чо ні? Чисто регачкомен. І брейкер, звісно. What if the tether was frozen by the ice clone? What if you could just hide behind the ice clone? Та ну, через Саріну, щоб що. І виграє Ейр. І це кінець. Це кінець. Тут багатько не треба. Просто почекав, коли прилетить сопля. Що, краще, коли мене не видно? Чи вам однаково? Бо там я закриваю велику частину. I feel like the single boomerang from Serena is not used as much, obviously because there's no combo potential, but it's a really annoying projectile that comes back very, very fast. 319, непогано. I love it. Look how fast it recovers. It's like almost instantly she gets it back. Ну, м'ясо це топ і цей мокап. Найкращі персонажі в історії МК, якщо що. Ще дуже такі запам'ятовуючі персонажі Кобра. Всі ж люблять Кобру. Це кінець. Аквамейн... Краще б мейнив тоді Рейна, чи що? Замість морозильника. Вибачте, але це досить нудні бої. Сухао — це найкращий персонаж в історії МК. Окей, битва тичок, тичка-тичка. І? Зараз знову Хавік виходить на комбу. Як то кажуть, подивіться на це. Дропає. І зараз буде брейк, так. Я не встиг сказати. Та ну, це що за гра в рангових? Засирання? Це кінець. Це кінець. Копра. The last hit, and of course, still good sportsmanship between both players. The fist bump. Там чуваки кричать щось позаду. Чому?
And of course, you get a А, nice бо там little інший streak стенд, being on боже, stream, going up against з one of консольками. the better players out there. Wise Gemini on the scene, I want to say all the way back to the MKX days. Maybe a little bit later. Хавік захавав. MKX, I want to say. Yeah, and, you know... Та проходження вежі Invasion не цікаво, не те, щоб дивитися їх грати не цікаво. Так, а вам не пікує мій мікро? Пікує, капець. Що ж я теж? Отак, тепер краще. Чуть-чуть краще. О, тепер краще. Я мусив це перевірити, бо він в червону зону виходить. Міксин 300 бакс. Давайте зробимо ще одну біду. Hit stand jab or, you know, go for their anti-air normal, and I'm going to whiff punish them doing it because it's weird because the dive kick kind of like май, а що сталося? like just a little bit. So, you know, you as a well-seasoned veteran fighting game player are like, okay, I have to. Опа, я тепер буду дивитися туди. Як вам таке? Like withhold from. Тепер буду прям дивитися на боївку. Я буду от як коментатор. Алло, ми сьогодні в коментаторській рубці. А, прикольна в нього маска з кіцьками. Як би це не звучало. Сьогодні ми в моїй... Що за роман? Я не знаю, якийсь... Ромко? MKX, you name it, all back for this game. Ну ж бо, і що? Yeah, it's really cool seeing the new era just kind of bring everyone New in. era та й new era, давайте. Покажіть нам меж. Навіть ніхто не дивиться ці бої. You know, you can play how you want to play, depending on like what cameos you like to jump. There's cameos that complement that. If you like to sit back in zone, there's cameos that complement that. If you like to get aggressive, залежно, який там кам ви використовуєте. Коментатор чи кументар, чи кум. Like there's a cameo for you, however you want to play. And it's awesome, so it really just brought everyone out of the woodwork. And I love that for us. Чи не можуть вони запустити Mortal Kombat? Напевно, знову закінчився термін ліцензії. I paused my game. Injustice is definitely up there. I miss Starfire with all my heart. I truly Непогано. Let's port her over into this game. Oh yeah, that's it. Hey, anything's possible. You see these guest characters? Anything is possible. Oh my goodness. Та що ж? Покажіть, що там. Нам цікаво. На фоні неймовірної. Incredible. Like it looks so beautiful. And on top of that, the reference all the way back to MK3. Я ж зараз ж поїм навіть. Hilarious. I'm like, okay, now we need that map. Let's make it happen. Look, they're digging in deep. They're like referencing everything in this game. Like there's something. Я себе зроблю максимально темним. Like, you know, and there's so many different ways to reference it. It's Окей. Таня проти You know what? I'm really loving this representation. Джоні, Сайрекс, I am. Джоні no Tanya's і before. Таня. Tanya versus Горо. Cage is interesting. Забуваю, що я haven't really seen вимикаю it that вебку, much. коротше, Probably і seen this я matchup one time. Really a battle прямо of the ranges again. Shadow намагаюсь Cage якісь covering so тупі much вирази ground. обличчя робити. Tanya, of course, having І що ж some of the сталося? best Що range in пішло the не game. так? Кажу, треба нажати оцю кнопку, дивись. У вас неправильний інпут, тому що ви граєте через конвертер. Ви мене почули? Yes. Так, все, от тепер грай. I guess they gave him like too many good things. They're like, he can't have projectiles too. Like, no, that's too good. But has all these other things. The most wake-ups in the game, if I'm not mistaken. Ведучий імітує інколи захоплення на рівні оргазму. Приблизно, ну не знаю. Не будемо оцінювати, який ведучий міг би бути оргазм, з якими звуками. My goodness. I need help. Не потрібно мене позначати That. постійно собачкою, щоб щось мені сказати. Я читаю чат, не переймайтесь. І through invincibility frames and through armor.
Тичка спешл, де? Де тичка спешл? І розкриває Джоніка, і він вейкапить чисто з ноги, і сейвить Сайрексом, нормально так. Але швидший. Удар з коліна тут набагато швидший. Рейн вчора був? Був один Рейн, а хто на ньому грав? Ой, я навіть не згадаю. Не буду мучити собаку. Собак не чіпайте, Ярков. Майже забирає Таня, впевнено доволі. Хоча я б не думав, що. Зараз всі будуть на Тані грати. Чисто після цього турніру. Онлайн, з одних Тань, Барак і кого ще. Фул комбо і не конфермить в кінці. Cyrex, keep me safe and keep the combo going and or it's okay. Whichever one happens, I know you're there for me. Flormite really close. Yeah. Easily. I'm just loving the dash. Та-та-та, поміняв на Рейна, але Definitely playing at the range of like, hey. прям було ніяк насправді. Типу, ну, це не була гра, типу, якась нормальна. Це просто була гра, от, і не більше. Так я ховаю своє обличчя. Ой, а що ж це в мене тут вилізло? Привіт, привіт, задротіка. Так, звісно, за твоїм побажанням мені приснився сон про... Кажіть, забрати вебку на бій, чи хай собі там буде завжди? Та ну, щось вона пробиває Джоні любою фігню. Або він прям не грав, або Роман 225, щось... There it is, man. That range from Tanya is just so good. You're constantly on guard because you don't know when that thing is gonna come out and whip you in the face. Лише нехай буде. It's so scary Ну то все. advancing on her. Хай буде вебка, я буду їсти картоплю. Back to the corner now is Plurmite. Кажу, дайте мені 2 порції картоплі, бо, блін, голодний, що собака. Little breakdancing moves coming from Tanya. Beautiful close out here. Plurmite looking so comfortable. Щодо союзу, яким мов не допомагають, це найменше, через що варто перейматися в цій грі. Не знаю, як. Так же само, як в кінці всіх залучили до масштабної битви. Уй, пойми як. Ля, блін, просто Джоні страждає. Та буквально будь-хто міг прийти пограти. Definitely a way to make them think it's their turn when it's really not. Yeah, you like put yourself there where, you know, you put yourself at slightly negative, they decide to poke. Жах, привіт, Ререс. Suddenly you're the one. Нарешті, о, і він дропає комбу. Це дуже... Forcing that breaker coming off of Roman, and Roman not in a good spot here, has no bar. Кітану, я думаю, ми ще навіть побачимо. Там ж Кітана Прайм, чи як там. І забирає. Але не продовжує комбу, щоби зачіпити, ну не думаю. Чому відразу не було піти в фул комбу, щоб брейкер зняти? Ля, оце вихід на комбу, звісно. Надивилися того Дрегона вашого і тепер граєте на Танях. Wake up Fatal, звісно, там він попадає. So she looks like she was right around. Well, she does have 950, so she was below 400. That is true, but
think it's all down to the mid Хіба game. що Oh, він... not quite. Так, і ще раз. Все, і добиває правильно. Правильне рішення, просто нетом добити, зачіпити. Ой-ой-ой-ой-ой. Таня із Енгрі. Beautiful trip guard once again. Непогано. Дешиться назад, потім дає повну серію через Горо. І Convert here. Look at this corner міняє. carry. This is where she's gonna excel. Ooh, got out of Ой, dodge. починається Corner, якась though. гра. Чи мені здається? Nice down one check into the back throw. This could spell checkmate. Це кінець. I almost feel like that. Yeah, that move Це was кінець almost для like Джоні. in complete anticipation of Johnny Cage going with that shadow kick. You know, going underneath that super high, super punishable move, and you know, just being able to also have multiple hits to also cover the Cyrex, because that's kind of the go-to thing, right? When you're playing Johnny Cage with Cyrex, you're gonna do shadow kick and summon Cyrex at the same time. Ймовірно, Or там ambush, буквально, типу, with Cyrex at the same чувак не time. розумів, проти кого він грає. You have to Совлюкан kind до of Камаю каже, у мене є справа на мільйон. do multiple hitting Мілося things or стільки big Камаю, buttons сучий ти to be сину, able я to в ділі. cover both of them, Пригода на both 20 punish хвилин. Johnny Cage and stop the Cyrex from making this unsafe move super safe. Definitely. And was executing on that, just didn't get the full combos from it, unfortunately, and that's what it really came down to. А типу раніше, Permite типу, дуже being було все логічно big brain пояснено, with the так? range and checking any forward dash, and Є also якісь старші боги, є combo якийсь punishes турнір, хто against придумав, Permite. що, непонятно, потім, Beautiful replays та, here коротше, as well. придумали старші Got the боги. little, А you щоб know, got що? some signs of life here coming out Ну, of Roman when it was do or die. Hey, let's wake up fatal blow. щоб No світи не problem. могли It захопити does одне. А які act as світи? a А звідки вони? counter, so А, you get світи some good взялися. damage, got a great Зараз ми напишемо situation. вам лор. I would have liked to Ага. see a Коротше, little bit такого, more були aggression from that титани, Johnny а, Cage. ні, I не feel було, like були we єдина never got to сутність, see the і match були happen, you know старші what I боги. Yeah, and Мгм. like you can tell Ну і the вони, mind game коротше, kicked in перемогли so єдину well сутність, because бо та Tanya їх, with her range making you so їхні scared сили, to advance. поглинала, Johnny так їх Cage wants вбивала to get in, повільно. wants to stay in, Мгм. the most plus frames in the game. Добре. So if you can't Тут get ще такий that старший бог started, шинок, you він, kind of коротше, like зрадив, kinda його rely on відправили shadow kick. в And пекло. once that started happening, Добренько. that's when we started seeing the Потім breakdance low, знову, the wake up into Goro. So it was just really big brain А reads тут and нам вже the треба що three придумати. down Ну, lows коротше, for з Permite. єдиної Yeah, сутності, and ну it's- як, it's- дивіться, you коротше, don't її wanna коли see Johnny вбивали, Cage то start the game, придумали they're never gonna get in range, keep 'em 6 away. зброй, So yeah, it could have been a які little bit назвали more of Камідогу і that. помістили But її even in those частинки в instances where they Камідогу. were, like, От і checking все. each other with down ones, still not seeing a lot of Але fight on потім Roman. виявляється, I що mean, коли that's- Єфі that's the range where Johnny Cage, like, really перемагали, то excels. там Like, ще й були якісь you такі wait for the титани, downward знаєте. check, and you're like, oh, I could either check back and От get і the punish, весь лор. or От, типу, я go вам into прям lots of лор fun за stuff 2 that can хвилини. lead into a ton of damage. And then you stagger the pressure. And I just wasn't seeing that, to be Ну, типу, honest. ти ж не хочеш You know, бачити I don't бренд-нью wanna персонажів sugarcoat it. кожної гри, I'm not просто seeing буквально, Johnny Cage do Johnny і будуть Cage бренд-нью персонажі. Definitely. It's a hard knock life. It could Вже на also Combat be Kids Tanya, as харились good as she дуже is, сильно is a люди. very underutilized character. I was Yes, honestly that's surprised we true. saw two in the same pool. It's like a unicorn. Yes, literally. So it could also be like maybe the shock of unfamiliarity was Sure. also making. Так, найдовший відходняк від Mountain Yeah, Dew, я and так there's not too розумію, many цього, characters в that play like вусатого that the way коментатора. Tanya does. Аква. Ashra a little bit, Kind of, but yeah. I feel like Ashra the max range isn't as Бачив, much бачив, as анонсер Tanya. мадам Бо. And I feel like Поплатити буде. you know, Tanya can really cover a lot of things. Definitely can. But we are going to take a short break, guys. Huge shout out Та to яка Eros, шорт huge брейк? shout Та out я to не the можу стільки Co-Pro говорити. Tour, Ще ACT, навіть не the по Backgrounders, everybody. We are taking a бідав short break. виходить. Don't go Прям- anywhere. We're coming А, right це- back with some more Mortal Kombat. Я 1. прям типу хаваю зараз тут. Який нам трейлер покажуть? Ах. Бо їсти дорого, тому я й довго їм. Ну могли б вже якусь там якийсь геймплей, трейлер чи що. Ваші ставки, наскільки імба буде у мене на цьому на релізі? Мені здається, що тут дві крайності. Або він буде імба, або він буде ніякий. Але швидше імба.
Ці гостєві імба. Ну, класичний НРС. Я забайтив тебе Локі на Мортал? Ніфіга собі. Я ж просто популяризую. Ну, типу, просто... Як я тут забайтив? Ми собі чисто сидимо, тут тащимось. Так, ще я маю один шматочок одної штучки з'їсти, і нарешті я... Ніби відносно в мене буде відчуття ситості, слава яйцям. Скільки? 5 хвилин, 10, 12, 20, 3 хвилини, непогано, 4. Головне не як Рембо. Тобто як Джоні. Схожий чим? Ну він граплер, наскільки я бачу. Є таке. Смоктати. Гарне українське слово. Угу. Ви в чаті писали, а де старт? А де донати, я вас запитаю? То нічого, що я тільки з роботи мав іти. Я вже тут годину стрімлю. Набрав ото їдла по дорозі. Вона і є там, навіть написано Бунтобіас. Ну. А, метро, господи, метроха. Метро, я зрос. Ну я б хотів, щоб вона камео була, ля. Невисока жіночка там така. Пім. Так, ймовірно, я поїв навіть. Дякую Game.ua за донат поза стрімом. Неймовірно. Так, за 100 гривень я ще не їв. Такі, коротше, крильця. Ну, типу, гомілки. І порція картоплі фрі. А все чому? А тому що я спустився в пивнуху, яка тут недалеко, і такий кажу: а, готове у вас можна з собою забрати? Можна, я такий. Ах ти сучий син, я в справі. Кажу, давайте мені цього і цього, бо я голодний, капець. За 2 дні буде вона виколювати очі паличками. Мені дуже подобалось, коли в Джакса були ці приколи з ракетами. Блін, що зі мною сьогодні є? З Гарою. Як буде геймплей українською? Геймплей. Так же ж і буде, ну, це ж геймплей. Або ігролаб. Кому як зручніше. Я говорю і так, і так. Головне, щоб я нікого не заплутував. Тому повертаємось до теми адаптації. Адаптації — це дуже складна штука. Допоки ти не маєш відповідної освіти, щоб про це говорити, то можеш йти нахер, типу, ну... Ну що, о, влупили Mountain Dew. Тепер стало краще.
Я ще так не хавав за столом останнім часом. Прям чисто на стрімі. Yes, that's it. I need help. We need all the help we can get because we have tons of great matches. We are getting deeper into the pools. This is winter semis. This is going to be K7 versus Cosmic. Головне, щоб надія making a lot of видно. waves online. Really strong player. K7 making waves online, but mostly offline. In multiple games, you know, we're talking А, це з in цим all different скакащим на genres, цьому, anime на... games, the NRS games, Хоча я не грав. WB games, Не грав, and не дивився K7, Наруто взагалі. one of the crispiest Kenshis I've seen all weekend. Definitely. Jack of all trades for sure. Cosmic. Been using А, ну ж бо, a few different characters, що ж вони but really покажуть, excels яку with гру? Johnny. Johnny vs Kenshi is probably one of the craziest matchups. Yeah, it's Full Цікаво. aggression mode. it's very. I feel like whoever has the momentum, if the other one's just like, I hate this. I'm Не там appalled right вискакують ті штуки. now," throwing out the Cyrex net just to try to get some easy fish there. You know, why not throw it out there? Мушу Gets поставити the first трошки інше hit налаштування камери, бо вона in тупить. K7 with that Kenshi, confirming easily into this Sub-Zero Ну, його freeze, нафіг. and we're going to see a nice center sandwich. What's going to be the guess though? He does have one. Я насправді bar дуже багато in всього order to пропустив в armor своєму out, житті. but is he gonna get Зараз the дуже opportunities доганяю to прям. hold all this? Але Doesn't Наруто really це commit to явно the не low, те, but щоб just я gets хотів into доганяти. red. 700 чи Poking out скільки of серій. Sento, right through Sento, getting that opening, Бачили? and Kenshi Проліз. is going for a ride all the way to the Проліз. Oh yeah, and then І big тепер opportunity. дуже важко буде Look at all these Кенші. plus frames. What are you gonna do? Poke when you try to move? That's right. Poke, You gotta та, poke пока. out. You gotta know when to poke out. But Johnny Cage, if he sniffs that out, he can make a world of hurt for you. Look at all this chip. Almost night and day Просто- with the pressure here. Просто Another poke. може покати постійно. I mean, even after, did you see that dash forward after that? Драгонбол attack? польською, я думаю, broke- що це дуже епічно. Broke the throw and then just dashed right into his face to keep the pressure going to make sure Учасник Kenshi турніру doesn't буде have жіночої breathing. статі? Nice overhead from K7 Shoff, but Sento not there to pick it up, but that's okay. We get the back throw. Я думаю, we що, get the можливо, corner якісь positioning. панянки K7 будуть, бо Shoff цікаво looking глянути. amazing right now. Definitely. То бачите, так склалося, що Ooh, типу nice. Yeah, gets the Наруто two-minute shot додивився. from downtown. Що Checking them історично, over and over again. Cosmic refusing знаєте, to де block персонажі in that дуже situation, but цицькасті, just when he красиві, starts то blocking, that's when the throw особливо comes жіночі, out. то чомусь Well, на це best більше enough from Sub-Zero, but I guess in this аудиторія, matchup, знаєте, звертає what's увагу. it really gonna stop? Cyrex Так net, історично that's it. склалось. Воу, воу, воу. Я думав, він то We talked дропне, about that але shadow kick. він That was so за... bold. And, просто завів. Отримує he's фул there. Here паніш, comes ні, Sento. брейкає Gorgeous і... break, but Sento А, is хотів still по Сенто scary. вдарити і не... Super scary. Look at that Activated range. again. Ух, встиг I thought he was тику. gonna get in there and punish somehow І that button в куточок. recovered just in time. І зараз Is Sento Сенто gonna get up пропаде? anytime soon? Ні, Just for a пропав, little bit, все. just to go away. And K7 not able Дуже to напружено. resummon that bar, that cameo bar. Цікаво, забере? Ні, є Beautiful брейкер. stagger, Definitely great auto shimmy. Back escape. K7 always Congrats, playing the man. corner positioning. This is Хто a кого? Хто risky кого? breaker. I'm gonna say. I'm Дуже gonna say якось- that's a It's risky very breaker. scary. Yeah, because like even if you lose this round, you're not gonna build a lot of bars. You don't have a lot of health Все, to work with. це and кінець. That's gonna be a round There we Так, loss. go. добре, вони кажуть, що дуже ризикований брейкер був. I would say so. 2.5 bars down compared to just holding the combo, but that's okay. Hindsight is 2020. Going over to the other side. Beautiful bait out there. Like, do not stagger on me. Wow. these Ай, auto не shimmies знаю. are putting in so much work. Не так So I think what happened сейвив there, себе he thought he was in the Сайрексом, corner, і but he це wasn't. That фул happens to me комбо on this stage all the сендвіч. time because I try to use the tree as a reference, but the corner is a little bit farther in. Йому вда... Sento getting kicked for his troubles. Блін, Just over просто the other зачепив side. таки Cyrex його helicopter рукою here в to make it nice повітрі. and safe. And he's trying to get as far away from Sento as possible, but not far enough. But good blocks overall here from Cosmic, keeping that composure, keeping calm. We're pretty much even here. Я б не сказав, що дефолтні скіни і одягти по максимуму це ок. От в цій грі прям дуже вони закриті. What a first А в game. 11-й, This is too згадайте- banal, but wait, this should do it. Господи, And Cosmic цю taking the first Сінду, для here. прикладу. Very surprising, Класичні especially скіни how на on point K7 Джейд, was in the first Міліну, And, you know, you Кітану, gotta kind of wonder, is the Скарлет. Sub-Zero cameo doing Дуже a lot закриті, for you? дуже, Yeah, you get an дуже. extra 50%. Yeah, you get a great forward throw. Вони for унікальні 13%, якісь, типу, ну, це не which просто, not every типу, cameo can do that. з широкими плечима, But, чувихи з you know, великими the цицьками, vest як up в was дев'ятці. definitely a great cameo for Kenshi to get through. Як би ми то не любили, Not really very prominent in this match. будь бо чесні. Definitely. And Тебе then воно here, трошки крінжово. З такими то плечима. since there is no true projectile shadow kick,
Стали роздягати в районі Time циць. the launch for the two bars. Чоловіків. Nice. Look at all this corner carry. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Great decision. Bring him all the way to the corner. Ooh, clipped him low, but didn't commit to anything really Капець, there. його камео K7 просто, кажу камео. not really, Кенші I дух know it's a просто tough thing to fuzzy block. пропав. It is possible, but I guess the, Зараз the і без overhead камео. gives it away more. And that was a great challenge there. Getting Окей, Sento set відновив up here. Сенто, але... Ой-ой-ой-ой-ой, виходить на фул. Не виходить. Oh, baited out! No way! Center was a little too close, a little miscalculation from K7, but he could still hold on to this. І Center може still зараз right in his face. не може Never mind, I wasn't looking at the cameo закінчитися. bar. That was going away fast. І за априкотом забирає дуже мешінг. Meshing бій. Привіт, They привіт. are on the next playing field here. This is such a great set so far. Back throw, stabbing him right through the back, right through the spine. Wake up, nut Не punch into the законфірмив. Cyrex to keep the pressure going. Але... І знову вони The виходять net, trying to get на some нейтрал. easy Зараз games, будуть easy пробувати. fish. Gorgeous conversion off of the jump kick here. Брейкер Already back in і... the corner. Що буде робити Кенші? Yeah, he's looking. And I love Може, that ті he's їхні using the відміни, jab це, because they звісно, recover дуже pretty fast. цікаво. They're very, very good pose. А чому не юзнув? Що? Oh, nice. Oh, wow. He tried to make the jump in whiff and just like Це буде кінець? I think Ні, він не Kaz just використовує... did it a little Він не too використовує deep because he was Сайрекса, щоб anticipating чисто that. чіп Gonna демеджити. keep it nice and safe with Cyrex, the pressure going. This is what Johnny Cage does best, doing Johnny Cage things, not Все. finishing moves until he sees the hit, stagger after stagger after Плав stagger. чи ні? Cosmic tying up this second game, one round apiece. Nice. Неможливо дивитись на тих Good blocks майстерів. there. Throwing up the net. just You know, fine. I like that. It's definitely keeping K7 on his toes here. You already have to worry about Shadow Kick. Now you have to Дуже also worry сильний about пресинг, Cyrex. треба And трохи you're back to the повчитися corner. в них за Джоні. Here comes the stagger game. That's it. Don't, Оце don't стагери, finish the string. типу... Just don't finish the string. And if you do finish the string, make sure Cyrex comes out so you can keep doing another one. Капець. Oh, a little In the tricky. launch with the 2 bars. Я не бачив, що за Bars перше, for his друге, там, troubles. третє. Cosmic gonna take a huge далі. lead here in the set. K7 does have access to breaker. The forward throw Nice. didn't do damage because Cyrex was still on the screen. Definitely, though, wasting time for the Позорище. bar to come back. Ну 500 же ж К, правильно? Shoulder just stay away. Загальний. Block of the net. K7 don't get too Ні? crazy. 10к весь пул, а де я Oh, 50? definitely. Ще Fatal blow on 50 your бачив. side. Big damage with Sento. Oh, Messed beautiful up. call out. По Best діксакінгу. out. Get away from that net. Ooh. Throwing out buttons, but Дивіться, я вам скажу, як людина, яка знає людину, With punish demon. яка Not a lot of цікавиться, time left, though. 14 seconds. він брейкнув, breaker. щоб Now you're on просто... cooldown. There's not much you can do in 10 seconds. Cosmic can just kind of get eliminated and hang Ні! back. Він не зміг, Definitely все, not це after кінець. that wake up down one. I don't know why he's still trying here. Not enough time. Не It's встиг. not enough time. It just isn't. Навіть не And, встиг you know, that could be a законфермити в цю, sign в, or tell that maybe Fatal he blow. didn't recognize how little time he had left there. Yes. I feel like most players would have Ну, saved their відплей energy то for the трошки next було game. цікавіше. I would say this if В плані if тих, this хто це робив, я continues to go down там in був this- трошечки в шоці. in this trend, I consider this an upset. Що про баланс. Значить, сьогодні, ми порівнювали We're getting this arena з cameo стікером, change. I бо є, actually коротше, respect турніри the по position of покемонах, what ну, you were saying earlier, і that там speed, теж намагалися projectile, балансити. forward assist. Але знаєте, до чого там Definitely зводиться? Як gonna от в keep нас on his toes. Джонні Кейдж, Сайрекс, Not to mention still combo Барака, extension, Сайрекс і damage, так далі. great Тобто там же percent ж of бої по Sento. 6 покемонів ти маєш, You know, and в команді. again, Ну і you бої kind там of ідуть need 2 на the 2. best of Ну це both. ж You don't need JRPG the best of класично. both as much. Там теж Dedicated все projectiles, тупо everyone you gotta worry about поломане. is that net right there, but all you gotta На do весь is тур block. 250 Johnny тисяч Cage гривень. can't Ну, move while the net's coming out. That was a gorgeous up Дуже- block, дуже though, низькі and here призові. comes a big extendo damage. Sento setup. тобто пограв в МК1, ого. Up there, but drops the follow-up with the Sento, just wasn't close enough, or maybe just Додавати he якісь was бонуси. close enough, but that's okay. Плюс We pick it up 5 in баксів за 30 resets, we were фаталіті. just trying to push you to Навіть the якщо ти, corner, типу, cover as ну, hard as we could. And Не this is виграв. the change that we needed to see. Турнір мається на увазі. Corner again here. Не взяв призове місце.
trying to get out of it. Ой, зловив, але... K7 is like so desperate to keep him back in the corner, like he's trying to interrupt these strings, and Cosmic knows that. Cosmic playing amazing. Це дуже важко морально проти такої фігні грати. Треба і собі так привчитись. А не тільки панішити за помилки суперника, а прям типу... Ой-ой-ой-ой-ой! І це брейк. I would love to see even just like a raw shadow king, like just push Окей, him окей, back, окей, push him окей, back a і... little bit. But it is a very scary thing. Не to try зміг to законфермити. Oh, that was an unfortunate Просто side не switch очікував, here. що переб'є. Fortunate tries to correct it there with the back Та throw. K7 all не over вгадав, it, though. що буде нижня тичка. Ooh. Trying to backdash here to bait a whiff punish. А, це точно. Не вводилося з стовиною. Staggering, throwing out the net, force up the lock. Oh, beautiful call out there. Ну, Right це when ти що Serena грав? advanced too, and that's gonna be a А, little в ком... extra damage into Ну, the combo for catching both of them. подивіться, чи там не було реліз-чек включений, якщо ви ще раз сходите. Там ж в альтернативних контролях є, треба дивитися в налаштування відразу. Вже як він просто сидів, Oh wait, but Fatal is here. але зупиняється таймер This damage і is gonna be so crucial. він, походу, зараз піде в Not лайфліт. gonna be a Так. huge life lead. Але це лайфліт на 4 секунди. А Джоні немає чим зблизитись тільки Shadow Кіком, і ні, він забирає лол. І робить таунт. K7 trying to get under his skin. Toxic call. У нас є He's прикольний trying to теж turn в this місті momentum, but I цей am so here for арена, it, and якось this там was the cameo там switch прям that ну, we топовий, я би needed. сказав. I mean, look how different the game played out entirely. I mean, that was a huge. I thought K7 was done that round. Like, I thought it was Definitely. done. I totally forgot about the fatal blow and the fact that it freezes time and lets you do all that damage. Even if you've got 1 second left on the clock, it freezes right there. Getting a little crazy with those jump-ins. I mean, K7 yeah. still a little reluctant. Тепер Джоні щось респектить дуже сильно, але дурнів робить. But still, just kind of showing you the shift in mentality of Cosmic. Окей. Still calling out the jump-ins though. We're definitely seeing that micro backdash and try to get a trip guard going. Грає Air і... Look at this conversion. Ой, гарно. Yeah, I love the 226. alternate punish there because it was an Блін, airborne пів смуги attack. ХП вже немає. Що It's буде really далі? cool to see that Kenji can still do damage even in those weird scenarios. Та, типу, то, так само і в нас, Oh, типу, but є там. this is where Типу, аля як KG кіберспортивний does, він and you are більш. never going to throw K7 Ну, if він it's це не back буде брейкати, я так anywhere near розумію. that corner. He's so aware of it, and he's like so aware of pressing the correct А зараз буде. direction, but maybe he's a little, maybe he's thinking Погано, about throws a але little too much. а That блок opened a і не place зміг there by Cosmic. виходить Second на time комбу. forced to come off that breakaway. І ще раз Саріна, і це кінець для Джоні. And this is classic Serena. Big extension here. No problem. 1 18 seconds left раунд that забрав. And even and what's awesome is that when you finish the round with the Serena combo, like you get the Serena back by the time the next round starts. It's giving atrocities. Тобто I там love ведення that press. стіком, ну, по факту стіком, а камера і... That was a good challenge. That was a really good challenge because again, no Kenchis really want to commit. Ну, to я the не знаю, я не маю full 4-2 PS5, тому треба straight. дивитись, They wanna, типу. you know, kind of test the waters and you know catch you slipping. Forward Треба було two, хоча б там forward фото two, зробити, again, чи ще щось. back Закинув би off, в нас whip в punish. чат ТГшний, і тоді би подивились. Another great challenge with that wake І up there. фул комбо є на Corner carry from 360 one чи скільки? corner to the 327. next. Coast to coast, baby. І знову пресинг від Джоні. Good stagger game again. Ой-ой-ой, вивів на комбу. Але щось... All over him. Oh. It was so crucial. He Вона needed не that so повна, bad. If he got і- thrown, that might have been curtains for him. Для... Definitely would have we had the meats out for that. Окей. Дуже акуратно. Oh, Кенши. I don't that like must that. have been a mistake. I don't like that at all. That's a big punish, yeah. baby. That's a big punish. Брейкає And that's Джоні. okay. He had the insurance. Breaker coming in clutch. Просто грають All bars gone. Goes for the throw, and he didn't Jump die scare. for it. He didn't die for it. для... There is approaching 20 seconds left. Are we going to see another fatal blow clutch? Blocking that Tyrex. Clock Джоні is без ticking. брейкера. You gotta make something happen here, K7. Right Overhead? here, right now. I'm not sure. Sento's- Sento's out. Sento's out. Sento gets Oh, kicked in the that's it. face, but he Fatal blow. punishes him for Це it. кінець. Fatal You blow. have to do it. You have to do it for the Have to do time. it. Have to do it. 100%. And I don't know if it's going to be enough to kill. The last part does do a lot. I think he's Це definitely точно. killing. Yeah, it's Так, tons це of кінець. slashes here at the end. Same situation. 7 seconds on the clock.
fatal blow. Так to з touch кейсом it на out. PS5 не Game згадаю. 5. I'd be going out of my mind if I was Засвітлий Cosmic right мій now. висок My heart's якийсь, я не beating so розумію, fast. що з вебкою I can't коїться. imagine Cosmic right now. Now the real question is, Типу, через are we те, gonna see що any changes cameo-wise from Cosmic? He could change. The thing is, if he changes через те, що типу characters, K7 освітлення does міняється have the зараз, opportunity to go сонце back to сідає і так Sub-Zero. далі. It's true. Kenshi with the cameo of Sub-Zero. I don't agree with. I think Cosmic needs to take a little breather. K7's just a little too deep in his head. Never mind, he's getting that first hit. He's getting huge Окей, damage. забирає зараз Pushing K7 ініціативу all the Джоні way to і the буде corner. не Took that зміг personally. продовжити I feel like that might have пресинг. been the first time I saw the armor coming Кенчі out of виходить на K7, комбу so, через saving it Саріну, for the але last game брейкає. to make your opponent think he's not doing this, or he's not Джоні used to Кейдж. doing this, Знову and зараз catching будуть him off guard. Throwing on присідалки, Crossman as all гляділки. those А що layers з кадрами already почалося? okay. Чому так в них зараз Good просідає? throw. Yeah, Wastes so much time as well. Cosmic's not as aware of the throws as much as K7. K7 Виходить на комбу. on point with trying to come 320, back with 350. Cosmic a little bit more susceptible Він to посилював. that. Я так As soon as I розумію, say удар that, по K7 gets Nuts. lost for his troubles. Backing off, trying ще to раз just може find some використати free Саріну damage, і so, you know. плат Oh, he knew майже he knew it was поплатився coming за back. це, але He knew it was знову coming він back. He конфермить waited, в unfortunately, got Fatal opened Blow up. K7 і забирає catching a big цей time, раунд. going into a potential final round here. Дуже, If K7 does win дуже it дивний with матчі. 3 full bars, so that means he's going to be able to break a combo or Му. cash into Не можна, huge через damage конвертер once he тільки does можна. find that opening. Here we go. Cosmic a little more. Типу, прям я дуже близько Cosmic's in a bad сижу spot. і Cosmic's in a really bad spot виходить right якась now. трошки дурня. Бо я цього не помічаю, коли граю, He's розумієте? K7, but you know, you don't really blame him in this scenario. Oh, Oh, this you don't want this. trade is You don't want this. so crucial. That was so much hype meter built, and your back is to the corner now. І буде Still вейкап. have the 3 bars to break anything substantial, though. Перебив. Cyrex coming a little Cyrex-а? too late there. K7 able to poke out of there. Два, Love змінює the side сторону. switch there from the use of the Serena Щоб combo. Hold the dash зробити back to греб full, and нормально. Cosmic still reacted. That Кидок was через insane. деш. He still reacted, but he teched the wrong way. Так, це, до речі, відміна So, not sure if that was, you know, him в reacting to кидок. the throw Я or вже про maybe це все him, забув, про like, ці всі механіки, preemptively що вони wanting to взагалі press a є, button. But K7's feeling okay. а не просто K7 комбінації. doesn't have to come to him in this situation. Oh, that shadow kick was so brave. He's very, very brave. Super unsafe if it did get blocked. K7 just running up to him. It Yeah, here, he shouldn't no have Це кінець. breaker. And wow, what a that sigh of relief is Буде such a testament. фаталіті. That was an insane set. And Ля. it all came О, я down навіть to цього не just бачив. changing the cameo. Cameo adds so many layers to a base character. Yeah, and Yeah, it's, чисто на it's шматки. beautiful to see like how complete these base characters are, and the cameos just add to it. You know what I mean? Like you're It's not lovely. you're not sacrificing things like you were in the variation Дуже навіть- system. Like you're just making the character better, Yes. and you could see. You know, and a lot of people look at it like, oh man, Треба it's мені just якось free move. присісти так, How щоб big я of a deal? How much of an impact can it be? It was Чеба literally відкинувся на everything in спинку, this тому set. що And я так не let me витримую tell you, сидіти man, кілька годин, як K7, вчора. that was the О, number one seed in this о, десь pool. отак, отак And десь буде if моя he голова. went down, that could have been a huge Окей. upset. But Cosmic really, Я really не мог. impressed me with that Johnny Cage. Ну, Gorgeous plays, and just like even just the small change in Serena meant less Sento and still pulled it off. через Саріну це, звісно, Insane. цікаво. And you know, I feel like Serena. Не так часто він і Сенто, в Serena's принципі, that, витягував. she's very simple. Like so, all her, you know, all the damage routes, they're not ambushes. They're just, you know. Та Саріна максимально проста, вона, ну, типу, як для дебілів. Ти просто її використовуєш посередині серії, типу, потім знову серію не доробляєш знову серійною, і потім знову, типу, йдеш вже закінчувати комбу. Ну, треба, типу, щось кинути. Кидаєш в Serena супротивника. can do the same thing as Sub-Zero freeze. Hit, confirm, Sento sandwich. That's all you got to do with Kenshi. So coming up next on stream, we have the return of Wise Gemini, who's using Havoc, going up against Wise Gemini, Metroid. yes, Gemini. Dear friend, someone Майк who I've known Метроїд, for a very непогано. long time, Гоморій, since привіт. the MK9 days, and just always a Ну, big типу, є, supporter. ну, в рангах її реально не юзають, For Mortal типу, Kombat там, New Jersey, щоб of course, Combat. Big shout outs to щось Combat трохи Network. там розумне робити. streaming our Просто events юзають, and, щоб you know, було. just trying to get the love and the word out there. So
Типу засиранням, отак я це назову. Це просто засирання. Oh, that's a team you don't see often. Страйкер з Джоні Кейджем. And we all keep telling him, just play Cyrex. And he refuses, because he loves Striker so much. Like, Каже, що не Johnny хоче Cage грати is зі like, when Страйкером. he's playing MK9, Фу, Johnny зі Cage is the Сайрексом. character when he's like in tryhard mode. Yeah. But when he's having fun and or he's playing someone who's like not that good, he'll play Striker because Striker sucks in MK9. But he always thought it was very, very fun to do the dash cancels, Каже, що дуже любить baton rolls, all that. So he does not want to give Страйкера. up Давайте я Striker. вимкну Striker's okay. телеграм, Though. щоб тут не Striker's really заважав. cool in their own sense with the grenades. Kind of does the same thing that Cyrex does, just not as good in my opinion, because you can throw out the grenade. The grenades are an ambush, so you can do the unsafe stuff while summoning the grenades. The grenades take a little bit longer though, so you kind of have to preemptively do it. Whereas the Cyrex, you can like do your stuff, and if you see it gets blocked, then you send out the Cyrex to, you know, cover your tracks, or you send out the Cyrex to complement your combo and toss them up. Окей. Mike's been playing a lot. Хай I'll be буде. honest. He's been playing a lot. Джекс but з the Люканом. Ми majority of it, побачимо he's been цю playing неймовірно really довгу well. комбу через Is Wise really switching Джакса. over to Liu Kang? Is there something about that matchup that we don't know, or do you think Wise is underestimating Mike Metroid here? I just think that kind of on paper, you think of Johnny, how fast he attacks, how many plus frames he has against Havoc. Мій хлопчик Страйкер, покажи їм клас. Я чекав подібного коменту від тебе. Ну що ж, I It think could be a that Johnny Cage there's, thing. yes, I think that is probably a Johnny Cage Охан thing. блок, ля, Wise also просто big makes засирання. 11, so not shocked Але to see him роз... playing him here. Ну, це розумно, типу, в мід-ейрі це зробити. Well, he's all over it, and І nice. пішов фул Yeah, I комба, mean, it він looked пів like out the gate he ХП had the просто plan зніс for Johnny Cage. грязюкою. And again, we highlighted this before. Johnny Cage doesn't have any projectiles in this game. І тепер Джоні Кейдж дропає. Continuing this pressure, pushing him a little bit closer to the corner, and Оверхед, that striker але overhead, з броні I wanna say вейкапить it's plus on Люкан. block, so it's very awesome to just kind of cancel your strings into it. If they block it, cool, you're plus. If they get hit, free Це damage. жахіття. Ooh, tries to anti-air with Але the stand one, не but didn't зміг, go не the correct way, maybe just inputted it a little too early. Кідок, Mike зміна Metroid, сторін. smart reversal throw. Oh, he Вас went заарештовано. Гарно. not close enough to really start the pressure. Але though. I don't цікаво. know if that was maybe a misinput with the dash block, maybe just was a little too far away and it was impossible. But either way, Через gets броню. up here with that wake. With that Оу, armor. двох просто збив нафіг. Off knee move. Checking him there with that low and then continuing with that down three. Big staggers here. Mike's looking a lot better. That was Брейкер shimmy. That was- буде від Джоні. That was a Definitely shimmy and a was. half. Ooh, try to throw something out, І but це wait. кінець для Not Люкана. the Ні. confirm here. Він That кинув was so окулярами. stylish. That was so Ля. key there. The shades. Це було into the прикольно. grenade, into the I'm gonna continue to Ля, combo. він зацейвив Mike цими Metroid, бомбочками. staying alive here. Це дуже Says that було grenade pressure. прикольно. Ooh, try to bait him out. Like, oh, you're just Ля. gonna turn back. I'm gonna back up and let you whip. Good throw. Головне, що він не протикає ще зі страйкером. Це було прикольно. Strings coming out of him, checking him with a down Nice. one. Наглість. Mike, a long-time veteran, been playing pretty much every single MK since MK9, even beforehand. Oh, that's a big Oh, fun. Не спрацювала тичка паніш, тичка спешл, і зараз Джоні дропає. Oh, beautiful parry, but didn't Гарно. finish. The grenade's going no, Дуже- not going дуже in the гарно. direction Ах, here, не not the наказав right за хай. flank, I should say. Знову не проходить лоу. Треба оверхед дати за страйкера, або щось. Nice pause block, but Ля, просто trying to pause block. Maybe got him opened up there as well as just a very неймовірно good довго. cage. And what is this? I loved it. I loved every single Капець. bit of it. Mike Дуже Metroid сильно. taking that first game over Wise Gemini, popping off a little too Дуже early. сильно Back in see it, but з Mike страйкером. Metroid Подивимось, very чи animated, адаптується для цього. especially considering that huge molly whopping in that first round. Просто Wise Gemini ти just мусиш staying back, вгадувати, the звідки jacks вискочить, unblockable, куди the прям high буде. the air projectiles just keeping them away, but Mike Metroid stayed calm and went in little by little, inch by inch. And it looks like Wise switching over to Shaolin Monks. Indeed. Так, та страйкер витягнув. Definitely for that Буквально throw. It's like, you know недооціненний what, I'm gonna get камео. some Подивимось, auto shimmies of my own that що are gonna be поміняється way після турнірів. scarier.
Yes, a little bit more of a threat. Фільм поліцейські розбірки в підвалі Шансуни. Непогано. Поки як там. Опа, і вихід на комбу через люк. Я поняв? Міняв на цього. Ні, не зміг. Ай-яй-яй. Але засейвив себе страйкером, але це йому не допомогло. Почнеться лютий зонінг. Ой-ой-ой, як прострибнув. І це фул буде комбо. Престендить за допомогою. Ні, віддав. And that's okay. Mike Metroid finds himself in a really bad spot here in this corner. Is he going to back off and zone? Not only with the Kung Lao hat, he tries the down two, but it whiffs horribly in front of Liu Kang. And the double down one check. He's in his Окей, і кидок, і вихід на комбу. Team Shaolin monks do not get grabbed, and that's even a little more damage. Так, команда монахи Шаоліню все ж таки щось є і не продовжив. І це кінець. Це була велика помилка. Буде рестенд? Не буде. Віфає просто в нікуди удари йдуть. Це кінець. Щось він занадто боїться, чи що? Дуже легко. Надто легко якось Люкан це забрав, порівняно з першим боєм. Ні, він не попав. Перехоплює. І ні, тут таке не спрацює. Тичка спешл не спрацює. Це не барака, це не рейден, який може. Все, це кінець. Зараз почнеться засирання і на тому кінець. Все, кінець. Міг кинути гранатку, якщо б він надпанч зробив посилений. Та в нього ж не просто так мінус 50 хп. Страйкер найменше, здається, дає. Ні, не страйкер, а хто найменше? Oh, what a conversion there. That's the other thing a lot of people resort to. When that low hat comes into play, they're like, I'm just going to jump. Ля, виліз через броню. But Wise able to convert with ease there. That was such a good knowledge check as well. Armoring out right before the overhead. Не може відкрити Люкана. All these daggers. Ooh, gets opened up. Was Ух ти, він підкидає. Підкидає гранатками, це цікаво. Не зміг заантаєрити і... Це... Є, підловив на... Страйкер оверхедом. І це кінець для Джоні. Все. That was down to the wire here. The back throw, again, such a dangerous thing, and a lot of in most Боровся, cases, if але somebody's щось пішло looking не at the так. throw, or if they're in that last little bit of health, you know, they think to themselves, if I have more than 11, 12, 13%, I can take the throw and still live. Not in this scenario. Намагається налаштуватись. Подивимось. Nice, finishing the string. Yeah, I feel like Wise wasn't finishing the string at all before, but It's a now he's full fully combo. committing to it. You can flawless block and punish it. The timing's a little weird, but Mike Metroid hasn't given him a reason to stop doing it. No. And oh wow, no sir. Окей. Поки що маленько скорочує гребами. Pokes with that down four. І знову. Hold it. A lot of throws coming out of Mike Metroid. Big down two and look at that conversion, gorgeous. Це Beautiful stuff here, Mike Metroid. Throws the shade. Force that breaker to come off. No bars for you. And the whiff punish. Свегі, як то кажуть, виглядає. Прям дуже-дуже. Я не знаю, що на це сказати. He's still alive. He's still in this. Winter semis. This is На тому страйкері далеко не доїдеш. This is where it gets super good, man. These matches are so close. Ooh, you could tell. Try to backdash into a whiff punish, but Liu Kang just advances forward a little too much. Look at these staggers.
Але він одні й ті самі стегери почав юзати. Ні, і це комба. Я би рвав нафіг. Ну. Він дропнув, а Джоні не повірив в те, що він це може наказати. Та греби він не рве, до речі. А чому не було удару? Це кінець. Це кінець. Буде вейкап. І це рестенд. І 452. І оверхед прилетів, коли хотів наказати. Ні, це кінець. Джоні. Одна помилка. Балу, привіт. Одна помилка. 0-10 хп. Тобто один був прям під тобою. І вихід на фул комбо. Поїхали. Вам не перекрикують коментатори сильно? Так, полотки вже немає в Джоні. Рестенд, але не встиг. Ні, все, нервує, напевно, сильно, чи що, я не знаю. Ну, тут прям вихід на фул комбо, дроп. Я не знаю, типу, тут прям помилки робить, дуже... І це кінець. Don't drop it, Mike Metroid. Don't drop Це it, Mike кінець. Metroid. Tying it up. Tying it up 2-2, baby. Give him the fatal. Ой, Give him the fatal fatal. blow. You just won a brand new Ой, car. Fatal blow, боже, фаталіті. Oh, disgusting. Oh, that's got to be the sharpest door. Just like razor sharp there at the bottom. Oh my goodness, probably one of my favorite Тут fails дуже in багато this game. помилок роблять. So we got El Kukui coming in as the coach for Wise Gemini. I don't know how I feel about that. I guess it's Goons first before MK and J Boys. That's crazy. That's crazy, man. That's crazy. No, I'm just kidding. Everyone's friends. It's okay. At the end of the set, no matter what happens, both players are going to agree. It was a great set. They're also going to say, what the hell does Striker do? Bombs, lows, overheads, puts the handcuffs Це on того, як you. хтось I mean, комусь this говорить is- щось на вухо, він починає You were a little творити shocked when I херню. Ну, told зараз you you play подивимось. Striker. Like, Yeah, it's almost just like, nobody wow. does. That was a big call out, І but grenades off повна. screen. Не дропне? And that's great, Не man. дропнув. And that's why Gemini say, Є. oh, it's my turn to punish, and I Збронею can cash in big. вейкап. Wait, just kidding. Here І comes зараз the буде grenade. вгадайка. These are Не so буде, different. він They're not like Kano knives. They're not really like Kung Lao. не зміг They're almost their own thing. And нічого that's what's so зробити. cool І about, це you know, фул even комбо the same від cameos, ще they're одне doing the фул same комбо thing. від Люкана, They і all do це them in кінець, slightly different швидше ways. за все, Oh, для yeah. Джоні. Not blocking What a anything. Тому що dominating зачіпив. round from Wise Gemini here. Was looking rough at first, but it was like, you know what? Let me challenge a little bit more. Договорнячок. This is game 5. You gotta get a little crazy. Договорнячок у них. Crazy here. Wise Gemini feeling super comfortable. Shaolin Monk's Є coming into вихід play на here. фул комбо. Kung Буде Lao брейкер? with the Не буде. assist. Drops the last part here, Ну, though. це Tries to щось get дуже, rid of дуже... Striker. Yeah. Ви So he knew he was вейкапите gonna hit на Striker on the цьому, на wake up. страйкері, я Striker хз. throwing the grenades at the wrong range. Mike Metroid falling apart in this Все, corner. забере Eating all Люкан. this free Не забере? damage, just projectile, but he's not Oh, giving the up. big Це backup. кінець. Wise with the immediate download. Insane clutch here. Mike Metroid just wasn't making anything work in the last game, unfortunately. So what did El Kukui tell him? What He did said, tell just him? do it. Just do it. Just do it. I mean, that's the thing too with, you know, Striker throws the projectile. Чисто So, like, you do YOLO, have that YOLO opportunity якісь to штуки hit Striker почались. before it does come out, and we kind of saw a little bit of that too. Але, ну, At бій the був end of that цікавий, last типу, round, хоч Wise там з Gemini помилками, але purposely він хоча б dropping був the combo видовищний. in order to keep the То pressure тільки, going on afterwards. Because that коли Striker Джоні cameo кидає is окуляри, kind of like a pseudo wake up, you Оце- know, to це get the буде, pressure та? back onto your side. Ні, не буде. And that could have been what Покажуть. El Kukui told him. I don't know. Так, і та на Maybe he Prime. told him more general, you know, hey, Just press. just press, do a little bit better. And yeah, Take a like you breath. said, we saw that so much in that last game there. Wasn't letting Striker come to the rescue. And that pop-off, so Love it. hilarious. Love that pop off on that first game. Arms up in the air.
And that was a really good set, man. That So was hype. really Probably cool. my favorite thus far. Просто був It's so дуже unique відомий. seeing someone take Капітан the approach Прайм. of Johnny and Striker just for the Optimus love of the Prime. characters and making them Optimus Prime. synergize like they belong together. Yes. And on top of that, Ті, що we ви не знаєте saw, цього мема. a little different Liu Kang. I feel like we haven't seen a lot of Liu Kang so far this weekend. And you love the classic Shaolin Monks Ну team тут по факту for that Match broken point. throw combo extension. So good, let me tell you. Like, Коли that is Liu Kang- so good. Extremely good and put so much use to it as просто well. 0-10 Yeah, хп, so big це shout out to прям Mountain було. Dew for powering our instant replay so we can relive all А these чому super немає hype реплаю moments. з That last з game окулярами, was a з little bit Джонні? Та що one-sided, ж but ви? every game following up into that was so down to the wire, so close. So big shout outs to both competitors. for Автоботи putting on an вперед, amazing автоботи show for вперед. us. Amazing set, my favorite thus Ділі far. боби. But however, Here we go. Кітана Прайм Kitana проти Prime, Florida King. Флорида Boys. Кінг, каже, Gotta love it. проти Флав. Also got Не буду Fluff here. повністю читати. А про I Флав. can't not be biased. You can't not be I biased. can't not be biased. It's okay. I mean, we just did Mike Metroid's match last night. You're very right. So now And I it's your completely turn. understand. Зе топо. Now it's Зе your боти turn. і порохоботи. Exo boy, Florida boy, Let's go. one of the first to play me in a serious set Так і in the community in general when I first entered назвем That's in the awesome. Повз MKS де. days. Oh, that's awesome. So this is definitely someone. Got a lot of pride on the line here. That's I'm it. really looking forward to seeing the katana. Didn't really get to do much of katana in MK11, but MK1 katana is a different beast. Used a lot of different cameos. Тож with там her, щось so I'm not цікавіше sure who to go відбувається with this справа, time. там люди кричать. Там щось Yeah, явно I mean, цікавіше. I feel like Katana was in a very strange spot for the beginning of this game's life, Yes. where a lot of people were saying like, yeah, she's not good. Тобто ми she's пропустили this, зараз she's весь not матч, that, чи but що? as Один the game раунд starts to цілий, ви develop прикалуєтесь? and, you know, certain top Це players have нормально? their opinions about Katana, like, Кітана зі страйкером. she's got a lot of things, she's got a lot of dirt, Breaker. you just have to kind of find it. Is this a Ooh, real looks match? like the Did we dirt was miss? Striker. Wait, they didn't button check. Hold on. They're Ага. Вони думали, що це they're батон going чек. right into So- it here, and so- I love this Striker pick. It's very much giving Mike Metroid with the hey, don't move. I got grenades covering all my weaknesses. I love that. I Там mean, hey, додати probably туди sharing tech потази. here, no problem at Гору all. та Кунг I Лао. love seeing it, man. I want to see the different stuff. Цікаво. Now from Fluff, we're seeing Kung Lao with the Goro Гора за assist, Кунг Лао. which is pretty traditional. Oh, Nothing definitely. too crazy here. I feel like Goro definitely carries Kung Lao for the most part. Yes, already safe armor, but then that becomes a safe armored launcher, and ooh. Oh, that was a very Дуже good conversion. Кунг Don't Лао, ця jump. анімація These reads стрибка are якась phenomenal. надто плавна чи що. Great reads, yeah. Якось and дуже- that's дуже the вона thing with кидається в очі. Katana. I feel like it's kind of been this theme for a very long time. Don't jump in. А on там Katana. прям She's got крики great за anti-airs, стрітфайтером and жесть. in this game, she can just convert into tons of damage if she calls it out right. Скінчик зрада, знаєте, Oh, та кольори that might типу. be so much of, like, the MP Зрада. Yes. Зрада на Already to скінчику. the corner we are. Beautiful corner carry. Look at this setup. Оп, Don't і care. We got an armored брейкер. launcher. Armored right through the Звісно, setup. звісно, що Armored буде right брейкер. through it, didn't worry about А, it at це all. йоло So стрибочок far, and і look at фул that, комба still від calling out Кітани. Striker to keep На, safety. 233 піки. Nice throw here. Чіп і кінець. Chop him up, no problem there in the corner. I mean, what were you gonna do? Were you gonna block and still die? Probably. Yeah, І типу definitely скін don't сам wanna try to прикольний, split the просто bar я either жартую because про you're so зраду close to трошки. death. But speaking of spending Джекі, the ти bar, хочеш here we покоментувати? are. 33% for a wake-up attack for armored move. So good. Playing a completely different game here. MKX, wow. Grenades coming Фаєри out. проти And капелюха. another Чисто one just in the лі- neutral літає because why всіляка not? фігня It's по safe цьому. no matter what. Ну So попроси. that breaker, I feel like Зараз it я was вам kind собаку of тим late часом in the покажу, combo. нецікаві I бої. might have held on to Собака that bar дивиться just for Mortal Kombat. possibly the next one, but it's Молодець. so hard to tell sometimes. Молодець. Like you said, it's so expensive and working so hard to get it back. But wait. Коментує Джекі Брікс. Now it's another big expense from Fluff here. Вже не коментує. Look Не at цікаво, the каже, що backdash фігня ваші ігри. spacing. Так, Now, what I love about the way Katana Такий plays собі these турнір. grenades is Не хоче, he's не not doing хоче. unsafe things. He's doing things that are very negative. То вона, Prime то cheesing it out собакиня. here, trying to Без- listen through the безкиня. skull of Fluff Психа, собака. to get that coaching That's the most experience. Психа, Florida thing цікаве I've ever слово seen. буде. The most Florida thing. Що так, якщо б воно було. Interfering with the coaching session.
But I love the Бо way підлога це лава. Katana Strings putting himself super negative and Ну, типу, then якось її дуже легко calling in the striker's відслідкувати, я не grenades знаю, so that типу, he цю can combo анімацію. off of them. Where a lot of people feel confident in pressing on Так top вона of ж her, Джекі Брікс, because ні? that's kind of been like the Собака. complaint Вона ж Джекі не просто так. across all these Katana players. They're saying she's Правда? negative on everything. На хайпі. I think it's a little bit of a downplay, but it kind of opens up Okay. the window for everyone to press on top of her. And the striker grenades coming in clutch, not only just giving you, you know, the momentum back, but giving you a full combo. Дропає. That's going to be a big drop and a big punish from the wake-up buttons with Katana Prime. І на 344. To the right, and then kept the combo Нарешті going. It doesn't цікавіша matter which якась side we're on. комба, і через Speaking of dancing, броню don't виходить you на advance on me. Did he фул just комбо armor from 334. I guess because he might have low profiled the second one. Так, без but камео, that was Кітани a вже perfect відновився, call-out. і Fluff loves і seeing the signs і of просто life з from аперкоту the down two виходить. to get off me. Fluff throwing himself into the corner. Not a good Є? pick here. Немає, Blow popping тому up що and є forcing брейкер. that breaker. Katana Prime wants this Починаються round, doesn't wanna let it go so easily. обмін тичками. Yeah, don't whiff anything. The armor goes so far. Nice І це кінець для backdash. Конлао. This is gonna be full corner carry into taking the round. Собака дивиться Мортаку. Sitting on match point here. Katana Prime looking great here, looking like a clean Просто в 3-0. нікуди Is on the way, special. but can Fluff fight back? I want to see more armor. I want to see more wake-ups. І There's є the armor знову I'm через talking about. армор він просто Tons of damage вгадує. thanks to this corner. Love to Коли see it, буде 33%. тичка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, перебиває. Said, don't Wake wake up. up. And I love Дуже that special небезпечно. into the grenades. Але ручки коротенькі в A lot нього. of empty jumping, and I don't know if he's trying to bait out the up block, but Katana Prime's not giving it to him. It's like, no sir. Air projectile. Як би Кітана We'll try to go for that не sneaky sneak. намагалась And look at that. Almost got a whole full combo. засейвити страйкером. And Katana І Prime це is вихід going на фул for, комбо. you know, your Це буде? standard Не anti-air буде. wake-up, your standard anti-air Є, data press це кінець. buttons. Для And Конлао. the guarantee. Так. I Я щось думав, що не попаде. Але там настільки криві хітбокси, що все попадає, все гарно. Forcing us to watch that, but that's okay. We're all smiling. Ну вони там собі. Just reenacting that very satisfying striker portion of that fatal blow. The sounds, the Страйкера animations, поржали. you know, the callback to such an iconic, you know, older character. You know, we haven't seen Striker since MK9. It's so crazy that he's in this game and how prominent. Хав he що, is. хав. I Дайте я love it. віднесу, I love коротше, seeing it. We їдло got two back-to-back до холодильника, strikers, тому що мене for cameos. бака дістає, що хоче мого їдла, хоча своє їдло, і вже вертаюся. Хоча в неї є своє їдло, і вона поїла. Нормально. Буквально. Ой. And it looks like our next match coming up, we have Pluramite versus Aztec. Pluramite was the Tanya that we saw a little bit earlier here in today's stream, so we're getting some more Tanya action as Infinity has requested from the gods, giving it to us. Indeed, I have. In Aztec, very strong Raiden, got very far at CEO Taku. Just all around strong player. Yeah, Aztec, you know, coming out a little bit around, you know, midway through the MK11 days. Not really finding that dominant footing until, I want to say, like a little bit more into like year one. But still super good player all around, fundamentally solid. Somebody was actually talking about how Raiden's Air Superman was a lot like Kotal Khan's cat, which is what Literally. Aztec, yeah, which was Aztec was like super known for, like his favorite move to do. But again, big shout outs to Mountain Dew for the instant replay, the do-over, if you will. Katana Prime, pure dominance, pure domination here in this quick 3-0 set over Fluff. But you know what? Fluff was fighting it out. Saw a lot of great armor call-outs, great conversions. Didn't see a lot of drops, but I think that just that's kind of a testament to how strong of a player Katana Prime is. Definitely gorgeous spacing there in that last game. Aztec going with, I'm not sure who his cameo is now, but I do know at one point he was doing a little bit of Raiden Cyrax. I'm not sure if he stuck with that. Pluramite, you know, Tanya, Goro, debatably Tanya's best assist. Covers so much more, complements the range so beautifully. Просто Yeah, it вуглик kinda на does like стандіату, everything. нагадує актора з серіалу Кеннон і Super, Кел. super Трохи є. super similar to
the way Kombat Orange plays. You've Dead. got the great armor, the great wake up. That's kind of hard to deal with, and Goro just kind of backing you up. Треба було двері прикрити, але вже пізно. Можливо, не замерзне. Так, поїхали. У мене нунчаки, а у мене ковбасять. Now Tanya versus Raiden, a matchup that I don't really see that Таня проти much. Рейдена? On paper, I would Це assume цікаво. Raiden just has to be good against her, but at the same time, she commands so much of the screen. Yeah, I feel like it's going to be tough for Raiden to get in, and once he's in, he's still like okay. Like Raiden's damage output is incredible. Like that's what makes that character. Damage в Рейдена incredible. But Ні, він просто I ОП. think I'm going to see a Raiden having a Overpowered. tough time getting in on Tanya. Like, how do you get in without taking a huge risk? Like, you could do stuff like, you know, Raw Superman. You can teleport in, but again, that all comes. Звісно ж, ти at можеш huge risk. телепортуватися, але Very dangerous, not to будемо бачити, mention яка Flare Mine зараз, was all який матч over зараз it. The буде. moment we saw any movement Я казав, що я forward, поїв, any я збрехав. dashing, he was throwing out a long range button, and that was catching the opponents off guard so well. Марійка, And here we are спонсор using нашого стріму. Sector. It must be hard not knowing your birth family. But for this matchup, I can definitely see that. Бахтіть Рейдена, звісно, бо він ж Sector слабенький. helps you take your turn back from the opponent. І? Helps create that spacing mind game as well with the missile tracking. I think, it would also, you know, Через get сектора. Tanya to stop pressing buttons, and you can see it right there. It was almost like a way for him. He threw out the missile Буде and then застрати. teleported right Буде. next to her, knowing that you know about the missile, so you're not going to try to punish Okay. the teleport. You know, but that could change a little bit. You can see resortsment to just hitting like a down two to get away, get out of dodge. You don't want Raiden Іля. to- Raiden opens you up with that low, you're going to be hurting. And a nice Ниля. trade. With the And rocket. what I love about that Пролом, is that полом. Sector Класик comes так і off screen казав. once you teleport. It's almost like he's Yeah. sneakily waiting. You're like, where is that missile going to land? In front, behind? Is it going to track? Yeah, hidden missile, if you will. Superman does block it, and again, that's what it Oi, is. oi, oi, How do you oi, oi. recognize, did it hit or did it get blocked? And depending on which one it is, you send out a different range Goro. And like Florimite doesn't even want to play this game. Like the game is hold the rocket and let Aztec in. No, I'm getting out of here. Гадає Рейден, не вгадає, просто ви Beautiful punish, but doesn't call out the right Goro. не встиг Гору викликати. Super unfortunate there. Had the right idea. Still can make something happen. Even-ish in life. 18 seconds on the clock though. Missiles coming in hot. Big overhead. Nice block of the low. І кидочок. That throw Scary. is gonna turn Might the not be tide. І enough. просто з хай залітає. Anything here. Ніякого I'm блоку, calling you нічого. out. You're not going to hit me fast enough because you're scared. Stand three was the option there in that scenario, and it worked. Goro coming out to, you know, keep Raiden in check, and that's that range. Oh man, I can't believe that converted so easily, ending it with that Всі Рейдени huge такі. advantageous Ля, knockdown. Not a оверхед. hard knockdown, all knockdowns are hard knockdowns in this game, but it's all about how plus you are afterwards, so you can set up the cameos, you can set up Ти your просто movement, маєш you настільки can багато be right плюсів, on що top of ти them можеш or on the other дурню side of the screen. всіляко Goes to the прожимати, і teleport. буде все ок. Beautiful punish! I feel like a character with less range wouldn't have been able to punish in that situation, but this is Tanya we're talking about. Я дивлюсь, що там Міліна робить на Anything задньому jump фоні. distance against Tanya. Oh, the missile's coming. І And there фул. it is off Не фул. screen. It can make you forget that it's happening, but it will come Знову. out. And I love the check there, recognizing that Goro came out, so you're not going to be able to get a punish, but you can get a little bit of damage there. Or some momentum. Ой, Oh, the кидок toss, we і were talking не about that, but зміг drops it. він. I don't like that. I don't like that at Законфірмати. all. Coming off the breaker because there was no Камео choice. Таня This з is гору. do or die for Florimite in this first game, and Aztec just backing off. Here comes the Superman or the cat, if you will. Shout out to Kotal Khan. We all miss you. 17 seconds on the clock. Просто вилітає. І він закон... Actually, but the missile was there. Законфірмив I didn't такий. even see it get called Та, out. там прилетіла, блін, ракета, її реально не було помітно. Thinking like, haha, you think this is punishable. But still, Florimite kept the composure. A lesser player would have given up a long time ago and said, let's go to the next game. But Florimite tying this up completely. This is such a good set right now. Чисто класік. Nice tackers back throw. We're going Цікаво, for чи this стягне він на... advantage here, and Поки wow, що стягує на great Тані. D. І рестендить. Corner positioning, Ну, боже, nice little 30% не рестендить. on the board Цей here, цич. trying to close this out. Окей. I
Дуже боїться Таня, прям дуже. Так, Горо пішов на перезарядку. Просто вистрибує через спешл, але пропускає лоу і брейкер. Та я знаю, що їх не буде. І забирає. Забирає цей бій гарно. I feel like Aztec wants you to sit still. Aztec wants you to be scared of that missile so that he can just teleport and do his thing. If he opens you up with a low, tons of damage. If he opens you up with an overhead, he knows he's getting under your skin to condition you to get opened up by that low. And Formight one step ahead and just not sitting still. Вони сказали Тетяна. І виходить. Look, man, it's an armor move, comes out in one frame. That's okay. You gotta watch out for those. Everyone's got them, but the difference is. Виходить в Рейден і фул комбо. І збиває ракетою, це жесть. Цей свіч. І вискакує звідти Рейден, це просто жесть. Небезпечно. Але це кінець для Тані. Мо не було чим брейкнути. Feeling himself, got the corner positioning, but giving Tanya a little bit of breathing room. Goes in for the punish, but doesn't commit. Heartbreaker there, and oh, the battle of the armor attack. Вихід на фул. 311 і... От Дрегона побачити на Тані. Починається застирання. І гребом. Просто деш-греб. Просто Горо реально сейвить любу фігню. А де ділась ракета від... Вона не вилетіла чи що? І не дістає, але гребом забирає. Меш-фестиваль почався, і це раунд за Таною. Боже, бляха. Final round situation. Ooh, that was a beautiful crumble with that air projectile. What a crumble that we're seeing here. Poking down, going for the stealth storm. Oh, that was so smart to throw to go back to neutral. Oh, try to get the combo off of that, but Goro a little too late. Look at збиває антиерить його. Called him out, no problem at all. Sniped out of the sky, and right now, Aztec fighting out. Тепер черга Рейдена. Стані нема брейкера, то... Прилітає по Горо, а не по Тані. Окей. Великий лайфліт. Просто буде закидувати. І захотів на... Капець. It's always, I mean, again, if Goro is going to keep you safe, why not armor there? What's the downside? What are you going to do about it? You know, it's multiple hits. You can armor back. Goro keeps you safe on block, and if it hits, I win. So what's the downside? What's the risk there from Formight? So I think Aztec should have expected that and kind of waited for him to run out of resources first. But you know, do or die. Знову сайт-свіч. Буде вистрибувати Рейден. Окей. У завтрашньому дні. That's kind of the problem with Raiden. Doesn't really get a lot of opportunities to like go in for І виходить на the фул. overhead that leads to a ton of damage is pretty reactable, especially in offline, especially at such a high level that we're playing here. Here comes the missile. Але як бачимо, такі типу персонажі більше працюють в цьому, в рангових, там десь на нижчих рангах, ніж от на просцені. Рейден от чисто мусить вишукувати можливість. Walk back, walk back, walk back into a throw. I think he's in his head. He is 100%. It's working. That's probably the third time he hit that. It's like, wow.
Oh, do not charge that up. Окей. Tanya can Тут hit Таня зараз from просто this накидує. so quickly. And I love that we're grabbing to negate and go back to neutral after that missile. Це 8 кінець. seconds left. You gotta make something Do happen something. right now. Get in there. Never mind. Again. Це 2 секунди, Not це even gonna be кінець. enough. Wait a minute. Wait! Too far, too Не far. дістав. Oh, I always did. Wait, what? Did something What? happen? That What? was so That was Коротше, like odd. це 5 залагало seconds in тільки 1 що. second. What just happened there? So I always thought that that fatal blow tracked, but I don't think it does. It just appears in front of him and then right behind it. Yeah. And you know, I think Гра не Tanya was, лагає, like, з нею in все that- окей. in that vicinity, Технічний but, like, стан up in the air, справний. and it just Вам happened просто too здалось, fast. ти збоїв I don't матрицю. know. That was a very strange little scramble there, but fatal blow not enough to do. Ой, That's антиаерить, okay. але Still American reset. це дурня якась We're вийшла just calling тільки that що an в нього. American reset. Decided to maybe Не може press some buttons on that закінчити wake up. конвой, це Look просто... at this aggression right now, but you cannot pin Tanya in that corner when she has that wake up available. Charging up these projectiles here. Let's go for it again, and another stagger into throw. That's been so good in this set for Plurmite. Oh, wish the second hit of that double blow. О, як перебив ракету цим So good hitting that special. бронею there, trying to гарно. negate the missile. Коли він саме на мінус вийшов Toss по it into the хітах. corner. І Ooh, good Aztec. challenge. Trying to Так, go for якщо overhead. тут зараз Таня Like the може throw забрати. here, getting him out of the corner. That's a Oh. lot of І chip. це That's a lot of chip. ні, He рве committed to the whole string. I think that could have been it. і добиває. It's chipped out. Просто It gets чіпує. chipped out, and we А, в нас see, суто тут I реалізм, believe, правильно? our first Тут Tanya нічого не making it out of гіперполізовано. pools. Plurmite. Insanity. Smooth gameplay from Plurmite. Like there was a game plan there. There was a game plan from Aztec, and you know, kind of how I was expecting. I didn't really see Raiden contesting with a lot of those long range moves. Those mid to О, long це і range коментатор moves. там сидить I біля байдака. thought the sector plan was going to work a little bit better than it actually did, but I think Plurmite just knew that matchup. Just knew Yes. I can't sit still. If I sit still, Raiden's going to chew me up alive, and he's going to condition me, going to open me up with the lows. But he was just doing such a great job of recognizing the throw situations himself, even when he was in those close ranges. And I feel like Дуже жестко. very few times did I see Plurmite eat any crazy overheads. Тоже Overheads, такий собі every в time неї they came гелікоптер, out, знаєте. reacted to it, no problem. The lows, he was being very, very respectful of them. Super respectful of the lows. Dead or You Alive, don't want to get opened up by that. That's gonna hurt. що там ще є? Not to mention just the adaptation from Plurmite, you Yeah. know, А в like Street once Fighter he і started теж. to see, hey, this missile's coming, I'm just gonna grab you, it's gonna hit us both back to neutral. Yeah, What's yeah. gonna happen? And it was the like how he was so complacent with that. Like I'm not getting Yes. anything out of it, but I know you're not getting anything out of it. And then Живі we go back to мутанти. that range where like my buttons just excel so much better than yours. That So- was such good adaptation, such good planning there. And again, Ну, та, just блін, the на те вона staggered throw японська. game was so excellent as well. Just all around great match, honestly. Yeah, no, it was super great down to the wire. Більш людяніше, in ніж all those деякі different люди. games. Like I know it was a 3-0, but the players were learning. They were learning from each other. They were understanding. Він нарешті не you know, тупий what оцей, do I have знаєте. to do different? Таркатанець, типу. I'm excited to see Tanya moving Який on, там and I want to see. щось- And again, щось Aztec's хоче, a що-то very good ділає, але player. нічого не може Like this зробити. wasn't somebody who's you know a nobody. This isn't somebody who's not familiar. Like you saw Aztec going in with game plan out the gate. Рекомендую за 36 гривень. Just did it better. Definitely. It was, wow. Also excited to see Tanya, because I did talk about that a lot. I was like, you know what, I Дуже want to see смачний. some Tanya, some Melina. Десерт Kinda like цирковий. mix it to this bracket. And Марійка. Tanya making it out in such a clean way too, like you said. A Зі смаком 3-0 ванільки. Сьогодні є that didn't ванілька. tell the story, but a 3-0 nonetheless. Десерт Hey, цирковий, it's on the 5% board. жиру зі смаком Insane. ванільки. It's on the Плюс board. злакові indeed. кульки зі смаком So, шоколаду. I think we have some merch to talk about before We we do Клад, send you guys сир, out on a break. кисломолочний I know Infinity's very 60%, excited to chat вершки about this merch. So talk it up. I know 22%, you цукор. personally purchased some of this. WBshop.com has 0,005%. stolen my wallet, but it is so worth it. Look at all Короче, this злаки, beautiful merch available борошно. for you. Такое. I'm wearing a piece right now, actually. The Ух ти. Mortal Kombat. Та пішли ви нахер. So definitely Не за go такі check it out гроші. over at WBshop.com. They have some amazing pieces. WBshop.com. Update your wish list. Get your Christmas list settled. It is gorgeous. I absolutely love the collection.
Hey, and this is just the tip of the iceberg. There's way more than what you just see. What you just see on this graphic. So again, if you guys want to see the whole thing, check out the WB shop. A lot more. We are going to be taking a 10-minute break. This is. But before we do go, we're Бачу going версію to give a стрічок, big shout out to що Mountain Dew. піднув на землю. Of course, we love Шана it. і It's є right here on the барака, desk for us. цікаво. We saw some of us drinking it yesterday. Але той ніби And, завеликий if you був. guys want to find out more about Mountain Dew Gaming, go to Панянок. mtndewgaming.com. A lot Ми of тут з awesome повагою до promotions. You can get a панянок. Xbox Game Pass, which is Та й $15 чоловіків. value just for purchasing, participating Mountain Dew products. A lot more is going to be coming out in the future. So again, all that Дуже багато information, кричать там оті на стрітфайтері своєму. mtndewgaming.com to find out more. We're going to take a 10-minute break, but we will be 10 right хвилин back перерва. Я, with блін, вже more і Mortal поїв, Kombat ну 1 то що ж, action. посижу з вами. Intense Violence. Просто ніколи не бачив цих. Я ніколи не бачив трейлерів, тому... As long as I've known you, you've dreamed of leaving things young. Is it so wrong to want some excitement? Що почато? Нічого. Купа якихось очок, які нахер мені не потрібні. Лол, Mountain Dew is illegal in most countries. Ну, тут музика прикольна. Типу, якщо на правду. Мені подобається. You are woefully unprepared, Earthrealmer. This will be your last battlefield. Тобто там є тарка. Це дряб-дряб теж цікаво, блін, персонаж. Я його знаю. Ну от, єдиний скін Ван Дамма просто ніякий. Two Johnnies, one timeline. Man, this has mega hit written all over it. Це прям, це прям з усіма такими. Який це режим всрати, я не можу, я ненавиджу його. Я ось останні частини. Гібриди. Ну так там, звісно, що недороблені. Фокс. Spoils in this war. Let us win it first, brother. I will aid you. Ярков, ти вчора просто у нас не сидів на стрімі, тому і... Ми якимось чином дійшли до того, що там таркат є. Тому що часто мінялися коментатори. I am your deliverer, Shang Tsung. Join me, and I will put the realms at your feet. I found my destiny. Драп-драп не було. The threat you pose ends today. Драп-драп ще не було. Скільки десь лишиться зараз? 7 хвилин ще очікувати. Хоча вони не враховували трейлер. Волога Хроніка. Ням. Beginning.
Ні, в неї дуже прикольні анімації. І, в принципі, цікаво, типу, за нею би було пограти, але це трошки не моє. Давайте я трошки звучару зменшу. Бо, коротше, то в них голосно все, то в них тихо. Я враження, ніби звукооператори. Але цей ролик настільки тупий, типу, 24 кадри, блін, не знаю. Настільки зроблений ніяк. Ну, 5 хвилин залишається. Ну, можемо і позвездіть трошки. От, а зараз голосніша музика, ніж трейлер було. Або рекламна вставка. Про компетішн. Оце з лісу, якщо не помиляюся, саундтрек зараз. О, пацани кинули. Ці фотки. Старлінг. Навушнички. Зараз закину в групу. Міліні пальця в рот не клади. Та Міліна найкраща. Де наш Фокс? Не чув по цих. Ну, тобто не чув, що там і як. Та я думав, більше часу пройшло, от настільки цікавий турнір. Секунду, тому що закидаю тоді. Звіт закину. Ну, фотозвіт. Блять, погано там цей. Там дата і... Зараз я видалю. Видно дату, я не думаю, що це на щось вплине, але краще хай не буде. Краще ту дату заховати. Воно, не несе ніякої користі, але шкоду може нанести, тому краще не треба. Взагалі на телефонах є якась ретуш нормальна чи нема? Розмітка. На телефоні, звісно, ці штуки для малювання це дурня повна. А геймпаду зломив. Такий ремастер. Думаєте, купили б? Тож моя довіра сильно підірвалася після цієї гри. Там Fox щось пише чи не пише, бо я не бачу. Тільки закидаю. МБР.
Здається. О, де б... Ой, блін, я забув. Яка ж це бригада? ОПДБР, боже. Так. 12 людей, у нас стає більше, це вже добре. Давайте, хай трошки вони поговорять, щоб я менше говорив. Викликайте дядька Дмитра. Викликайте дядька Дмитра, кидайте донати. Дмитро казав, що хизи. Яко хизи, буде чи не буде? Але чи є сенс? Що це не буде вигідно комерційно? Кому воно потрібно? Нам? Ну, типу, тільки нам це потрібно. Ну, в цій четвертій, але на третьому ж модифікованому у них 11-й. Але тут питання в тому, що треба, блін, механіки підтягувати. 11-й по-іншому грається, 10-ка по-іншому. Ну, we'll be right back. Нарешті ви вернулись. О, нарешті Вусаня вернули. Нарешті Вусань тут буде розповідати нам щось. Це я закинув. The way that you hit that bass, Aqua. Oh man, I'll never get tired of that. That is great. Nice work. Thanks a lot, everybody, for joining us yet again. Of course, we are midway through pools, as you mentioned. We still have several to go, and every set of pools has an incredible list of players. This one is no different. We have, for my money, some of the toughest pools, maybe one of the toughest pools of the day coming up next. Again, every pool is going to be really tough, but you know, I'm looking at Rewind and Sunio and Samij. All in one. And Costner's in there. You know, we got some other folks in there too. But that's a tough lineup. Another player that's actually on the stage right now. Yeah. But you're right. A lot of killers here at the pools we're going to be seeing right now, guys. If you're following along those brackets, we're going to be doing E3 and E4 in this portion, and the winners of this section, they're going to make it out in the top 64 into the I3 portion of the bracket. If you guys are following along, I know that's all weird mumbo jumbo for some of you, but if you follow along in the bracket, those are the letters associated with, and you see Nips representing his own brand and company there. CGL is known for being a sponsor of players. Yes. In this Mortal Kombat scene, a sponsor of players, a sponsor of events. He held, you know, the massive Evo get-together, after hours party there. Does a lot for the community, and here as a competitor, and I've got some background, some lore to this, because this has got me more excited than usual. Because everyone sees Nips, he's like, okay, he usually just sponsors people. He came here as a competitor. He has been training with the players that he sponsors, and I think that he is a resident not a resident sleeper, but a sleeper in this bracket here in E3. But also in this E3, Saki Sakura's in here. Yep. Samij, like you talked about. Unfortunately, Sunio didn't show up, but Sunio was in this bracket as well, which is just crazy. Quake is in here as well, if you guys know him from Injustice 2. Yeah, this is a good bracket here. This is just E3. We're going to E4, but here we go. CGL's Nips and Perk. We see Sub-Zero complimented. Зараз я почну коментувати, мені просто треба по роботі тут деякі штуки повідписувати. Бо я ж стрімлю турнір замість того, щоб бути на роботі. До 6-ї години. Dropping the end of that. Dropping that, but you saw him with a real nice up block on the first jump, and that we saw from Perk as well. Perk not believing in the jumping distance off of that freeze. Catch him to the corner and throws a quick mix. Perk up around already. Ooh, and Nips looked up to the sky already in real life. Oh, low hat missing. Oh, no confirm as well. Nips, you know, look.
Great block. He's had some things here that have been good defensively. Some of the offense has been a little bit lackluster, but he can definitely still figure that out, still pick it up. He's on stage, man. Yeah, that's right. This is their very first match of the pool, and you have to go up on stage in front of 40,000 people here in person and 200,000 people watching live. Unbelievable. І один МК на 4+, ми вже самі говорили про це. Ну, вони ж модифікують, тільки один. Incredible. Nips having a heck of a round off of a beautiful, again, up block to get it Дев'ять. started. Even though another one, you cannot jump at this man. Типу, ну, зараз цей вже на 4-му. Навіть якщо запустити 11-й, то прям дуже жорстко And we'll видно. see if those, you know, some Окей, people like that, they'll make the ясно. defensive read, and that's what gets their offense Слайд going. в блок, непогано. Gotta feel a little more confident Тим here. часом Gotta get that 1-1. help. Again, those combos haven't been there, but the defensive reads, that's a heck of a whip punish to get with the back two. Here Okay. comes Perk. Doing decent damage. Непогано, непогано. Дуже That kind of непогано. blocking from that too didn't just let Sonya rip kind of unga bunga there on block. Yeah. І... Хто б сумнівався? А брейк буде? This time. Аж тепер? Ну, щось схизи, типу, який сенс був так пізно. But Perk's still in this. Okay, he's got to get in. Slide. Not bad. He gets pressure at least. Oh, commits on block as well. Дуже, Slide not getting the дуже damage, but пізно. getting the job done to almost tie us up here. Fatal blows a threat as well. Я навіть Run it. не бачу. І брейк. Просто йоло оверхед. Not much Perk can do about that. І знову. Yet again, and it opens Серйозно. 3 times it did. 3 рази? And it was enough to take game number 1 for Perk. He said, all right, I'm not going to jump anymore. I'm just going to throw overhead. Up block that, my friend. You know, if you have somebody in your corner to give you advice. Ярков, звісно, Вікіпедія, знаєш, такий собі ресурс для перевіреної інформації. Ти ж це розумієш. Just throw Окей, it вихід down. на фул комбо і дроп. Вони там просто That's вмирають. all he said. That's all that was whispered in Exactly this. like that, too, I'm sure. Oh, yeah. VGY is one of the smoothest. Комбат players Ліга. ever. Shout out to VGY. We're gonna see him Офлайн. a little bit later on. Лол перебив просто цією. Брейкер. Of course, the break. Перебив капелюхом. Again, trying to get those combos fully going. Ля виграє повітря і не завершує. But he's got the corner. This is the most significant offense that he's Ну, типу, я ж навіть He нодний. can end it, and does. Тому, типу, Beautiful there. таке. Love the awareness to have the low hat out and make the decision to call out the instant jump. Типу, просто в них, типу, ну, модифікується прям That's some big break так, як stuff. їм треба. And their Perk recognizing that Nips had made that adjustment starts with Та the instant більше jump тут kick. ніхера ти не зможеш. There's mind games once that loud Наскільки я розумію. Ну, типу, я дуже погано з цим. Ой, One звісно. of the most lethal things about this duo, he almost got Lau back in time to get the teleport. It is that late. It almost made me cry on stream yesterday, seeing how late he could do that. Hey, yes. Є, ніфіга собі, лаунчер його. І, Knock him back down in the snow. Oki will come. окей, 395. It's his turn. Perk takes it extra damage here from Sonya for some reason. 140 damage. І це кінець. When those were meeting around the Ні. same time, that's what we call a Був fun брейкер, blow я right його there. не побачив. Nips. А звісно, я ж без Full окулярів speed, зараз. throwing all kinds of different fuzzy О flags май into гад, the clone. купився. Okay, Perk. What if you just had a Ну, це 9 кінець. counter that removed you from offense? Gotta bug that Це one. кінець. Should be chip out. Ось скільки там? We have Раз, the два, option to три, flawless block the 4. final gap in that string. Nips 5 ударів в a серії. little bit differently this time. A little bit more of a sense of relief. Yeah, I think that's right. I think that's right. And VGY still coming up, There's always more to say. even on a win. Oh, that was a short one. Do it Good job. again. Yeah. Do it. Yeah. Keep doing it. Just keep winning. Краще би він горота, звісно. Ну, типу, він Соню не використовує взагалі. Ooh, that was a good idea. Я не шарю, типу, нафіга він зонить своїм цим Could be something. айсболом, якщо він може Соною швидше стрельнути. Ну, там проджектайл швидше летить. We'll see. Perk trying to come in. Попався. If you're trying to prioritize which way to block overhead or low, Ну, типу, щоб the скільки? combo that we Щоб, see here блін, на is 2% getting більше a lot of нанести those. в цьому, в комбі, ну Yeah, таке there's собі. more from overheads. Та, він реально досі в стрес-тест. Oh, Nips just Верхній блок і до побачення. Не зміг законфірмити, що є. Man, that dragon looks cool. Arguably best up blocks of the tournament so far. If we were giving out medals, Very consistent. I think we should. Вейкап. be sick. Це капець, це дуже дивно, і він знову його оверхедом. Я не знаю, що сказати на це. That's the game plan clearly for him, and it has had Ну це типу success. я ведуся на оці оверхеди постійно, ну але тут... Slowing it down a little bit, Perk slowing it down a little bit. Ага, він, окей, взяв гребом, окей. 140 when Sonya comes in.
Він навіть не використовує клонів. Ну, от власне. Pretty more than most of the throws in the game. Стаєш клонами. Working the gym, she, you know, Dude. Надто чесний гравець, щоб грати на Sub-Zero. Тут присісти можна. just safety checks and balances right now from the two. Gets another stone cold stunner for 140. It looks Тим so більше... good, too. Ой-ой-ой-ой. She drops you. Oh, and От that's gonna просто be a прослизнув. Jeez. Йоло. All the way through and wasn't looking for І it. поїхали. Jump in lands for Nips, and will we get the full combo here? Нарешті 379. Нормально. Oh, could have been a Сайт свіч? Ні. MK11 jump kick OS right there. Без блоків. Right, that letting rip on block. And one thing I don't Ну, see him do is any of those into the Ока. upside, just in case it does hit too. І цей, і клон. Чому? Ти ж знаєш, що він буде йти вперед. Чому не зробити посилений клон? combo route choices, right? Yeah, the lows are Тим not більше working. метр був, ну це ж прям... Sony Blade's got other things like that ring that she can summon. Ну та блін, Ока, аль... You can set up other mix-ups off of it. Yeah. Whereas we're seeing everything from Lao. From Nips Чому and грає він, а Nips соромно spin мені? off the forward four 'cause it has a hit advantage, the teleport, the low hat is Ну все, йому тут гайки, він тут і не завайкапить, тому що... Окей, ні, окей, він тут свічнув, але... Perk backs off. we for Nips who Він не використовує... Stonewall approach to Так. neutral. Він просто стоїть в блоці, what the heck. 140 yet again. They are adding up. І ще раз. 280? We found a Sub-Zero's like command grab character. And that's Command what it grab really is. character. People I've been looking for Sub-Zero's damage, finding him is those guys. Кінець Sub-Zero, до This time Nips О, with the ба. punish. Чення. І він просто дропає. Ще більш відмороженим. Dash cancel back two. and Від that's морозок. like- He's coming. Все. Low, low. Кінець. Chip's a big problem now. Чому? What's the jump in? Чому немає Man, it was клона? close for Perk to try to get something going there, but Nips got him in time. Even in a scrim, he's even got ninja. He's Стоп. got ninja killer. Ніндзя Кілла підійшов. He's got better coaching than the best pros Than on planet anybody. Earth. Than anybody. No Yeah. one has this Nobody's level of got coaching. this. What is happening right now? He won with Liu Kang, and Ninja still came up and was like, "I got you. There's always more to say. Here's some more tech." That's incredible. And no wonder his defense is so good. Dude, if you're contending against those guys regularly, yeah. I'm not joking when I say look out for Nips not only in this tournament but future ones. О, це напевно і... Та все, це кінець. Even Oh, Chip he's still eating this have not seen the flawless there. Це кінець. And it is match point for CGL Nips. And there every time. Я б Perk just щось giving up пожартував, those але не буду. blows. So open him up for Nips' pressure every time. But there he finally gets one to land, the overhead. Таке враження, що цей Sub-Zero більше нічого не може. Комбо-стартер, ну типу, стартер комбо. Нема відміни в цей... в... боже. Флайт в нього. Я фігію, блін, Хунлао просто для Люкана це щось з чимось. That we see this matchup do a lot, which is, you know, zone out, sit back behind the low projectiles. The multitude of low projectiles you have. Лол, що це таке? Try to change up some timings on Nips with the sweep too. Oh, he can convert for the kill in the round. Ну ж бо. Oh. Лол, оверхед прилетів. It was an American reset, but it looked really good at the end with the judo chop of the Lin Kuei coming Дуже дивно грає. У мене таке враження, що він грає в 11-ку. Oh no. За Sub-Zero. I think he tried an anti-air. Wasn't there's Nip stuffed into 379. The conversions there, full screen, and now he's playing the health lead. Says, "Come to me." Так дивно бачити, що, типу, там, Люкан зонить Sub-Zero, типу, що? Та ну, та це ж не МК-11, алло. Нарешті він згадав про клона. Напевно, через те, що ми далеко знаходимось. And you're right. Perk again. The big 140. А тільки тепер інформація, напевно, дійшла і... Вейкапить. No, not as... Ну чому не від... She can get the kill. There's not Це enough кінець. on Perk's side for the break. And Nips will take it 3 games to 1 against classically trained. О! Фаталка. Але закрив. I'm a modern warrior myself. He was classically trained, but
multiple finalists apparently trained this man. Yeah. The training is pretty strong over there. Ніндзя Кіла підійшов. I've never seen anyone get an Evo champion to walk up and give them just some quick little advice after a win like that. It must be nice. Picked a top tier, grew a mustache, and Nips is now a menace in those brackets out there. Yeah, I saw him in the elevator on the way in, and he was not. А там ще ця bullish якась about човиха. his chances. Ця, He що was коментує, very забув, reserved. який. Завжди забуває I thought it was great to see his name нік. in the bracket because you know it's somebody who we've seen for many years at this point, and typically not as a player in the bracket, but rad to see him there, getting some congratulations as we're taking a look at this side of the hall. You see a bunch of players. Ніндзя Кіла махає. later on, and І він там сидить, що знайоме обличчя, але не можу. А вже пізно. And here's a couple of clips back from that as Nips is adding to his street cred here. That's what it feels like to me. Out here doing it the old-fashioned way, David. Yeah, that's right. Yep, That's right. the old-fashioned way. Signing up, competing, Bad. and trying to thrash someone in Mortal Kombat. That's all. Позитивний знак. I know everyone watching at home has the same feeling. Шоколадки. You want to boot up Mortal Kombat, and you want to do some crazy things. Of course. And beat the loving mess out of someone else. Of course. Digitally, of course. Of course. Yeah, digitally, guys. That's what Mortal Kombat's all about. Bringing people together, safely in the real world, but in a digital sense. Yes. Прийшла тільки, погуляла. Really though, I mean, speaking seriously, Закрий that is двері, one of my Джек. favorite things Закрий about двері. fighting games and Закрий мені about двері. competing in games in general. Ні, ти не I don't шариш. want to be a trick to people in real Yeah, life. this is where I we don't get like it out of our that. system. Exactly. And then we can go be great functioning societal members. 100%. Right? Yeah. But this is where we get. Що ж далі буде відбуватися тут? And going back to me getting the FGC, that's what it felt like. It was more therapeutic than anything. Так, то у нас Supercell 1000, Goku Beast. Leading my league in penalty minutes. I mean, that's I can't Ясно. see David That's how it leading the always penalty has minutes been. of a hockey Well, game. let me tell you, before the game, because he threw hey everybody, how's fisticuffs it going? over a missed have goal. a great time, enjoy. And then after the game, hell, GG's, great games. Everybody in the middle of the game, though? In the Oh, middle of the game, no. No, different story. Окей. It's been like that. And I really do appreciate that about games. Ooh, wait, We're moving on to the next one. This is there's no way that we get a lore battle on stream. We have Supercell versus Goku. How did this happen? This is actually round 1 of the next pool. This is pool E4. Of Cell games, apparently. E4 Full. Давайте глянемо. Supercell and How Goku. did it happen? What were the odds? Again, in just round 1 of their pool, neither one has played yet. Yes. Winner of this will play against Pure. We talked a little bit about the other pool, E3. In pool E4, Блядь, тут El пулів Kuli is in this pool, Michelangelo's махнешся in here, просто. Popcap's in here, Pure's in here. Pure, yep. А чо? Goku Beast Фор, Pure він on каже, the якщо side це of третій Pure. пул, мав бути. And Supercell, so these guys are at the bottom of А ні. E4. Yep. In the back there in the crowd, you Не see on the зрос. left, that is King Gambler. One of the favorites of this Я entire хз, tournament right there коротше. on the left, chilling in the background. Texas boys. Щось я не Massive зрос. team battle, 12v12 going on tonight. Yep. And that's going to be on the main stage. That will be a lot of fun. After the tournament. We'll probably talk about that here in just a little bit as well. On the right there, Ragnarok, one of the OGs. Yep, hanging out. Always great to come out and see people in person, hang out a little bit, catch up after a long time. Chatting, watching some MK, playing some MK. Дай їй You can вушко. see the tournament area in the background right there, up just above Ragnarok. Yeah, that's where all that Mortal Kombat action's going down, those setups. Як вам ці відбіркові? And that's where, Бо я прям не you знаю. know, that's where you miss a lot of stuff if you're watching from home. But if you're here, that's why most people are standing around that area versus the stage, because you're getting in about 4 to 8 matches at a time. Someone's up to upwards of 60 matches at a time if you just walk in a circle, and it's quite different to take that in as an experience in person. That's what I tend to do when I'm at an event. I figure, you know what, all the matches that are streamed, Тобто нема ні матчів цікавих. because they were streamed. And if anything amazing happens, great, ніхера. I will watch the archives anyway. That's right. Like we've talked about this in the past, you and I, but like every time after Evo, the next like 2 weeks for me are just catching up on all the matches because we're busy. So if I'm not busy at a tournament, I am often just walking the floor, trying to see like who's playing out there, looking at some matches because I know I'm not going to get a chance to see them again. That's the only. Що за худі таке? Не шарю в аніме? It's always fun to be able to do that. Якесь дуже And the дивне beauty of худі. that is you never know Прикольно. if you're going to just come across one of the greatest things to ever happen in fighting games for like no reason that will be missed, that won't be recorded. В that you'll чувака just have an opportunity to see, and then you get to tell справа that story to пише someone and go, від. "You know what I saw? The most godlike thing of your life." Yeah, exactly. And you're Кажи. never going to see it. Типу, ну, прям You're never просто gonna believe me. мейшинг. Looks like they're ready to go, and we'll find out
which characters we'll be looking at soon. Та щось цікавого плею треба. Those shirts are pretty great, actually. I'm just finally realizing what's going on there. Both of our silence at the same time was reading shirts, Yeah, and I was doing the okay. same exact thing. I was like, you know what, we pretty much run out of everything to talk about that's on the screen. Люкен So let's проти find some more. Скорпіона. Went to the shirts and, Ясно, let's go. Скорпіон буде затирати Lou Lau. Тайраксом. It's a good combo. And did I just see Scorpion? Cyrax, I I think, thought was I the saw other. Cyrax, but I didn't want to believe. Так, вчора якось цікавіше. Сьогодні що, один Кенши, те, що виступав гарно, і все. There are huge damage potentials out of this. I've seen half-life literally 500 out of this combo. Окей, підло... Ні, просто відпускає блок і виходить дропа, якому був. Блять. Мене просто, ну, типу, я таке Really nice to be able to... Oh, дивлюсь, okay, що... Cyrax can make things a little bit weird. The way that he juggles sometimes back and forth can feel a little bit inconsistent. That helicopter, if it's a millimeter at a difference. Вейкап такий несейвовий, прям залітає. Коли Люкан може перебити двома тичками. Боже, що ж тут коїться? Битва спешалів. Оу. Та все, та тут зачіпити можна. Тобто, а чого він крутилку не зробив? Я не розумію. В нього був Сайракс, в нього була крутилка, він би зачіп демеджів, по-перше, по-друге, би пушбек трошки був. Легше би було вилізти з кутика. Ні, він... От тепер він зробив. І не конфермить. Так, так. 10%. Так же само і... Боже. І барака в чіп наносить 11 або 10. Просто за... Хто кого підловив і поїхали. Ай, пролетіла під. Так. Це гайки. Просто в один бік. Дуже однобоко. Відіграє він 3 бої, чи після другого здасться і піде? Oh yeah, plenty of time left. Because it looks like he might have some sauce with the Scorpion Cyrax. That again, a hit, we could just magically see half a life bar disappear. Тур. Ну і все, і що далі? Підловив, добре. Вівпаніш в повну комбу виходить. Не виходить, дропнув в останній момент. Але ж теж вже було, коли вейкапився Люкан. Лол, 2 віпа і третій удар попадає. Але є брейкер. Буде брейкати? Ні. Не повірив в себе, не брейкнув. Окей, щось починає ставати чуть цікавіше вже. Ні. Не наказав один. Сейв. Ще один сейв. І... Надто часто Люкан починає з цієї серії і... Який там довгий рекавер на... Не зміг. Тому що просто присів під хаєм. Але ж тут теж можна під цим ударом присісти від Люкана. Не. Тичка. І дроп. Дроп. Ну що ж це? Тичка. Окей. І кінець. Забирає Скорпіон. Щось зібрався Гоку. Але дуже дивно. Стільки віфів і... Які просто жмуться. Просто щоб нажиматись. Have the right button, right? But that idea shows that he is really looking good.
He's been scouting the regular teleport of Scorpions really well. We see that he's looking for it on Lao as well. Таня, зміна персонажа, окей. Huge change. Huge. Прям повністю міняє. I wonder if this was what his friend came up and talked with them about. See that Tanya Goro, classic combo for her. We saw her Погнали. more than I would have thought. Є, earlier, просто. on this tournament broadcast already. Cool to see though. And Goro is Tanya's homie. І получає full punish. And gonna give Ой-ой-ой-ой, не в той If you're бік. even a little bit off in timing or spacing, it can get weird. The juggles have to be very precise on your part. tied up immediately. Треба дуже уважно. Pick up. And every single thing it feels like Tanya does can go into Goro and on hit or Це full комбат, це буде team synergy. These two, they are the на ones. кінець. Тут тільки чіпом, але перебиває. That's scary. Right before the multi-hitting overhead comes. О, флаулес. Oh, well, okay. Only in the spin. Trying to chase. Oh, О, no! дарма. Maybe he tried to whiff that in front of his face, you know, thinking that you react and try to whiff punish, similar to what Liu Kang does with a forward 4 in someone's face. Because a lot of people swing into that thinking they can stop it. Я не думаю, що це настільки було. Настільки великий майндплей мав бути, щоб типу. Чатик затих. Сподіваюсь, він не завис. That can be complimented once more by the Goro, but she's Goro-less. And will be for a while. Yeah, something no one wants to be. He does have a big cooldown, but as he should, trying to raise the roof as much as he Окей, can. Таня стронг. Але він не конфермить комбо. Кидок без Here he is. усилення, бо тому що не було за що. On Goku's mind. І That was a Like- big opportunity. все, це кінець. Even chip, yeah. That was going to be enough. Just put the mid in there. Whether he did wake up or not was not important. So the switch to Tanya paid off. To the character select we go. Міняє Скорпіона на когось іншого. And if he changes characters, will we see a cameo swap? No, I don't think we're going to see a cameo swap from Tanya. No. Smoke. I don't think so either. Smoke. Smoke Sarina? Wow, these guys are all over the place. And everyone saw what Smoke was capable of yesterday. Yeah, that's right. That's right. If you are only watching day 2 of ECT right now, I'm not saying leave and go watch it, but after today's events. As we were talking about, you can check the archives later. Yeah, go watch the archives of yesterday's event and watch Big Daddy G versus Gur. You're welcome. Oh boy. I feel like you can play Smoke in one of a number of ways. You can play like just absolutely fully out there. Окей, вихід на фул. Extreme mix І up Smoke, or you can play like Footsie's Smoke. Or you can Ой, play a гарно. combination between these, 360. like, all be legit. And so far, просто you can see тичкою all the way нижньою. out there mix up Smoke. Почекав буквально пів секунди, але нема в тебе гору, щоб це засейвити, відповідно ти отримаєш паніш. Є, нема метрів, щоб це посилити. І нема гору, щоб продовжити в комбу. Just save your meter, get the hit at the end, and just spend all your bars and cash out in one big combo. And it's so cool just to see that basicness. It's so well with Smoke here. І гайки йому. Ні, це був, я напевно, місклік просто. І все. Боже, там люди кричать, і знову залагав їхній стрім. Це вже дістало. Cell gives himself a match point here. Swap to Tanya Goro. Окей. Не брейкає. Boom in the Goro. Не сказав би, що це було дуже потрібно. Almost at all times. Все одно він зараз втратив ту саму кількість хп, але немає ніяких. That's the idea anyway, but this has been all Tanya. And Tanya's range, I don't think is talked about enough as well. One of her strongest things, absolutely. І відміна, так. Після того, як передається хід, відміна в спецприйом через броню і... Alright, what's the pressure? Просто аперкодом. What was the pressure indeed as it got down to oblivion and back. Well, on waiting out the storm А right дарма. now, and that was so well called out. Він взагалі не починає з нижньої, тобто з ноги. Взагалі навіть не пробує розвести Таню. Так як це, наприклад, Хадукін робив проти мене, коли ми грали там на днях, типу. Yeah, that was it. The switch to Tanya Goro was it. He could do no wrong after It that. seemed like it, yeah. Much more comfortable because what she does differently than the other team he had was he could
be a little more if he wanted to, but he didn't. But he could have been way more YOLO. Навіть ніхто не дивиться толком. Ну, прям вчора більше народу тут сиділо. Every time if you want, and just follow up with Gore every time if you want, and you can be as Ungaboga and wild as you want with that team as well. Totally. But he played a little bit more reserved. And I think I just saw Rewind stepping up. Yep, you are correct. As we're going Rewind буде? to rewind ourselves here on the Mountain Dew instant replay. Taking a look back at some of the ideas that we saw, we did see some good stuff out of the Scorpion. I don't know in retrospect if the change was as effective as Goku BZ was hoping for. Yeah. You know, I heard Arma say earlier that Wonder Chef in the chat called it the do-over instead of the instant replay. Come on, genius. Типу, All right. реально смок якийсь був набагато слабший, ніж Chef, Скорпіон. you beautiful, beautiful, beautiful man. Chef cooking as usual. Cooking from the chat on commentary, isn't that crazy? You know, we all try to do it. whenever commentators in chat, you know, we're not lurking in there. We can't be silent. That's not how. І в нас ревайнд проти Gem though. Only Yeah, that's a good one for sure. Salmon. All right, Gourmet's well, only salmon. against Only Salmon, who has already won. This is round 1 for Rewind, but the Only Salmon played his first round match in the previous round against I Come End You. Ще важко зрозуміти, з ким Is a Only... pretty good name too, actually. Now that I think about it, I commend you or I come end you. Yeah, I That's commend good. you. That's good wordplay. We're playing with Yeah. words. I appreciate that. Shouts to everyone with some creative tags out there in the world. I always want to know what the story is behind the tags. That one, maybe it's just a nice little З wordplay. кимось він грав, але з ким я таки не зрозумів. Типу, ну, в якому раунді, проти кого, що, до чого виграв. He's, І, ймовірно, зараз I mean, просто the буде name в одні that ворота. is on Start GG is the Only Salmon, so maybe he himself is the Only Salmon. Цікава оправа цього Only Salmon. Maybe he's been trying to swim up you know, the stream of life. It's a metaphor, Yeah. of course. He's going upstream. Nice do-over. It's a tough battle going upriver the whole time, you know. Maybe he's onto something. Maybe we're overlooking it. Yeah, you never know. You never know. Maybe we're thinking a little bit too hard about it. But yeah, no, seriously though, it is cool to hear about people's tags. And in the background, we got some killers. Kevo the Man was actually in between them in the background. On the right, behind those metal bars, is Combat standing there. I see Combat or Zombat. Yeah, Zombat now. Yeah. Зомбат. You see Kevo talking. That's really young joystick by the door there in the middle. Oh, okay. Yeah, really young. I was like, man. Yeah, yes. But legal. Everyone is. Yeah. Everyone's like, So what do you mean? I was like, oh my goodness. But you know, let me look at the Twins. Look at everyone in this new era. We have a lot of young players. We have a lot of old players. It's just the perfect conglomerate of the Mortal Kombat scene right now. Each game that comes out is like that. And I think maybe even more than that, by the end of each game, there are players who are on the go. Right? Ні. More accurate to say. So by the end of MK11, we definitely had players who were on the big come up, and now in MK1, they get the show. Well, this is a guy in Rewind who had that trajectory himself of being the very young Багато player значень в неї. who came onto the scene strong, and then by the time the next game came out, he was a killer. Of course, you saw that in MK11. So far in MK1, it's been cool to watch him, Закриєш двері. checking his stream and stuff. Ooh, and this is our first time getting a certain someone on stream as Я well. боюсь, as far as що... character selection Кажу, goes. закриєш двері, бо боюсь, щоб мої окуляри, екоокуляри зараз знов не складати навушники. You know me. You know me. You know I like to do two things I in know this. fighting games. I know this. Дуже довго. Yeah. Дуже I like довга to підготовка, насправді. Throw stuff, and I like to throw people. Боже, там щось... Those are my two Там коїться things in якась fighting вакханалія games, and справа. Those are the two things this character does That's best. what he does. So I really like him. It's a lot of fun. He has. Where would you rate? Because you've been around. Okay. And I mean that Погнали? with every respect. Well, imaginable. thank you. Yeah. Where would you? Anyway, you're old. Where would What's you? next? No, you've played so many games, especially when it comes to grapplers, and I've seen a lot. Where would you put Reiko, Command Grab, and Darius on like most scary, crazy grab situations that exist in like fighting games? It's very good for sure, but I think one thing that I like about this character, and obviously the game in general, is that you get to choose what flavor of Reiko you want to play, because you can play Reiko Darius and get huge damage conversions. We're literally talking Ну, пробуйте вже там інпут чек, бо, блін, просто сидимо і сидимо. The damage is Don't ever jump wild, at Reiko, apparently. Yeah.
So you can play like that, but if you're playing that way, that means that you get that big damage, like, realistically, like once a round, more or less. And on the other hand, you could play him with a totally different cameo. Maybe you have Striker or Kano or somebody who is more, or maybe Sub-Zero, who lets you zone more, right? Who let you stay away more. And you know, you have a command grab. That's right. 3 години, You правильно know, вже. you still get some damage and you get pressure and Просто stuff. 7-8 базарити трошки вже і мене починає діставати. Like Serena, where a Reiko will try to play a much more slower game, where he's trying to get those big whiff punishes in the Serena off his really big normals, like was it back 3-4-3 stuff like that. We're getting a big whiff punish, Serena, and that's where you can get some damage too. Yeah, so you can play him in a bunch of different ways. But if you do want to play that huge damage, committing style, well, you can absolutely make that work with Reiko. So which is what we might be seeing from Rewind. There's why I bring it up. Because he will grab someone and kill them. Totally. Seen it many times. They just die. They were playing the game, they were winning the game, and then they shook his hand. Yes. And it is one of the most explosive Та things. самому важче говорити, бо немає типу діалогу. But on top of that, it's how good Rewind is as a player, right? So scary at Опа, бачив би це Фокслайт. Міліна проти Рейко. Ох. Цікаво Рейко виглядає. Complex in the way that some other characters are. And that means that if you're the kind of player who just Погнали. has like great fundamentals and reads, that is to your strength. Right? You pick them up and you know what to do and you're already in there making it happen. I've seen so many other people online coming Вибило якусь помилочку і ніхто... because it's so fundamental and they play fundamental and I love it because it does fit them really naturally. And Rewind here just so solidly fundamental. Absolutely right. Only Salmon Melina Goro. Melina Goro? Right, blowing it up right away. That's why it's called Only Salmon. The pink. The salmon color, we know now. The color. That's not bad. Look at that button right there. That's one of them I'm talking about. Ой-ой, пробує відкрити, але не вдається. Все. І це фул комбо. Буде брейкер. Не буде. Пам-пам-пам-пам. 49. 49. Ну, скажімо, ми ж розуміємо, що локально, типу, коли граєш, то набагато легше зреактити. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз як він розженеться. І пішов з командника в фул комбо. Брейкера нема. І просто до побачення. Є антиаєр і не законфірмив. Тільки одним ударом. Нема вейкапу. Командник і до побачення. Просто дуже впевнено. Окей, і вихід на фул. Комбо на 404. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Не вийшло. І просто з броні він влізає. Не було Даріуса, щоб законфірмити, щоб завершити комбу. Дуже жорстко. Просто командником. Which is a very great abuse of command grabs. That's always existed. A lot of people, when they're with breaker, scoop them. Sure. Have a nice day. Ля. Plus frames. Не вгадав. Думав, буде стрибок, є, все. В нього така дистанція здорова, що це жесть. І просто починається вибиття всієї дурі з цієї Міліни. І ще один командник. І ще один. До побачення. Це просто. Тільки не по обличчю.
I think that there could be some changes, surely, in Only Salmon's style. Well, maybe it's character select before I get too deep into that. We'll see what he does. Maybe change cameo. What do we got? Нітара! You know, if there's one way not to get grabbed, it's to never be on the floor. The floor is lava. Character. Meganito. Каже, підлога лава. Come on. Come on. It's genius. I'm going to call her Meganito on commentary. Good luck, everybody. That's the word I'm going to be saying. Та точно краще б показав. Ой-ой-ой-ой. With all the dash or like air Не буде, не буде. Дуже ансейвово грає. Yes, of course. Не респектить. Also, I don't know if you І просто Ревайн читає його і просто тримай на 400. Ні, нема, на 300. І ні, просто командником 210. До побачення. Yeah, yeah. Expensive, but it's around. Right there on the anti-air. Та куди цю штуку пихати? Maybe try to give him an answer to get in, give him some turns. Right. It's what we're going to be seeing from Natara as well. What sector Та куди наказати там? That is something that you can make safe if you have hidden missile going, but it was not there. The duck only into down one though, that just gives you your turn, not damage. And then only down two right there too. You got to be way more damaging. Окей. If he's going to punish Греб. your life, you need to punish Ні, him і for це something кінець. like that. Звісно, ти йдеш в блок, Ревайн просто бере і тебе командником фігачить. А дуже красивий ці. Фінішер хотів. Дає фінішер зробити. As a reminder, in pools E3 and E4, if you'd like to check it out for yourself, just go over to start.gg. Search for East Coast. Ілля, жорстко. I could hear it. Боже, там навіть кишки отак порухались, коли він ногою. Просто в одні ворота. Anyway, search for East Coast Throwdown, see exactly what's going on. We have made it through about half the pools so far, but we still have a few more to go. Pools E right now, F's after that, then G's, and you know what comes afterward. And it's H. I have to tell everyone watching, the next І set бенг. of pools. Дуже небезпечно, коли в тебе... I'm just gonna say it like it is. That's what everyone I think wants to see, or like should be star and circling in both of the. 210. The one's coming up. You're right. F3 and F4. F3 is Sonic Fox's pool. F4. Oh, sorry, no. F3 is Ninja Killer's pool. I was tripping. F3 is Ninja Killer's pool. А, типу кожен в іншому пулі, і вони швидше за все... Happening at the same time. Up next in the next block. As I was getting ready this morning, pretty crazy. I was watching the stream and seeing chat, and chat never went more than 2 or 3 minutes without somebody asking when those two are going to be playing. Those are the two questions. Those are the questions. Those are the questions. Even when they're not here, even when they're not at a tournament, those are the questions. Any tournament, anywhere on planet Earth, the chat will say, "Where's Sonic and Ninja Killer?" Absolutely right. Yep. And they are both here, and they will be playing later on. That will be the next set of pools again, not in this one. Yep. So stay tuned. It's coming. They are coming. But right now, we've still got the likes. And I want to make a note. With him picking Nitara, the only Nitara main other than Yakustan that I'm aware that is here is Saki Sakura, also in that bracket. So a couple of Nitaras in the same Ага, bracket. буде Saki could make a decent буде run out Нітара as ще well. I в think she's on Nips's side of the bracket or portion of the bracket in there. Цікаво. She's been putting in work with that Nitara on the IFCFs as well. She has. Been seen on those down at the Tampa Never Sleeps weeklies. Yeah. A lot of online tournaments out there, guys. If you're competing North America, Europe right now, super active, starting to get more active around the globe as the pro competition comes to life, and some of the other programs in the pro competition come to life as well. All those other regions getting some love. But here, guys, we're going to take our first break of this. Проводка цікава. Що знову брейк? The semifinals of the pools, people making top 64. So don't go anywhere. More Mortal Kombat coming right up. Знову. Цих перерв тут прям дуже-дуже багато. Звуку немає. Звуку не дали на трейлер. Щось пішло не так. Просто 2 трейлери, ну, могли б хоча б різні вже ті трейлери свої пхати. Окей, цей короткий трейлер відносно.
Скільки хвилин буде? Давайте я теж трошки вимкнусь на цей. Розімнусь, бо я вже 3 години сижу. Як тільки закінчиться їхня перерва, я теж вернуся. Що посидимо чисто під їхню дурню. Тому що я не стягую. Скільки тут буде? Хвилини 4, напевно. Ну ж. Технічно щось ще дурні багато всілякої відбувається в них. А, 3 хвилини. Ну окей, я все одно вимкнусь. Зараз буду. Welcome back, everybody, to MK1 here at ECT. We're about halfway through the overall pools and about halfway through this block of pools as well. My name is Ultra David. With me, this fella, Mr. Aqua. Y'all know him. We're going to know, or you're going to know who's coming up next as well. You will have known and seen this player before many, many times. It's going to be Samij up on the sticks. The human equivalent of artificial intelligence. Before our eyes, the machine, Samij.exe. That's what we call him in the streets. Yeah, in the streets? In the Mortal Kombat streets, we call this man Samij.exe for a reason. That's what they're saying in our world. Because he is programmed to destroy us all. And guess what? Street Fighter players got a little bit of a taste for it down there. That's true. In the game. He is so good at just video games in general.
is this young man Samij. Good to see him back in action here on the NetherRealm side of things. Was been a bit of a hiatus through MK11. Just kind of played here and there. Не сильно я встиг, We saw, you know, але ніби встиг. likes of the katana. But Саміч, кваква, рака, шо? Привіт. Фокс, ти вже? Вдома. Знову Міліна? Так ніби під замовлення тобі Міліну привезли. Так щось цікавого, тільки ревайнд на цьому. На Рейко ганяв і все. That's the caliber of player we're seeing on screen right now. Yeah, and that was many years ago at this point. He's only gotten stronger as a player. Я вже мотивер. And a Baraka with no Cyrax. 7 людей. Baraka, Знову Sector. падає. As we talked О, about воу. briefly, Sector is a really strong cameo. The hidden missiles І навіть great, нормальна no Міліна pressure, прям for під... confirms, making things Гарно. safe. Oh, oh, come on. Є. Again, loving that there's some similarities to what we saw out of the character in MKX, which is some nice little forward one, multi-pickups there. Melina fans are even getting MK1. Definitely. I'm here for it. Directly back into pressure. Everybody's worried about Samich. Baraka's pressure, but maybe we'll never get to see that. That's a question. Ой-ой-ой, ансейвом таким влітати вийшов. And not giving a turn right there, and that's where usually a Baraka is gonna, you know, try to armor out and then follow up a Cyrax and maybe try to get a turn back. But here, having the Я сподіваюся, це все встигне завершитись до годинки першої. Бо треба піти поспати нормально. Окей, ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто не дає нічого зробити Бараці. Ініціативу забирає і все. Окей, брейкер. Ай, Барака, я не розумію, чому він щоб чопа влітає другий раз. Як коментатор просто зняв з язика, типу, та, ти мусиш закинути цю ракетку і тоді влітати цією штукою, а не просто так. Дуже дивно. He waited so long to get it out there, you know, as Samij had already called it in a defensive manner. Hidden missile was going to come, and then he called sector. Вже моя Міліна. Вау! Проти Хавіка? Very different pick. Yes. Okay, both the same idea. Окей. Chaos, and it is Samij that is actually up 1-0 in this one. Ой, дуже гарна Міліна, прям. I feel like part of the reason to switch here is to get the armor. Ще раз, ще раз. Oh, he is insistent about it. Oh, man. Ігри. So He feels bad. Samij is Fair. cooking right now. Yeah. He's in the zone. He was making the right reads in a row. Grab? Oh, he Окей, греб. І? not a lot of damage out of it, as you can see. Samij is right back into Це it. ніби я б Just never грав gets на the Хавіку, round. чесно. So the idea here is to maybe play. I mean, I'm thinking about why you might have switched, right? Certainly, О, Havoc can get things going from Паперкот, more серйозно. range than Baraka Він не знає, can. що це оверхед, Very походу. annoying. He has Та armor так in як... a way that can Так. shut things down. We haven't seen any Та of that stuff. It has фул. been all Samij, even still. Because every single time there's even a millisecond of room to breathe. Окей. Samij just rocket something immediately, and that has not allowed Rocket to play the game. Він просто кожен оверхед пропускає. And as I say this, Це кінець. Samij is almost taking the health bar. Back-to-back rounds. Це кінець. He barely lost sub 800 health, I think, on all 4 health bars in this one. And that has been the difference to me, is that there's been hesitation from Raka and none from Samij. Ще буде третій? Окей. What to do, Rocket's coming, if it hits, if it's blocked, blah, blah, blah. Samij has danced with a Блін. lot of players in his time. He's got a pretty good two-step. Yes, he does. Hard to stop that guy. Просто. Right back into the mix. Ні, куди віддавати до такій відстані Blocking has to be тичкою? too much patience, and understandably so. The way that Samij has been playing, I would be blocking a lot too. Punish. Too close on the up teleport call. Especially when Rocket's out. Але в full нього speed, he's got дуже, multiple ways in. дуже довгі удари в Хавіка, як He's ви. working on a flawless victory to get us І started. це флоулес. Yeah, that is Samij Melina trying to make his way into the next round. Only one round away. Rocket's got a lot of work to do. Oh, he moved out of the way. Лол. of The missile. That was great. Great use of the brain right there to use something that moved him incredibly far forward. Barely got him out. Але. There's great usage. Окей. Carried by Rocket. Has made the switch to Havoc, but Та він still пропускає doesn't просто see оверхед, ну. which is, guess what the Rocket- Я не знаю, що сказати. Oh, it's eating him alive. Це просто жесть.
That's exactly what Simij did earlier. He had 3 in a row and then something different. But they're trying to really establish it. Maybe a chance, not quite. Raka's in big trouble. That was a tough one for him to try to contend through. Simij is looking extremely strong. I don't want to downplay Raka at all. I totally get why he seemed frozen. Yeah. The way that Simij was playing the movement there, the missile calls, his pressure, his mix-ups, just very difficult to play against. Найгірше на такому турнірі це отак от просто попастись проти когось і... І щоб тебе настільки... Made it work around even a full screen freeze without anything but movement. He was able to try to find something, right? And this is a very good thinker and player in our community. Really glad to see him back. And you see him doing exactly what he's been doing for the past at least 8 years in this community. Душа плюс, ти соло граєш чи що? He was yet another one of those players we talked about earlier who was relatively new at one point, right? He was at one point the young wonderkind. No longer. Так, обличчя знайомі, забув, хто це такі. Another guy with that same story comes up to play now. Окей, чувак стрітфайтера на стрітфайтер на футболці. So that's one side of the pool. This is to Ну, qualify Вінтер... for top 64 in О, господи, з цими нікнеймами, як же ж? Ел-Куку. And then on the other side, Давай, смачного. made it through that part. I know that was like Papa Cap, pure cease down there. What, are we talking about E4 as well? Yeah. Still a lot of work to be done, or at least, you know, hasn't been updated in the brackets maybe. Gotcha. Not sure. Some names that we see down there. See who makes it through on that side. Oh, I just saw in the background as well on camera, guys. Someone that's going to be doing a lot of footage of the big team battle later, and is actually shooting a lot of footage of the event right now. Welly did that documentary on the Ninja Killer run at Evo, and he flew here last minute, got here this morning. Oh wow. Ой, він буде на цьому нападі грати. Забув, як правильно називається. Завжди цей девайс забуваю, як правильно. And give it a high level kind of documentary approach. That's a whirlwind. Yeah, the man's just been showing up. Ну, в принципі, да, він стрітфайтер. Якщо він стрітфайтер, плеєр, скажімо так, то є в цьому сенс, бо переробки їхнього інпуту, типу самого керування, там дуже важко на геймпаді. Ну, для мене так точно. Типу, як МК-плеєр, дуже важко було комбити в Street Fighter 5, тому я такий, а ні, я це грати не буду. Купив та й купив, хай буде. We decided to team up, or that they decided to team up. Yeah, right. And there was a Texas and Florida team versus what is going to be Tri-State, and El Cuckoo is a part of that. Because Tri-State was talking a lot of beef coming into this about how no one could touch them. Texas and Florida can do whatever they want. And so it ended up turning into beef that way. So it's 12 players from Florida and Texas that are going to be facing 12 players from the Tri-State area in Mortal Kombat 1. Huge money on the line already. There's a matcherino going for it, and that's going to go down later tonight. It's going to be on the main stage here at East Coast Throwdown. It's going to be crazy. Meaning basically like players around New York City, more or less. Yes. And that's kind of like what we mean by tri-state. If you're from someplace else that doesn't know that term. Yeah, that's going to be amazing. And as a disinterested observer, somebody who doesn't really have a dog. Disinterested observer? I'm a disinterested observer. I don't have a dog in the fight. You know, I'm just going to be there. I'm not rooting for one side or the other. It's the same for me when it was Texas v. Florida. I just want to show up and see everyone's going to have a good time in the chat. I just am looking forward to having a blast, crowd. Man. Yeah. And that's what that turned into. That 10v10 at Combo Breaker, man, is none of us expected it to be what it was. Yeah. As it happened. It was really good. It was just awesome. It was like it was just FGC happening. Yeah, totally classic times. And so we'll forward to more of that. So we'll see what unfolds later. It's the organic stuff. Yeah. That really makes it for the FGC. And I'll say it. Where's the beef? Where's the beef? Where's the beef? Is there beef? Ну що ж так довго? Not a lot of beef. Some beef. There's some beef, maybe. There's some beef cooking in MK1 so far, and I like it. Yeah. It's getting somewhat spicy out there. Again, in the streets. In the streets of Outworld, the streets of Order Realm. I really like the lore in this game. Лор в цій грі подобається. I'm not a lore guy when it comes to most fighting games. And that's because most fighting games aren't lore games. There's not much to not a lot of choice. Like the lore of Ken
You know, he just like, yeah, he's just kind of a normal guy that's like kind of badass and shows up and you know. They're starting to try to work on that, I think, but they have some work to do. Whereas in MK, man, it's established and now different than before too. So it's a Street Fighter. Half the people, you know, they're Street Fighters. They fight on the street. It's all about the streets. Yep, and it's on the streets. Just like Mortal Kombat, as you've been saying. But you know, the MK story is really different now. So you have to adapt a little bit. If you're a lore master, you got some new lore to learn. Hey man, we had a whole stage committed to being on the streets back in MK9 with the car. Wow, yeah, I guess you're right. That was banned in tournament because it actually affected me. That's crazy. All right, we're still waiting on these players to. Люди вже 3D-модель Титана витягнули і роблять. Ого! And it looks like that may be now. I love that stinger that they А have чом би і ні? because you can see in the background it's still going. You can see some seagulls flying off. Знову Міліна, де той Фокслайт? Пішов їсти. That beautiful background. Проти Рейко. I just want to give production some shout outs right now. You guys are crushing it. I see you guys in the back. Yeah. Міліна Кунлао. All four of them gave some applause. Let's go. І там дуже швидкий проджектайл. А, все. Респектиш, тримай. Командник і на фул комбу. 38%. Не повірив. Lau giving everyone +2 advantage on block with the low hat. Melina here can do some crazy setups too. You know, followed up with teleports, full screen. Hat's gonna come in and follow it. І є конфірм брейкер від Даріуса. Фу, від Рейко, господи. Буде? Буде. Оверхедом. Я думаю, він спочатку оверхед дасть. Quick overhead, and I like that because you're right back into the mix of things. If you are Reiko there, you know some overheads feel like they take a little while until pressure happens again. You're right there. There's no time to think as a defender. Checking each other with these really big low pokes from both. This is a much more neutral-based approach to a matchup again. Ой, виграв. Underneath into the one anti-air, that was incredible. Right back into pressure. No, or he's zoning. These kids are learning some of these older strategies of dashing underneath jump-ins for anti-airs and. Ой, гарно, але нема виходу на комбу. Low side there when he does have the Lau hat. There it is. Hat's back already. One of the fastest returning cameo calls. І це кінець. Він перебив телепорт. Армор вліз і все, це кінець. Це кінець. Звісно, там 3. Там або пригнутися встигнути, або ніяк. I love that outro. Simple. Give him his props. That's all he wants. There's a lot of great stuff, a lot of great art in this game. This is a stage, for example. Хочете казати Даріуса на Рейко, я не знаю чому. I feel like Ні, настрибувати на цього Рейко прям сенсу немає. І вихід на фул комбо, в Міліни нема брейкера, тому це 30% хп. Ля, все, дуже респектить. Ні, насправді ні. Таки не респектить. А куди? Тут йоло телепорти не спрацюють. Yeah, and even some anti-projectile stuff just doesn't really work well against it. If you have sub vest, who cares? Throw the amplified star. Просто комбат ліга, буквально. Like someone watching this is going, yeah, I know how to beat this guy. I want to pick ice armor. Sorry, buddy. Yeah, try that. I did in tournament. Просто він все перебиває, що тільки стрибає Міліна і він перебивається. Yeah, of course. It is early, guys. We're all learning in what? Ой-ой-ой-ой, це кінець. Now Kukui, another day at the job, beating the bricks off the Empress. Reiko again getting his props. I know the lore of Reiko. He likes two things, getting his props and following someone else. That's what I've learned. It seems like it, yeah. Seems like what he's all about. Я знаю лор. He's a really good number two. Like a really good number two. Everybody likes a good number two. Yeah, everyone loves a good number two. І вихід на комбу. And Lau setups? Yes. Є, гарно, дуже гарно.
Гарно. We out of there, but nice life lead right now for Sinnoh Winter. The question is, how does he Розмін. maintain it? How does he keep it? Yeah, huge stage clearing tool. Back 3 into Це просто дуже важко з цим. І не зміг законфірмити. Просто тичкою перебив і... Так, це воно. There is a breaker. Буде брейкер, буде. І це кінець. I think grab, which when you look at, you know, that may have been a situation where he didn't look up in the top right as, you know, instantly to realize that command grab would not have killed. Right. Yep. Because he didn't have Darius. Yeah, he didn't have. I don't think he had 2 bars either. No, he didn't have 2 bars either, so it wouldn't have been extra damage on command grab anyway. But scary either way because you're like. Що ж це буде чисті 3-0? Can't say anything about that. Чи Мілівна ще щось зможе? Is how little of something a threat is actually because of what couldn't be there in the cameo. Resources are huge, of course. Trying to keep up pressure. Окей. Looking great right now. Непогано зараз. Тільки 30% залишилось. He's in his element up here. Ой, перебив. In the northeast. І це кінець. He's a son of winter indeed. Ну, кінець мається на увазі пресингу. Ой-ой-ой, Йоло. Телепорт спрацював. She licked it. I don't think I've ever noticed that. Оу. She has a lot of weird, quick little things. Like, I just realized in the last match that mid-round she'll stab herself in the neck with a syringe. Oh, yeah? Yeah, with the, the lore reference. With the anti-Tarkot. Yeah, it's really cool. All right, Netherrealm. Sinnoh Winter closed that gap really well. Right, into the low hat. А чому він не відміняє в лоу-хед інші ці свої штучки? Again. Ось, от, наприклад, тут і в лоу-хед. Чому? Pressure a bit. Намагається, типу, відкрити, але лоу-хедом взагалі не робить. He is throwing the stars. He's chipping away. Просто на пів хп начіпив. Нормально. Oh, and the assist. Я, Йоло, рол. It's a shared life bar, folks. If your assist gets hit, you get hit too. І все, це кінець. Into the grab and Elkakui with a 3-0 victory. Sinnoh Жаль, Winter вони right at the end right не there, відкрили, типу, тут though. And no. для гравців ці... Making them watch. Yeah, they look it up. This counts as a loss, right? 3-1. Yeah. 3-1 in favor of Counts as a Elkakui. game. Yeah, boom. lost. Засоромили. Petition to change the official NRS От esports. така гра. Ну дивися, rules. Даріусу не потрібно If you screw підходити. up the fatality after looking up the inputs, auto Тому що в нього loss. багато мінусів на блоці. I don't know if y'all heard that. It was a pretty loud boo. Ну, типу, є мінуси на блоці, рудки коротенькі. Oh, he just pulled up. I don't know why. He just pulled up Wise Gemini's Spotify. Shouts to Wise Gemini. He actually has a Spotify and creates music. That was a player you guys saw in the last set of pools. All right, well, on the other side of pools that we have going on, Pool E3, we have 2 matches lined up to get into top 64 winners. One of them will be Rewind versus Costner, and the other one That's will the be It's That Serious versus Simige. He's here? It is that serious. Oh my goodness. I did not know that they were here. Ну, зараз, походу, щось буде цікаво. Я не знаю, це... Ну, Саміч грав от недавно. So this is someone that I know. Але Сіріус, я не знаю, хто це. They've only competed in a few events that I know of ever. Okay. And it was like MKX only. Oh, okay, wow. And as far as my Rewind knowledge проти goes, I Коснера. thought that he was just a pure MKX, like Necro only. Right. And Жаль, вони не пишуть ніки так, як вони сидять. Тому що... Yeah, like aggravated me and I was pretty upset about it. Sick. And I had no idea that they had any Коли, interest in this game. типу, коли люди там не And знають that- їх, This is a типу... name that I would have mentioned if I would have Oh, seen it the that's first so time. cool. It- Okay. his name is It Is That Serious. It Is That and, Serious. And it is that serious. I'm telling you. it We'll is. see. Yeah. It will be Lives It up Is to the That name. Serious versus Simige. Oh, okay, but this one. This was my hopeful to happen in this section because Costner is a player that's been around since the Stone Age and is in such good form, and so many like him are. You saw Mike Metroid earlier on the stream, same MK9er, I mean, same crew, putting in work, almost knocking Wise and the Losers 3-2 in that winners finals with the striker. Costner has been tearing up an online блін, tournament, така гра вже, top яка вона є. eights, is beating some of the big dogs. Я тобі And so скажу. to see him back in form with his character, I know this man playing Reptile back, you know, Sure.
It is great to Just see love to for see sure. it. No, yeah. Тобі немає сенсу Always like to ризикувати see на players турнірі, sticking типу, around ну, for the щоб long грати haul. He красиво, certainly розумієш? has. And great to see somebody who has been Особливо around for a long time відбіркових, who's doing well типу. generally. Yeah, not just in the game. Yeah. Always cool. So him versus Rewind. Look, Rewind's the #1 seed in this pool. And very much with good reason. I think we're all expecting him to Тому, make типу, a ти deep граєш run, більш but сейвово, yeah, от і I'm- все. Це ж не комбат-ліга, I really ти have been looking forward to this match as well. просто I think намагаєшся it's грати gonna be a good красиво. run of it. Ну, типу, там, для себе. Ну, от, наприклад, я всі ігри намагаюсь грати, щоб було Of course. трошки більш видовищно. Ну, бо це через Devil May Cry, напевно. З їхніми S-рангами, так я вже звик. Типу, що має бути все красиво, має виглядати гарно. Yeah, of course. Yeah. Win or loss, always here having a good time. I remember at Evo, he was the one that took, I think, the most pictures with everyone. He took, Aw, a, that's he took a cute. picture with, I think, everyone in the MK community. It was pretty insane. Окулярчики. And just created a wall on Twitter. That's awesome. Yeah, that's right. I got to see him and you for. Ось зараз ревайнд буде. Sounds like running around. Оцей, з дредами. That was great, though. Якщо він буде зараз на рейко, ти... Tuning in this pro competition, there are 4 offline stops on the pro competition. Ох ти, рептайл буде? First one here, Ніфіга. East Coast Throwdown. One that hasn't been announced, that is going to be, I believe, in Brazil. Then we have is it TFA? Цікаво. I forgot the abbreviations of that event. But there's an event in France that will be on the pro competition, one of the 4 big offlines, and then ending with Combo Breaker before Final Combat goes down. You guys can find more information about that on the official website. Окей, ревайнд на рейко. Rewind and Coster to pro competition. This is 2 pros competing. Ой-ой-ой, гарно. Yet again, and Reptile, of course, as you mentioned, Reptile Lau's been the choice. Непогано. Є. Back in there. Так, це вже поцікавіше. Ух ти, він відмінив! For the early mix. That's the overhead that you can Окей, do, ти but оверхед цей міг відмінити, я цього не знав. big punish. Не було, тільки якраз цікаво. Okay, he knew that Зараз. Yeah, maybe that's Ой-ой-ой, good це test, right? цікаво. Just to make sure. I think you probably should expect that Rewind knows all the tech, but you know, now he is sure about that. Окей, ревайнд щось взагалі не знає, що робити. The movement by Coster as well. Ля. I never almost see him move without. Дуже ризиковано рептилія грає, але є, забирає проти ревайнда. О, тепер цікаво. Коснер забрав раунд. Окей, і оверхед. Ревайнд так ніби в цю гру не грав ніколи. Більшість вони ж... І тепер... Ревайнд виходить на комбу. 300 з чимось, так? 304. Я думав 340, то там не так багато оверхед. І знову командник посилений, але не було Адаріуса відновленого. І Unsafe хотів через... Ще раз? Нахера? Стоп, це типу як? Старейко теж окейний, типу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже цікавий рептайл, насправді. Але бачиш, типу, ну... Бачиш, як вони грають, не просто закиданням. Повна комба, фул, і... в інвіз. Окей, непогано. Так, інвіз ще недовго, все. І знову ДРП захват. Лоу. Ой-ой-ой-ой-ой, ревайнд, просто. Back down to the waves, back 3 to start things out, and this is big damage. There's a break that just came. Yes, of course, spend it. Just got the 3 bars. Still on the lead. Окей, нема ні в кого брейкера, але в рейко є одне посилення. And in general, I think playing a zoning game is not going to cut it against Rico, but when Rico's down, Ай-яй-яй, забирає проти ревайнда, що? Я думаю, що ви не зрозуміли один одного в чаті щось. Оце було цікаво. Цікаво, як ревайнд адаптується і чи адаптується, але мав би. Я ніколи не чув про Коснера, він знову під проджектайлом пролетів, виходить на фул комбо і піде в інвіз? Ні, не піде, тому що дропнув. Брейкає відразу же. Щоб зберегти фліт. Просто спам кудла, це дуже жорстко.
It's still there. He's gonna get hit. Yes! What a pickup. Один говорить про якийсь відос, а другий говорить про гру. Ну, ви між собою не змогли. Ой, це ансейф, і це вихід на фул комбо. Але є, з'явився. Тільки що з'явився Даріус, але не встиг його законектити, бо там просто не було де. Все, тут він зараз буде закидувати. Програє повітря і... Це відміна в Fatal Blow і забирає проти Ревайнда цей матч, цей раунд. Боже. Оце цікаво. This is far, far from over. No, of course. Lots of work left to be done. Low hat shuts off the approach. Bounce, keep it up. Та рація не ловить, румуни бігають. Дуже сильний рептайл. Ой, гарно. Пробіжка. Ля, це дуже круто. Це, він нав'язав, і тепер Ревайн його мусить респектити. Так, тепер Ревайн виходить на комбо і... Все. Забирає другий бій проти Ревайнда. Ля, там зараз всі дивляться. Дуже сильний Ревайн. Цей, боже, рептайл. Ну, поки що ми не бачили, щоб на, типу, там, не S-тір персонаж, типу, там, чи A-тір, щоб, ну, щоб був такий трошки нижче рангом, щоб на ньому щось показували. Right. If you've been in the situation before where you are a game away from taking a match versus one of the best players, okay, now he's... you gotta... You're walking this fine line because you need to be happy and reflect with yourself. Hey, I'm playing great. Yep. I'm playing great. You should be happy about that, right? And also at the same time, not get overconfident and think like, well, what's been working is just going to keep working. And this is a long, this is a pretty long ice that we're seeing here. That's true. Yeah, we're probably running up against the time limit, guys. Yeah. I think we're approaching the time here. Yeah. Give or take. Yeah. Yep. And there's Costner checking the time probably. Or what he checked right there. А, старий ролик. Back into it. I wouldn't expect a change. You know, no change. Окей. So we'll see. Was the conversation helpful for a rewind? Someone like Kevo definitely on their crowd maybe might have picked up on some tendencies or things here and there that could be done differently. And again, Окей. Hitting rewind for the first bar of meter. That's actually huge here because now Resourceless is rewind in that regard. And Costner has to know what to play with. Лоулес і відміняє зверху. Дуже топ. Окей, знову. Бля, та, але дуже зелене все. Аж занадто. Вони обидвоє зелені. Є, просто. Окей. І це перебиває. Не повірив. Повірив. Добив. Ні, ну типу цей. Цікава рептилія. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба підходити, є. Не зміг. Лол, відкинула. Капелюх відкинув. І вихід на фул комбо. Він його зробить. Так, тепер в рептайла є брейкер, але швидше за все він буде відміняти. Ой-ой-ой, він не дає просто йому піднятись, Ревайн забирає. Більше в пресинг пішов і все.
Окей, нашептіли на вушечко. Окей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Просто не дає тепер йому. Не дає йому перехопити ініціативу і просто забирає. Ой-ой-ой, на нейтралі просто забирає раунд. А ти кажеш, Game.ua, бач? Є. Так, починає щось нервувати Рептайл. Дуже хороший мувмент від Дрейко, але перебиває. Так, все. Сипеться Рептайл. Ой, не наказує. Не зміг наказати антиаїр. Боже, на пришку і... Це кінець. Це не кінець. Якщо зараз буде пробіжка через оверхед і зміг. І не вистачило. Не вистачило. О, Боже. Не встиг. Так, тут він не встиг. Жесть. Costner, I know some of the stuff he said, but this is the nightmare scenario because now he might get in his own head. Right. Because now he might be, you know, having a couple things that went wrong that might be character specific and something like that, or maybe one decision, like you said, the drop, or one there at the end where he's like, I could have done this and that situation. Can't let it get to him. It's game 5 here now. Here we go, guys. This is to make it out and winners. П'ята. Rewind and Costner. This has been a barn burner. О, гарно перебіг. Не йде. І він не наказує. Не антиайрить його. І не верхній блок. І... Окей, оверхед він перебив. І виходить на комбо. Не до... Є. Залишиться... 12. І все. Тепер матчпойнт. Але дуже сильний Рептайл. Ну як, типу, доволі сильний. І просто через броню влітає. Окей, непогано. Не забирає. Надарма. Все. Забирає. І тепер вихід на комбо, і це кінець. Дуже сильна гра. Нарешті гарна гра. Нарешті цікава гра. Ух ти, Рептайл на цьому. Коснер на... Блін, чому ж я забув? Напишіть в чаті, я забуваю завжди, як називається цей контролер. Дуже прям нашептали на вушечку ревайнду. Що робить і... Always great, right? Something that we've talked about him in the past as well when he's had Kano and whatever mix-up heavy character. He's always been good when it comes to that stuff. So once he thought that that was the way he needed to go, as we took a look back on the redo, he was great. Дуже прям впевнено йшов на рептилії і щось пішло не так. Both games lost because of it. For instance, and then we saw in game. Якби не Міліна, моя дурна ідея, я би пішов наступний сезон з Рептайла чисто попробувати. Great simple pressure. His pressure is simple, effective, and good.
He's got an overhead and he's got a command grab and he's got a mid that you can hit confirm. Типу просто Рейко дуже He has універсальний. other stuff if you want to use it, but if you don't need to and you can Оце use шов, та, him, оце вже again, in a цікаво simple було. kind of way and be very effective. Навіть я свої непонятні коментарі, то якось краще додавав. Хітбокс, блін. Я забуваю, що воно хітбокс, що хітбокс це не тільки ну, на персонажах, на об'єктах відеоіграх. Але мені от я щось не зрозумів, чому Ревайнд не блочив оцю пробіжка йшла посилена, яка оверхедом гасить. От чому там же ж відмінити ніби її не можна. Або я щось не знаю. Так, Саміджі і... Боже. It is that serious. Гарні нікнейми. Греплера найкращий проджектайл. Я б сказав, що він максимально універсальний просто. And has made a good run. This is, you said, winners finals to make it out here at V3 to join Rewind in top 64. The winner of this will play Rewind in top 64. Ooh. Oh yeah, it's like that here, guys. It's like that here this early. Top 64 is just, yeah. The last, I'm looking back, thanks to Start GG for providing this, right, the info. I'm looking back at other results from It Is That Serious, and I'm seeing only MKX. And it's like only MKX like Coliseum, right? Almost all Coliseum. It looks like there's one other thing that was not Coliseum. Yeah, but all MKX, only MKX, right? MKX тільки. It's crazy. Чувак грав, чи що? Is a little bit of an enigma. Enigma. Oh, that's great, man. I've always said, you know, if you really like a game, there's no need to stop playing. I know you and lots of other players have kept up with playing MKX, but there's no need to play the newer game if you don't care about it. That said, I am really happy to see Дивимось Міліну, а де лис? Нема. strong in another game. Пішов їсти і пропав. Come here and play the current, you know, main competitive title. Лімей, Міліна, ля. It's Lee May as well. Перше, здається. Так? Та. Перше. Скайсон, Міліна, Міліна, боже. Лімей, дивимось. Попався. І Міліна починає. А ці ракети прям дуже-дуже... Дуже серйозно. Вейкапить. Завів, не наказав повністю. І оверхед. Таке враження, що він проти Міліни не грав. І... Ні, дроп! Щось така Міліна. Самі, що є? Намагається типу швидко. Я думав, у нього щось з геймпадом уже сталося. Ну чому? Пропускають. Блін, ракети сектора настільки сейвлять. Ой, тут поки сектор на рекавері, треба йти і щось... Треба робити щось. А на кому він грав в МКХ? Не пам'ятаєш? Бля, все, тут Лімей просто плаче. Але нижні саї швидкі, як... Не буду порівнювати ні з чим краще. Міліна Стронг. Окей, мені цікаво просто, чи Лімей хоча б щось може відповісти. Є, непогано перебив. Окей. Окей, непогано. І на... Ні, не запанішив. Так хіба нема мідів хороших в Лімей? Чи це буде битва цих... All this talk that I've been giving you, bro. Well, we'll see. Right now he's looking at it. I want to see the damage. Oh, we're see it from speed right now. Yeah. Дже! It's still not over. Собака кричить, гавкає.
І це смерть. Запікапив. Непогано. Окей, брейкер. Тут дарма, дуже дарма. Це було трошки передбачувано, як на мене. Та, типу, піти... Ой-ой-ой-ой-ой, не вийшов антиейр, і це фул комбат. 327. Не спрацювало. І знову він в кутку і виходить через... І прилітає ракета, блін. І це кінець. Це кінець. Ні, він дропає. Забоявся. Бляха. І зде серйозно, забоявся просто. Наказати. In a combo, you have to be really tight with your execution to get that vomit to land. That Tarkat grossness. All right, let's see. І? That's serious. Denied right away, Samij. Він ні разу не... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Outside of hidden missile. Він не виходить ні разу через цю... Через Скорпіона оверхед чомусь не пробує. Це мені цікаво. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І... А, я забув, що він на цьому. І це... Ні, брейкер. Рептайл не настільки його легше проти нього грати, ніж проти... І Хевік теж не сильно. Не знаю, так, ну... Може просто мені не попадалися сильні, а от... Міліна, Рейдени... Джуні Кейджі... Хто там ще в нас є такі прям... Неймовірно поломи? Рейко, якщо він рукастий. Дропає і все одно. Бляха, цей мувмент, це просто. Перебив просто. Антіаєр і пішов на вихід на фулкомбо. Я не знаю, чому він не... Зараз вони заговорили про це, чому він оверхед не використовує проти... Ну... Дуже впевнено. Прям дуже-дуже впевнено. So Samij moves forward as you said. And in the other pool we saw before, Okukui made it through. And looks like the next one we have coming up will be Cease versus Pure. So Cease did make it through. That's who I was keeping an eye on. I think we might be getting... Не годиться на турніри, ну. Ну, типу, хоча б... Те, що він просто навіть не пробував міксити ним. So I hope so. Looking forward to that. Yeah, this match here, just so much control from Samij, as we talked about in previous match that we saw him too. It is really tough to stay away from him. He's so ready, his conversions are great, he snowballs well, and he moves forward, as you mentioned, into the next round, into top 64. So now, the last winner's side match that we have in this set of pools, in these two pools we've been watching, E3 and 4, is right here. Cease versus Pure. Yeah, making out in here was what, Samij, Rewind, El Kukui, and then winner of this into the top 64. Yep. Big Pure on the right, Cease on the left. I think. I could be wrong. І знайомий нікнейм і Pure теж. Things are going on there. Let's see. Well, it looks like we have a little bit more work to do, or at least hasn't been reflected in the brackets quite yet. Can't really tell you who is trying to get out in loser side, other than that Costner will be one of them, Quake will be one of them. We'll see which ones they have to play against, and then looks like Suno Winter is playing versus Kairos T5 right now. Ну, правильно, Sonic Fox почав нормально грати тільки з через цей Injustice. Потім не пам'ятаю звідки.
that didn't play MK11, really, and then is like back to being active here in MK1, which is really cool to see. He was a Mikey player, like the only one. Well, maybe one of two. But let's go. Good to see these names out here. Ooh. Making us run on the loser side. Geras And there is it is. right. Зараз проти. 2 gems. Shang, a character that everybody thinks is strong, and that's Я не готовий. very often yet. And I get it. He is complicated. Both of these characters are very complicated. Geras too, because every clip I see, a health bar disappears. Yeah, I think this is the character I'm Так, цікаво, I think he's цікаво, really good. дуже He's цікаво. next on my list. I don't know if he's month 1, but I feel the same way Yeah. about Shang, right? In the Сильний future, п'юр, блін, о, Oh yeah, і oh, yeah. It's very strong. ось прям дуже-дуже знайоме. what the character can do, right? Totally. It's capable of, and I've already seen some nightmarish stuff out of the big boy on Geras if he gets a hit. Yeah. Manipulating time, manipulating your atoms to I don't know, dust. Got Kung Lao. Classic one and two so Showcase. far. Lots of people playing Geras. Кілька боїв в МК1. Disrespected. Nice little cheeky teleport setup by Lao. I love those setups. На стрімі в одних, Mostly don't work because of how slow it is, but I still love seeing як it. правильно сказати, Might have been That health bar. dropped a couple of times. Is everyone? He's out of there. Yep. Майнкрафт. Майнкамфу. Super sick mechanic. Хто це сказав? Що за жарти? He escaped. That was a really good block. Unless he got the protection and made around the same frame, plus frames. Old man Shang has a good stagger game. Ля, тут стагерити можна через цього, ви що? Він йому зняв десь 10%. He becomes down. О, не наказав. Майнкрафтус Комбат. And you have the lab full screen punishes. Бан, все, Майнкрафт не хочу грати. Everything's character specific, matchup specific. Ти будеш на Шао грати? З якого хера? He's making a big read with the spin right there. I think he meant the low hat, but what if he caught the approach with it? That would be sick. It does go far forward. I'm about to steal that. I think someone's gonna jump full screen. Oh, denied. Not punished. Що коїться? And that overhead eats a lot of people up. And he stood He was in between? the flames. Wow. Просто між вагонечками став. He is Lived eternal. a billion lives. I've seen it all. Oh my goodness. He's just pile driving people now. Щось не дуже в класику хочеться. Там більше оці канали ретро.ua більше в класику йдуть. І поїхали на... Чому? Never see a little more off of that. Чому він типу спецом дропнув, чи що? It's his turn as a Це result. кінець. Ooh, sitting with his chest on that one, and the second low comes. Right, there's the low. Це кінець. And that's gonna be game number 1. You can just do the forward 4 Що так треба? string low, and then call low hat on block, plus on hit they get launched over, and so it's not they don't get juggled by the hat, and you recover as Geras fast enough to get an actual Перетворився в regular старпереботка механіка гри. Very effective low string that you can do with this. До Еда Буна треба дзвонити, What I like питати. about Geras is that he's one that I feel like is going to work with a lot of cameos because his base game is around his own mechanics, and then cameos really only help here and there, or extend what's already there. You know, we've seen some of the teleport cancel stuff that leads Ashra. to way more damage in Цікаво. the time freezes, or in the snap freezes, etc. And we get a switch to Ashra. switch. Serena, Big Pure, wanting some big old plus frames. is what it Big looks like to me. neutral buttons. Big everything is Ashra. Yeah. Big damage on the hit. For sure. Це був просто скін. Мгм. And really controlling a lot of that stage right there. You see Cease trying to be outside of it. The huge buttons, not just oh. Що Press с... follow up. We saw how little Я тебе не that розумію. projectile in her light stance has, and it is a menace. Woo, man, that is a range to call Serena that not a lot of characters can get big damage out of, but man, Ashra definitely can. And what's great about this team is how far she can Окей. convert off Тут of Serena. щось Because of some таки взяв ініціативу. like, okay, I can get it. Через те, що нейтрал кращий, але... Not a lot of characters can get Чи через stuff що? from there, but she can, yeah. Tried to suck back with the command, grab into the corner, but Та, Pure на just всьому out of меценатах. reach. Popping off. Та мені. Cease looking like a much different matchup this time around. Tried to Kung Lao out. Think he was trying to teleport out of the corner there. Totally caged Gears right here. I love Я багато чого не шарю. reaction here. He's in jail right now. I mean, he's stuck. He's over by the staircase. In the timeout chair. What's this? No, it's 267. No special to end it. It hasn't really been about Тут being музика якась така It's just been total на цьому, на цій арені така трошки into the corner.
Меланхолійно, я б сказав. Не зміг заміксити і... Окей, греб. Затримав, витерпів. Зможе? Не зміг? Okay, he's got gravity squeeze ready. So now Pierre has to be a little bit. Oh, there was it Це... out and it's not. Ой-ой-ой-ой-ой. And it's gone. And it's gone. Yep, just like that. Все. It is a one-time use, then you have to reload it. And there are combos and routes. We just haven't seen them. Like almost anything Gears does. Не вийшло. Не To his вийшло. credit, he doesn't have a lot of mix. But when he just Okay. hits out right and can go into like an EX. І продовжується. It's like his temporal advantage where he freezes you, right? Freeze, he gets huge damage, or he can get full loads of that, where he can get a double or hourglass string that loads hourglass. О, дякую за підписочку, дякую. Yeah, that's part of why I think he's maybe more like a month 2 to 6 character than like a month 1 character. Yeah, he's gonna take some work too. Yeah, but and look, as is, like people are already doing good work with him, but I think he's gonna get stronger and stronger. That said, I really like this pick from Pierre. I think he's done a great job at identifying one of Gears' weaknesses, which is that these mid-range buttons for him, it's tough for him to continue. Окей, щось дуже важко. In the last game, his tornado doesn't do a lot of damage. It takes a long time to start up, and so he І перестрибує, і наказує. or have certain cameos. Ймовірно, навіть це не був основний мейн Шансунг в Right now, Pierre is just denying all Сіса. of that. Excellent down two from her. And we talked about that being Nice. up there on the list of the best down twos in the game. For sure. Such a good, Very fast, no fly covers zone. both sides. Yeah. And NRS has history that they know what Не to знаю, do. поки що мене ігнорує дядько Дмитро, я йому написав. All right, what do we got? What do we got? Now's the time. Anything cool? All All right. Just a cash Look, out. it's good damage, right? What do you- yeah, It exactly. hurts. It hurts. 420 You can into do a setup, corner. or you can do a lot of damage. Yeah, You, can, you pick your poison at that time. Is that gonna save him? No. It's a big challenge. Escape from Pure. And that, what happened right there could have led to a lot, because I know that you can like do that string in the Lao hat and get like an actual conversion off this and stuff. Which is Мені здається, що тут дуже все буде однобоко, хоча хіба що Герас щось придумає. I haven't seen him in situations like that where he's full screen, where there's any time to breathe. Just put on an hourglass. I think he did do that before. I'm not sure if he said Oh, did he breathe. clip? There isn't actually a visual. Ой-ой-ой, гарно. You have 3. 50-50 ситуація, і він забирає цей раунд. Я вже хотів казати, що зараз от Ашера точно перехопили ініціативу, і зараз буде. Зараз П'юр буде забирати раунд за раундом, але ні. He might be. I think he is. Ах, не зміг. And it's something you need to pay attention to when you're fighting Gears, or you could get snapped. Totally. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, You погано. gotta know again. You gotta know which. Маєш пам'ятати, де ти був. we're gonna go for, and for characters who. Oh. Є. Конфермить. Pick up. Just the corner forward two. Oh. І знову. Ой-ой-ой-ой-ой. He got it. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Tight timing. Oh, Чо- dropped the ender, but it was because there was a slight Жаль. timing that put him Жаль. higher in the normal route, but that was sick from Cease. We're seeing some. Так, дуже красиво було. Because if you cancel certain things at certain times, it В неї stops чуть-чуть and таймінги для мене трошки складні були. and allows him to extend the combo like Ой-ой-ой-ой-ой. that. Full screen. You see, he got the health back that he lost there. He's back to where he got it. Це дуже і Герас цікавий, тут прямо на ньому витворяють цікаві штуки. Oh, tried to sweep, which is a really big low from a distance. That's gonna be it. Wow. Cease. Again, I really like the idea from Pierre to go to. О, Морі offense вернувся. here. I think that's done a great job at taking up a spot on screen that's difficult for Gears to contend at. But one of the changes that we saw more was, as you mentioned, calling Lao Hat, letting it spin in front of you, and then get the clock going. Yep. And that was why he was able to get those 2 one-bar combo breakers out of some really bad situations. Oh, and it just loaded right there as well after the low hat. Because this is a character that is going to revolve around. Once he gets that loaded, the game changes, the whole screen changes. Yes. And all he needs to do is have it loaded. And І все. and on out. Вона тільки попадає серійно і може вийти на комбу. Навіть на фул... майже на, ну, не на фулскріні, але... Right there, he's gonna go right there. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. He could. He's gonna try. Гарно заблочив. Ой, молодець. He does have a teleport. Just damage. Дуже 6. цікава гра. Ні, так те, що ти пішов грати з кожубкою. Snap right there, but really good call by Pure. Get some full screen challenge. There's one. That's 2 loaded Окей. damage. Зараз відновиться Саріна і буде. Так. Oh yeah, he tried it. That was the Він biggest не snap. Подивився. Did not quite Ой-ой-ой-ой-ой-ой. The health back, and now we're back to even all of a sudden. Health lead. Gears things. I'm telling you, he's so cool. Come on. І No clue in the Ні, він round.
Це було, напевно, що дуже випадковий дроп. Прям гарно вибив брейкер і не вгадав. Окей, там плюси, значить, на цих всіх ударах. Дуже пресинг сильний. Просто аперкотом. МК-11. Such good control by Pure right now. In knowing the specials and ranges of the character, this is so sick to see. It's like exactly the range that I think he's. Ой-ой-ой-ой. Дуже небезпечно. Так, це забирає раунд. 347. Однозначно. That was sick from Pure. Шкода було, тобто, шкода було. Just a master class in control. Totally. To be outside Автозаповнення and show тебе затролило. use at that range that they can't press a button or should be in fearful of everything that you're doing. It's such a sick looking string. Completed the string. You can do take command grabs out of that too. That's not what Cam Pure is out of there. And he can set up the same spot. No, again, the overhead works. Oh, that's a big damage. That 2-1, the natural crumble launcher. Ну, типу, Героса точно треба збільшити відстань. Типу, і саме не з куточка, і 341 непогано. Ой-ой-ой. Там дуже рейндж віддали, ну, прям великий. Ой-ой-ой-ой-ой, це що? Ота, це наказати важко. Зачіпить. Moving through in the winner's side of these pools. That was Cease, ladies and gentlemen. Knocking out Pure, that was one of the favorites coming in this for sure to make a big run, has been killing it up here in the tri-state area, if I'm not mistaken, in all the big onlines. Happening every single week, because he plays in every single one of them. Very strong player, and again, I like his counter pick. I thought made a lot of sense. Це було цікаво. And just like, I don't know if that Cease is on the left, but it feels like it is, because just like his shirt, it feels like he's just running away with it, you know, just like he was on the shirt, just like Bert. Just like Bert. Just like Bert. And here's our... Сьогодні був в зомбі-моді, не ти один. Yes. Я тобі кинув запрошення, приходи. Switch, the do-over, excuse me. That corner control, and talking, saying it's corner control is not even right compared to most characters. She's doing it at this. Заходь, якщо хочеш. Якщо не хочеш, то не заходь. Because she's not in there with you. You're in your own prison that she has jailed you. That she's outside with a spear poking in with, you know? That's what it feels. For sure. Really cool character, really strong character, no doubt. Ashra. Oh, there it is. That was one of the times where he had him in the corner and made the read to finally, I think he has a plus 7, he just led a forward to DP Rock, because that becomes a mind game too. Прийде чи не прийде? Of do they know how to deal with that on block? Так я тобі дав, тобі посилання кинув, чувак. Смієшся? A lot of mix-ups there, really cool stuff. Totally, totally. All right, well, moving forward. Now, if you want to check out exactly where we're at, Я тобі прям запрошення кинув. .gg, just type in East Coast Throwdown and go to right to the MK bracket. But Секунда. here's what we do know so far about top 64. The Mighty Unjust versus Violence Пробуй. is going to be happening in pool I4. Wise Gemini versus Katana Prime will be happening. О, чекай, не кричи. Вибачте. Ну, ще говори щось. Говорю. Ще? And then the loser side, Alcatraz is in there. Blackberry versus Kairos T5. Та мені треба цю налаштувати гучність. Коротше, давай будемо роліплеїти. Я буду цим з вусами, а ти будеш отим зацікавленим хлопчиною, який щось клацає там собі в моніторі. А, ні, я хотів, коротше, цей, щоб, типу, ти поговорив 30 секунд, а я зараз вернусь. Як тобі таке? Оце цікаво. Так, спонсор показу. Донатики Маркусу. Донатьте Маркусу, і він буде вас байтити на сон. Оце так, оце прикольно. Коротше, хлопці, дівчата, давайте дивитися, чому Міліна виграє завжди. Бо Міліна грає дуже сейвово.
От від всього, що ви бачите, вона грає дуже сейвово. Вона грає агресивно і сейвово. Ви розумієте? Ну, типу, це взагалі такий прикол. А чому Горо з Міліною грає, я взагалі не знаю. Це, ну, типу, крінжанув трішечки. Опа. Так, купуємо мерч. Що тут подобається? Давайте подивимось зараз, що тут є таке. Ні, ну, худак Mortal Kombat 1, тю. Я такому ходив. Ні, вона полом, це 100%. Типу, взагалі. Горо не дуже сильний, типу, якщо грати за Горо з Міліною, ти просто, ну, типу, в тебе не так багато комбо, на які ти виходиш. Взагалі не так багато. Тобто, ну так, якщо подивитися, єдине комбо, з якого ти можеш виходити, це захват. Все. Навіщо брати заради одного захвату? Ну, типу. Можна, але чи потрібно? От мені подобається, як за Шао грали. От вчора, як грали за Шао, боже, це просто, ну, типу. Я навіть не знав, що його оверхед, коли ти вже підкинув супротивника, він продовжує підкидувати. Це просто такий лютий жах. Один, другий, третій раз, і потім ще комбінації, боже. Так, що вони тут кажуть? Потрібно ж теж відкрити, да, я ж, ну, типу, супераналітик. Ну, от вчора, якщо розбирати вчорашній стрім, от найвидатніша річ, яка була, це камбек Гераса і просто там на 0.10 хп перемога Смоука. Ну, це, коротше, знаєте, чому Герас програв? Бо він не грав проти Смоука. Він не знав, що оті от 3 чи 4 тички, вони хай. Він просто, ну, типу, міг сісти і перемогти. Але чомусь люди думають, що вейкаться завдяки армору це must have. Ну, це така тупість. От вчора я дивився за це. Це така тупість. Не знаю, це не дуже файно, бо у Міліни, ну, типу, ти можеш Міліною дуже гарно відігравати від Скорпіона, від Сектора. Тому що Сектор, ви бачите, як грається. Ви просто бачите, ракетка сейвить просто будь-яке лайно, яке ти використовуєш. Будь-яке. Ну, типу, взагалі все, що ти можеш. Ти можеш зробити рол просто в супротивника в ноги, але ракетка тебе засейвить. Супротивник захоче тебе наказати, він може навіть дати перший удар. Але навіщо це робити, коли ракетка падає йому на голову? Ти просто виходиш з рестенду, ти починаєш його бити, а він ще, ну, типу, в откаті, в стані ще. Коротше, це тупо забите. Я не буду грати за Міліну, якщо її занерфять. Ну, типу, вона буде моїм улюбленим... Ну, типу... Хоча, знаєте, як її можуть занерфити, от конкретно. От, плюсаніть ваші думки про це. Напишіть просто, я подумаю як. Просто, що саме їй потрібно прибрати? Багато... хай атак, в неї є багато лоу атак. В неї є оце вперед двійка, трійка, двійка, яка дає плюс. Просто ви розумієте, вона дає плюс. А якщо ти не хочеш робити плюс, ти береш вперед двійка, трійка, 4-4. І вона робить 2 лоу. Ну, типу, це потрібно фіксити саме камео. Сектор дозволяє грати сейвово. Давайте так от. Типу, він закриває повністю все. У неї є кунлао. От давайте так, якщо буде тупо нерф отих, хто зараз грає камео, якщо буде нерф Сектора, нерф цього кунлао, нерф буде... Ну, Скорпіон тут не грається, я бачу, Скорпіон дуже складно відіграється, але все одно. Знову перерва, та йоп твою мать. Не встиг. З приводу цього, ну, Міліна завжди буде сильною, бо в неї є усе, що потрібно просто нормальному персонажу. Є хай, є лоу, є нечитабельні комбінації. Оверхед є. Оцей самий. Ну, Тут да, постійно на нього ведуться, блін. Тут, типу, я не розумію, я от бачив, як грав той Хавік. Боже, чому він це хаває? Ну просто скажіть мені, поясніть, чому він це хаває. Дуже важко відповісти на це. А я скажу, а знаєте чому? Тому що це не виглядає як хай-атака. Тому що
От в тому і проблема, що багато персонажів, які виглядає атака по-різному. Це як, наприклад, в баракі теж ж його цей mid-low, типу, з ноги. Те ж саме. Він виглядає по-іншому, і ти знаєш, що він, типу, буде. Типу, ну, що це зараз от буде саме цих 2 удари, і ти не присідаєш деколи, коли треба, і ти такий, ну, блядь, як я на це повівся знову? Типу, що за херня? Да, просто ми звикли з МК-11 дивитися на анімацію. Це було найголовніше. Ти рахував, коли тобі потрібно зробити чистий блок. Ти рахував, коли тобі потрібно просто там паніш. Та просто, ну, ти дивився і ти розумів, що це хай, це лоу. А тут щось воно ногу підніма, потім опуска. Що це буде? Ну, з Міліною так само. Міліною так само. Ти думаєш, що перший удар то хай, а він другий. Хоча по анімації він повинен бути першим. Ну так. І чому так працює, незрозуміло. Ну, просто забити. Типу, якщо ви думаєте, що... Я вчора думав те, що цей турнір дасть якусь мотивацію побачити, що можна пікати одного і того ж самого персонажа і вигравати, то, ну, так воно і буде далі. Воно так і буде. Як ви зробите нерв в когось конкретно? Ну, типу, камео, ти... Да, це я. Що це ти? Я буду рекламувати, коротше, якщо буде турнір, я буду рекламувати живчик, Бачу. щоб вони мені дали, ну, хоча б літрів 70, ну, не менше, будь ласка. Я буду дуже чисто на культистів, щоб роздати. Да, зробити такий, типу, живчиковий мейн. Амбасадор вашого... Вашого спокою, живчик. Донат. Донат від кого? Не бачу. Зараз почую. Секунду. Чекаємо. Ой. Гена, будь ласка, не потрібно такого. Гена Цидрусні 20 say my name. Дуже акуратно з нікнеймами, бо... Тому що... Ще раз і все. І все. Короче, і знову, ну типу, як знову циферки зламані. Ну за що ви так робите, хлопці? Типу, ви просто робите так, щоб я закидував грошами Маркуса, щоб він потім був як та людина, якою, знаєте, оцей мем, де кидає хлопець гроші, да? От він буде стояти і просто ловити їх. Ну, будь ласка, припиніть, я не буду його лагодити вже, задовбало. Я вчора просто цей сказав. Ви вчора налагодили на скільки, блін, на 700 гривень, чи що ви налагодили? Ну да, Гоморі, будемо, звичайно, грати, просто я зараз трішки не в настрої, бо завдяки дуже гарним людям я так гарно поспав. Я виспався, я просто почав жити новим життям. Всі ми такі. Сьогодні. Да, Сьогодні да. пів культу просто мертві нахер. In your head. Zombies. Це саме так, це отак от воно і відбувається. Так, дякую. Я тільки скажу, типу, я вдячний за донат, але, типу, дуже акуратно з побажаннями смерті і тому подібного, тому що, типу, це приведе не до того, що, типу, ви собі думаєте, що ми отут, ну, проти цього. Ми не проти цього. Ну, самі я розумієте. проти смерті, я хочу жити. Ну, але не проти, знаєш кому. Ні, ну це звичайно. Але YouTube проти, і Twitch так само, тому, типу, я не хочу сидіти в бані, типу, тому просто майте повагу. Так само з матюками, заміняйте один символ, я вже казав. Типу, і все good. Як вчора, доброравлик. Так, доброравлик, типу. Довборавлик. Ні, так вже доброравлик у нас, тому все нормально. А, вже доброравлик, непогано. Да. Бачиш, як равлики роблять світ яскравішим. Я так і думав, що це Ярков. Я навіть не, ну, типу. Я десь тебе Так. бачив в якомусь чаті, тому, типу. А Sony Fox, він вже грав? Ні, ще не грав, тільки Rewind грав, і оцей Сіз грав, хто ще грав? Комбат не грав, Фоксі Гремпа не грав.
Щоб згадати, хто там. Ніндзя Кіла не грав, тільки підшіптував на вушко. Ага. Дуже багато ще не грало народу. Кірков. Не смертельна битва, а Mortals. Смертний, типу. Буквально, якщо це слово. Ну, типу, смертельна битва, так, але, типу, це смертний, тому це не смерть і щось таке. Що за новий коментатор в нас? Фокслік з Франкфурта приїхав. А де моя ця? Ні, не буду я одягати сьогодні капелюха. Сьогодні я без капелюха посижу. Я у Парижі, доля морі світу, живану, па. Добре, мені вже подали капелюха. Собака каже, що треба трохи посидіти в капелюсі, але він не налазить на навушники, тому я можу отак. Нічого страшного, ти дуже гарно виглядаєш. Дякую. Ти теж. Але я не бачу. Я п'ю живчик, я виглядаю завжди дуже гарно. Ну хто п'є живчик, той красунчик. Той грає дуже професійно грає на Шаукані, на Шао, дуже гарно грає на Шао. Він дуже гарно грає і тому дуже завтра гарно пограє. На Шао, саме на Шао. Шао це найкращий персонаж. Да, це просто 10 із 10. Ну, типу, Міліна навіть не може нічого зробити, якщо ти пікаєш Шао. Зрозумійте це. Ну все, типу. Ну все вірно. Завтра подивитесь, ну, типу, я ж не буду брехати любим глядачам, типу. Короче, щось косплею не вдається. Ну, вони зсувають навушники мені. Тому посидимо чисто по класиці сьогодні. Смертним називають, коли звертаються до людини як Mortal. Так, звісно. Ну це ж битва смертних по факту. Дослівно, типу, ну. Бо хто б'ється, той помре, типу, ну. А хто виграє, той не помре 500 років. От і все. Знову ця дівчина, вона мені так вчора не подобалась. Вона ігнорувала нашого любого лисого друга. Просто він щось розказує, а вона така дивиться на нього і така, що ти мені кажеш? А так вона ж міс Місікс. Це ж типу з цього. Ріка і Морті там сині були. Hi, I'm Місікс. Як вони там говорили, ти не пам'ятаєш? Ні, пам'ятаю, тут просто... Hi, I'm Mr. Місікс, look at me. Типу, і вони допомагали постійно, ну. Сорі, я щось не подумав про бан. Геннадій? Перейменувався. Геннадій 10 сорі, я щось не подумав про бан. Дякую. Ну, типу, не бан, можуть прилетіти заявки. У мене прилетіло за... Не скажу, коли червневий стрім щось там. Я вже пофіксив, але не хочеться фіксити багато. Так, давайте подумаємо, чи ми побачимо щось нове від Соніка. От цікаво, ми бачили його Рейна, ми бачили його Міліну, ми бачили... Кого ще ми бачили? Кенші ми бачили. Да, от Кенші. Весь бета-тест на ньому. Це типу прикольно, що в нього такий, ну, багатий список персонажів, він може просто кожен раунд грати на новому. Да, Люканг теж він грав за нього. Було. Але, типу, як Ніндзя Кіл грає за Люкана, ну, моя повага, це просто я не так не бачив, можу. Розумієш, я взагалі не бачив жодного бою, типу, Ніндзя Кіла. Просто я побачив, Міліна дуже цікаво проти нього грала, але те, як він грає, просто, типу, фіксуйте, ви бачите одне, а він робить інше. І ти не розумієш, як і що зробити. Так, то ізі. Поїхали. Рейн, цікаво. Поки що Барака і Рейн. Не дуже цікаво, бо Барака буде, як завжди, щось робити. Я бачив сильних рейнів. Ну, типу, на відосах, звісно, але зараз подивимось. Сильний Рейн — це той, який відміняє свою верхню тику, да? Ні, це той, який дуже підступно грає, дивися. Не це. Ні, зрозумів, не сильний Рейн. З якої він країни? Я щось не можу... Це ж не Молдова. Не Румунія. Якщо ви поняли жарт. Зараз Саша Будін скаже. Еквадор. Вчитель географії на ваших екранах, який вже не пам'ятає жодного прапора. Крім прапора України. Бля, навіщо він встає? От я не розумію, чому, ну, типу... Якось вони так грають дивно завжди. Та вони такий меш просто. О, відміна в греб. Все одно Барака виграє. А чому він зближується, в мене питання? Типу, чому він не
ну, типу, не заставляє бараку зближуватись. Ну, типу, рейндж дозволяє на нейтралі, типу, наказувати. От, ну, не то, що наказувати, ну, типу, почувати себе не, ну, знаєш, некомфортно. Бо, напевно, це перший раунд, і вони адаптуються один до одного, типу, як хто грає. Все ж таки дуже не цікаво, коли ти розкриваєш всі свої вже здатності, да? Ні, ну це так, але ось він не ставить бульбашку на себе, а потім оцю штучку, типу, можна кидати. Непогано. Все одно, я не знаю, барака виглядає, ну, типу, як ти береш щось несправедливе, щось, ну, типу... От так само, типу, знаєте, це як, от є бос якийсь, да, який, ну, типу, ну він так виглядає цікаво, а от по факту він б'є тебе, ти знаєш вже всі комбінації проти нього, ну, це така лажа. Господи, це Туїз, блін. А я, типу, читаю Найтс, я думаю, який Найт, типу, хто це такий? А то ж цей, боже, їхній клан. Дуже ж... Я не встигаю за чатом все. Ні, ну, типу, це наш, знаєте, наш клан самий, ну, типу, сильний серед цих усіх. Ну, типу, американці просто саккок, так би мовити. Ні, так просто в гоморі звучить, типу, 3-3-3-3-3-3-3, типу, як це, як тр-тр-тр-тр-тр, знаєш, це гелікоптер. Тому я і так і сказав. Цікаво, що барака не використовує кружечок. Це типу Зовсім, ізі а він. там хай перший. Точно. Ну і все. Гай. Є. Ну, типу, хто що міг сказати проти Рейна? Ну, типу, Рейн грається. Так, за Рейна можна вигравати, але сказати, що він дуже сильний, ну, типу, ти повинен бути сильний, щоб нормально грати за Рейна. Все, тобто ти повинен і контролювати дистанцію, і розуміти, як байтити супротивника на непотрібні мови. Ну, а тут, щось що це таке? Вони пробують, ми щось познімали навушники, якраз поки ти говорив. Щось пробували. О, знову цей фіксер. Містер Фіксик. Мені він дуже подобається. Я сподіваюся, що останній бос буде саме він. Він вийде і такий, це я ламав вам гру. А що, в мене затримка на стрімі, чи що? Я перезавантажусь швиденько. Знову щось лагодить. Бо тебе в мене таке враження, що у тебе швидше стрім типу відображається, ніж у мене. Може бути. Ну, я на твічі сижу. Та я Ти ж теж. теж? Ну, да. А можливо, знаєш, там було ж кілька разів, що пролагувало, і десь... Да, і може в тебе збилося. Ото в них там ж якісь технічні шоколадки були. Ну, конкретно, от якщо розбирати, ну цей турнір не такий буде прикольний, як наш, та? Ну, типу, це ж зрозуміло. Типу, Що там дезери можуть? з них тут, дивіться, якісь стільці, ну, типу, нема навіть комфорту, а вдома комфорт, сидиш собі, З котики, жирними собаки. руками, чисто поїв крилець, херачиш в Mortal Kombat. Да. Пальці скользять, швидко комби виконуються. Боже, це, ну, взагалі, тут нема жодних тут допоміжних фіксерів. Лагодь все сам. Щось зламалося. Опа, прийшов дуже цікавий хлопчинчик. А щось там ніндзя Кіла сидить зліва, розказує анекдоти. Привіт, Єген, привіт. Не знаю, все одно дуже ложово бачити бараку, коли, ну, типу, збираються сильні гравці, і вони грають на таких персонажах. Це Нагадай, що забанили саме Фіндал один спешл і... Що не можна використовувати... А, і Шуджинку не можна використовувати разом Шао. Неймовірно. Ну, типу... І всі знаєш, такі на бараках. Добрий день. Да, типу, ну просто я не розумію, тобто, то, що персонаж може знести там 600 демеджу і просто продовжувати пресити,
не дорівнює тому, що персонаж просто може робити безкінечні комбінації завдяки одному прийому. І ми це не будемо фіксити, ми просто напишемо, не використовуйте це. Ну, типу, що? А якщо я захочу? Ну, типу, ви що мене... Дискваліфікація, ти що? А, Зразу і ж. все. А хто ж буде бабитись? Просто дуже цікаво, що є дуже багато сильних гравців на Сіндел, які просто використовували цей мув саме правильно, не зламаною його версію, а саме правильно. А вони просто не дозволили використовувати саме мув. А якщо ви подивитесь, типу, то ну, типу, оця комба на 100 демеджу можна робити лише завдяки Сабзіро. Ну, типу, тут ми кажемо, що не можна використовувати Шуджинко, скажіть тоді, що не можна використовувати Сіндел і Сабзіро, все. Ну теж, ну, крінжата якась, типу, давайте бандити. Ні. Ну, типу, повинен бути хоча б якийсь баланс, чуть-чуть. Але я сьогодні вже казав, тебе не було, типу, на цей. Є, коротше, ці турніри по покемонах, знаєш. Там же ж теж там франшиза, ну, помасштабніше Mortal Kombat. І там, ну, реально дзеркальна ситуація на турнірах, типу. Там команди майже дзеркальні, типу, тобто, ну, там 6, типу, ж покемонів, типу, і по 2 випускаються, щоб битись, типу. І, ну, це те саме, тобто балансу ніде нема. Всі, хто кажуть, що там, знаєш, фанати там стрітфайтера чи там гілтігірів кажуть, що є баланс, Ну, умовно кажучи, щоб був файтинг з балансом, кожен повинен грати саме на одному персонажі. От, тобто, узяти якогось там бійця, у якого буде один і той же мувсет. Ну, так тут ж камео ламає весь баланс, ну, це ж ясно. Не тільки, ну, типу, скажи, от навіть якщо б не було камео, ти б все одно не тупив з баракою, я думаю, ну... Тупив би, але він би мені не зніс пів писка. Ну, розумієш, тут є в цьому питання. Якщо б не було камео, то і взагалі не було б дуже багато демеджу, Типу, багато... от тебе було в нього ансейв, ну, в будь-якому випадку. Типу, він би мав мінус на блоці, оце це його вниз-назад, от. Не попаде. Ні, попаде? Я думав, що переб'є. Походу, прямо в дирку попав. Непогано, забрав. 1-1. Дуже цікаво, звідки у Рейна вилазять кінтаки. Я думаю, що це звертайтеся до інших видів мистецтва. Стосовно тентаклів, я не шарю, я прихильник класичних, типу, цих жовтих ютубів. Класичного мешу. Класичного мешу, гарно сказано. Ой. Не знаю, баланс лиця не буде. це взагалі. Це гра не про це. Давайте просто дивитися на гарні комбінації і на те, як Барака просто мешить своїми здібностями. Барака намешав, що залишив уже 30% здоров'я Рейну. А питання в тому, що старатися менше треба за Бараку, щоб вигравати. Ну, не знаю, просто от вчорашній стрім показав дуже круту гру от Героса і Смоука. Боже, це було дуже гарно. А то як Джонні Кейдж пресив Рейдана, що той навіть нічого не зробив. Для цього Люкан нову еру робив для тентаклів Рейна. Ще пару днів подивлюсь ваші стріми і почну розбиратися в МК. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Дізмулятор в чаті. У нас тут Просто ще один конкретно, відомий ноунейм. Якщо сказати от дуже цікаву річ, якщо ви, типу, будете мейнити Міліну, ви розумієте, що, типу, камео дозволяє вам грати за Міліну по-різному. Дуже Просто по-різному. Взагалі то різні, ну, типу, стиль гри перемикається з пресингу на, там, якісь блокування, з блокування просто на... Там дуже багато всього. Ну дивися, береш, ну, елементарні приклади ж. Ми беремо, ух ти, а тим часом Рейнто пробує камбек робити. Але це теж давати Fatal Blow просто заради того, щоб його дати. А коли ти його даш? В нього вже було комбат десь майже там, майже на кінці, він би менше зніс все одно фул комбою.
Ну, проблема в тому, що... Ой, і тут він попав на файтблоу, все кінець. Ти бачив, як впав його жезл? Да. Як би це не звучало. У Рейна впав жезл, але з'явилися тінтаклі. Ой-ой-ой. Що я казав, типу, от Міліна з Кунлао, це така біда страшенна. Типу, І це проблема, розумієте, це проблема не Міліни, це проблема зламаного Кунлао, який накопичує свої просто відновлення за там секунди. Тобто реально за секунди. Ні, та там 2-3 секунди дається рекавер, якщо ти просто киданув шляпку. Якщо ти її затримав, типу, і ти йдеш просто Міліною оцю серію її стандартну, типу, хай оверхед, і ти такий, типу, ну, і чувак, попробуй це заблоч, типу, ну, ти виходиш 100% на комбу. Щоб не було. Просто головне мати ще прямі руки законфермити. З сектором те ж саме. Типу, прикол в тому, що навіть, ну, типу, твої всі мінуси, вони стають плюсами. Супротивник хоче тебе наказувати, але він не може це робити, а ти можеш далі пресити. Тобто це дуже складно, коли, от якщо ви бачите, як Кенчі вчора грав, ну це дуже складно. Ти хочеш туди влізти, ти не хочеш витримувати оцей демедж. Але, ну просто чому вони не робили вчора армори? Це для мене питання. Ну, це питання гравців, які грали. Багато хто щось тут арморів не робить зараз. Може проблема в тому, що я просто не знаю, коли там можна, але там можна було влізти. Типу, після першого удару йде другий перепадає на ну, типу, на армор, і ти пробиваєш. Ну, в будь-якому випадку ти можеш хоча б, ну, армором, типу, навіть якщо ти десь влізаєш, ти можеш, як би це правильно сказати, ну, знаєш, вийти, типу, в нейтрал, типу, і тоді вже пробувати якусь, ну, ініціативу забрати. А то і цього не було. Вінчі Скорпіон не знаходиться ніде, тупо забий. Ну, типу, якщо ти хочеш його мейнити, будь ласка, казуальні ігри – це для тебе, все. Просто, щоб робити щось конкретне, щоб перемагати за нього, потрібно або грати з дуже слабким персонажем. Або брати Сайрекса і відміняти свою серію, я не пам'ятаю яка, точно там серія, типу, ну оцей такий удар в нього чуть-чуть ніби з розвороту, потім, хотів казати, кунай своєю цепкою, він так, як оверхед він виглядає, то походу хай. І потім ти включаєш крутилку, і потім гелікоптер від Сайрекса, оце вся гра. Ну так, просто мало дуже інструментів, щоб щось розкрити. Намагатися знести супротивнику хоч якесь здоров'я і просто відігравати від захисту, поки накопичується Сайрекс. Так грають більшість. Зараз Скорпіон слабкий. Відносно так. Проблема в тому, що не можна, ну нема зараз якоїсь статистики. Я не можу вам зараз відкрити діаграму і подивитися, що і як відбувається. Типу. Давайте подивимося, рейтинг закінчиться, ми подивимося, хто як грає. Ну, типу, скільки Кенчі, скільки Барак, скільки там Кунлао, всяких лікень. Ні, та це не топ-16, куди, ви що? Нам ще до топ-16, як ого-го. Не знаю, просто виглядає, що Рейн не знає, що робити проти таких, ну, типу, проти Бараки. Якісь незрозумілі телепорти, якісь незрозумілі портали, щось, ну, типу... Чого, портали, щоб, типу, підловити? Правильно, але вони один біля одного. Ну, тобто, розумієш, ти просто потрібно подивитися, як грає Sonic Fox за Рейна. Я бачив, як... Ну, ти... А може і він, може і його бачив. Просто він не дає можливості навіть зрозуміти, що він буде робити. Конкретніше, якщо ти в кутку, є, ну, типу, там, безліч варіантів, які як можуть бути дії, там, стрибнути, можна зробити захват супротивника. Але він робить все це. Ну, типу, він і стрибає, і робить захват, і потім виводить на комбу. Ну, це дуже сильно. Так, він винайшов, тут питань нема. А він і Кенчі розкрив, бо мав доступ до гри, типу.
Це насправді несправедливо. Типу, я от думав, що бетку будуть давати і всім. І на ПК так само, бо виходить так, що консольщики просто могли награти, натренувати когось, і тепер грати сильніше, ніж ви. Блін. Ну давай так. Ти в якому світі живеш, щоб про справедливість говорити? Ні, це зрозуміло. Ну я конкретно кажу, типу, з приводу от файтингів, да, кіберспорту і всього такого. Ніяких бета-тестів не повинно бути. Ну, типу, а якщо повинні бути, то для всіх. Так а хто, хто робить по файтингах турніри на ПК? Ну, на ПК, типу, це ото ми граємо, а всі туріки йдуть на консолях. Як не крути. Ні, ну, після того, як ми побачили цей дуже шикарний порт. Ой, ніндзя кіласів! О, мага! ПК не треба. ПК це бета-тест. На жаль, так воно і є. Ми думали, що Nintendo Switch це бета-тест, але це був просто Це демо-версія. тест. Це Дуже поганий тест. Це як знаєте, перед тим як здавати ЗНО, тобі потрібно здати ДПА. От Nintendo Switch це ДПА. Ти начебто так хвилюєшся, але воно ну ні на що, ніяк тобі, ну. Типу, це ваше ДПА. Цікаво, ким він буде грати. Якщо буде Міліна, я просто буду в шоці, типу. Курс, здається, виступав по 11-му МК. Що мене пам'ять не зраджує. Коротше, 2600 за преміум. Перший рік бета-тесту, а потім подивимося, як буде. Рейн. Стоп. It makes them feel and look like so powerless. And I'm talking about Ninja Killa versus, you know, somebody who's won a major tournament. Дев'ятку грав? Щось не пам'ятаю вже. Я нік запам'ятав. That's true. Evo champion, he's our current Да, от Evo саме champion. що грав, щось у мене. Психічні порушення. Ну, це теж, це проблема, от я згоден з Кайсонгом, це проблема насправді от ПКшників. Вони хочуть все і одразу, а потім починається таке, що, ну, типу, я побачив скін якийсь гарний на Міліну, але його нема. Ну, типу, я сижу, я розумію, що його будуть продавати, типу, за дуже багато грошей. Пропадає цікавість, ну, нема цієї от несподіванки такої. Коли злили там, коли сказали, що буде Омнімен, до того, як його анонсували. Ну, типу, вау, круто, да, але... Потім. Супер Маріо познаємо. Заховався. А що це таке? Що... Дивіться, він спонсорує. Йому заплатили. Нінтендо бої прийшли. Зараз Стоп, дістане. Шанс. Ага. Ні, ну це теж він його Окей, тренував. Кёрс на цьому? А А ніндзя кіла на бараці? Що коїться? Боже. Або він не хоче просто показувати, що можливо від нього А це його ж чекати. перший бій? Це його перший Так? бій, да? Ну там вони ж грали, що там десь паралельно. Ні, це зрозуміло, просто, типу, на турнірі взагалі спочатку грають на сильних, потім вже показують себе не в кращому світі, щоб... Це піздець. Але, ну, це, ви розумієте, наскільки, ну, типу, вони показують, що барака це полом. Але дивись, як це типу, ну це просто I know this is a character that Ninja's very familiar with. Ninja posting, I want to say that 60 Просто нічого навіть не потрібно робити. Як розкрити супротивника? Тобі його не от, потрібно. просто починаєш свою серію. Бажано з нейтралу, і там подивишся, як буде. В будь-якому випадку в тебе плюс на блоці. Так.
І оверхед. Просто. Йоп. І... Ой, щось дропнув. Просто. У мене таке враження, що він просто тролить. Настільки, типу, якось на похеру виглядає його гра. Ну, так дивно насправді. Дивись на його обличчя, просто такий, бляха, що я тут роблю? Анкратос може піти нахер. Його, типу, ну, ви розумієте, що вистачає нормальних гравців. Те, що ви дивитесь якихось тут незрозумілих, які показують себе дуже гарно в захисті, ну це прикольно, що він може там забайтити опонента. Але я вибачаюсь, 60 секунд просто стрибати по арені і зонитись, ну це не цікаво. Ну для мене, наприклад, я не люблю таку гру. Ух ти. Ти дивись, що він... Отак щось хотів зробити і не зробив. Отака гра. Малята. Ну, цей армор це дуже сильна взагалі справа, бо ти просто можеш юзати його. В будь-який типу, момент. Тільки тичка від противника, і ти вже. А ти вже чоп-чоп робиш. Ну так не ти тільки один дивився. Я до того, як канал у 21-му році, здається, я зробив, типу, то я теж дивився. Він навіть на віплей був. Просто, ну, типу, він, типу, ментальна русня, якщо чесно. Ну, нічого проти нього не маємо. Просто його, ну, типу, нейтралітет. Він перевзувся собі, типу, ну, все, я тепер не російський, типу, кіберспортсмен, хоча сам з Азербайджану, здається, чи звідки. Він взагалі виступав завжди, ну, типу, його позиціонували як Росія, да. От в тому, якщо ви подивитесь там, де він грав проти Сонік Фокса, ну, типу, як його просто подавали. Вірмен він, а то є просто МК Азербайджан, який теж той же ж бік крутився. Перепрошую. На Рейні він грав, здається. На віплеї навіть. Просто ви повинні розуміти, що, типу, когось там дивитися і восхваляти його, це неправильно, бо його гра це його гра. Ви ніколи не зможете грати так, як він. Потрібно ніколи не, ну, типу, потрібно навпаки. А всі все розуміють, це щось це. Не треба teaching lessons, типу. Це нормально, типу, тут ж нас не... Ні, ну просто багато людей, типу, порівнюють такі, о, він такий секс-бой, грає дуже кльово. Ні, так, типу, культ особистості теж завжди гівно. Ну, типу, те ж саме можна сказати просто Сонік Фокса, типу, ну. Він так грає, він такий класний чувак. Ну, знаєш, типу, так, що тут має до цього? Ну, типу, ну грає, чувак, ну, та, типу, ну, круто грає. Не більше. А ні, він під своїм. Він під своїм, але він дуже, типа, кентувався з цим, здається, з самим Кратосом, якщо мене пам'ять не підводить. Але, типу, ну, добре, що завжди є альтернатива, і можна було глянути Ево. Типу, Сонік шоумен. Нам є непоганий, типу, відос. От я насправді не розумію, чому коментатори, коли починають спілкуватися між собою, вони уникають оцю тему, що хтось зламаний, що хтось виграє частіше. Не розумію, чому це не піднімають. Це дуже важливе питання, що, ну, вони просто кажуть, вау, Барака дуже сильний у руках програвців. Ні, Барака просто дуже сильний. Не, ну, навіть не в руках програвців. Так, перепрошую. Я просто цей, технічні шоколадки. Ну, прям буквально технічні шоколадки. Мені шоколадку принесли. Технічно? Технічно. Ух ти, та тут тільки...
Ні, ну це чисто, це роховий якийсь. Жубка, це, ну, типу, вони ж працюють на яку аудиторію, не на нашу, ну, типу. Навіщо їм казати, що вони за когось? Їм просто можна сказати, типу, давайте не будемо про це спілкуватися, це політика, а я не політик. Як вони там кажуть? Вне політики. Вне політики, да. Тому це ж дуже просто сидіти на двох стільцях, коли там... Скільки багато барак дохуя. Ну, інше слово я не можу використати. Is going to. We have two very strong MK11 players coming in. We have Patient Impulse, who is a Raiden player, and then we have Те саме комбо за бараку. excited to see this. I don't know who either of them are playing in this game yet. Це дуже цікаво, ми просто бачимо різні ракурси. То він зліва, то він справа. Хто супротивник в кутку, то на мидскріні. Будьте уважними. Це різна гра. Да. Це хай левел. Ви так не зможете. Є, Фоксі Гремпа, є. В нього бабуся українка? Ніхера собі. Оце так відкриття року. Shao Kahn played in MK11. Exactly. Same with Raiden. I mean, what's really Ми зараз побачимо Рейдена, чи що? Я прослухав. Are not people who are zoners, because Raiden in this game is not a zoner. Like he has been in many other games. And I think that, I mean, За когось прийшла мама вболівати, он зліва сидить. Гравець. Та ні, то якась доволі молода ще пані. Ну, ти не цей. Не займайся іджизмом. Ну, виглядає як дуже поважна матуся. Жарти про матусю в бік. Там же просто людям не цікаво, просто, типу, не знаю, зівки бачу якесь... От я бачу в очах людей якусь розчарування чи що, ну, типу... Меш, відкрив супротивника, меш, робиш якісь супер-пупер стенди, меш. Коли останній раз ви віджималися 20 разів? Що там пишуть у нас? Це стандартний чат на каналі Маркус Комбат. Просто ти, коли його учасник, ти не звертаєш на це так увагу. А я вже звик. Я тільки за активність. Чим більше активності від вас, тим краще просуваються стріми після того, як я їх закінчив. Ой-ой-ой-ой-ой. Оцей оверхед дуже красивий, без цього, без топорчика, прям дуже швидкий. Very sneaky ways to kind of throw them in. Sometimes you ambush with the knives while doing something super unsafe. Someone thinks it's their turn to punish. I think that only got blocked because Xiao is so tall. Цьому хлопу це кому? Моєму співрозмовнику? Ні, тим я більше б цього не грошей. витримав. Грошей? Я не знаю, що таке гроші, я тільки знаю, що таке донати. Грошей від Ютубу я не отримав за 2 з чимось роки своєї діяльності, ні копієчки, тому все, що я отримав, це я отримав від вас. Ми тебе любимо просто, дуже сильно. Я би хотів сказати, що я вас теж люблю, але це би було надто банально, тому я ще не придумав гарної відповіді і вже, на жаль, не придумаю. Тому так, я вас теж. Їжте борщ. Ні, насправді я вам скажу, коли була бетка, там були зливи того, як грається Міліна. І якщо побачите там самі перші покази, то в неї були якісь арморні здібності, тобто в неї накладався армор. Не скажу, що як так виходить, але там було прямо от один армор, інший армор, і вона горіла якимось різним там кольором. Я вже побачив її, я зрозумів, що це буде дуже прикольний персонаж. Ну, типу, в 11-й частині вона теж прикольна, але за неї потрібно було грати як, ну, просто збочинець якийсь. У неї дуже коротенькі удари були, прям дуже-дуже. Ну, я б так не сказав. Її напришка ота, там, де вона перепригувала супротивника з ногами.
Ну ок, але, ну, типу, на руках там прям дряб-дряб був дуже близько. Да, да. Можна було, типу, присідати під хаями. Ну, типу, реактити навіть це можна було. Да, це можна було робити. Просто там дуже складно було зрозуміти, як, ну, типу, як грати за нею хоч якось. А знаєш, що Наприклад, в неї- відбувається? Вибач, я переб'ю. Да. А тим часом Шао Кан забрав того перший бій. Ну так це і правильно. Ну, типу, навіть наскільки Рейден не був пиломом, тобі потрібно грати за нього. Угу. І щоб грати проти Шао, потрібно грати проти Шао. Конкретно проти Шао. Бо ти не завжди зрозумієш, то його лоу буде, чи буде хай, чи він буде робити захват. В 11 вона не дуже слабка, просто, типу, потрібно було зрозуміти, як за неї грати. У неї був прикольний мувсет о той час для ігор, чи якось воно так називалося, де в неї... Від тебе це звучить дуже не так, як треба. Коротше, в неї був час для ігор. О, господи, я зараз подивлюся тут. Як витягнути з Маркуса шоколадку? Не треба, я тільки з'їв. Коротше, і в неї був дуже цікавий хай, там де вона, коротше, типу, робила підкат, який можна було відмінити, але багато хто не знав, як його відміняти правильно. Типу, я перший, хто зрозумів, як його правильно відміняти. Перший в Україні. Ні, взагалі перший. Перший в світі. На хвилиночку записано Едом Буном особисто в архіви не за релм. Ну я мусив це зробити. Наш ж стрім який? Розважальний, а не кіберспортивний. Ну правильно. Ні, ну якщо ми колись підемо МК-11, то я вам покажу її. Ну, а ми підемо. Бо я вам скажу, як вона там називалася? Засідка, там де у неї був цей захват. Ага, знаю який вже. Через серію? Ні, не через серію, просто типу захват, який армор пробивав. А, знаю який, знаю. Да, що вона хапала тебе, типу, і тикала своїм саєм. Багато людей не розуміли, що після поки цей спешл просто імба, ну типу реально. Так як тут усі тепер спешили після поки. Ну, майже всі. Ні, ну а там саме захват, ти розумієш? Ти, типу, тобі потрібно блокувати, бо ти, наприклад, знаєш, що твій супротивник грає пока спешл. А тут пока і спешл, під яким потрібно просто сісти. Не потрібно тримати блок. Блокувати, так. Да, не потрібно блокувати просто. І дуже складно, ну типу. Але вона слабка, так, вона слабка. Так я тут за Шао прям вболіваю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І... Цікаво, як вони підставляють себе, щоб Камео зробив свою грязюку. Оце дуже гарно виглядає. Типу, іноді люди прям спеціально просто не блокують, щоб дати можливість супротивнику повірити в себе. Ну, це просто дуже така гарна гра, але... Ну, типу, але чи потрібно для розуміння багато часу, щоб таке робити? Я думаю, ні. Ну, типу, знаєте, це як, якщо тебе будуть бити, да, але ти розумієш, що людина втомиться, і ти зробиш дуже міцний удар, лише один. Ну, типу, може краще підставитися. Тому вони так і роблять. Типу, да, ти отримуєш урон там, ну, 100-120, але потім ти виходиш на серію. Така. Страйкер найкращий камео для Зіро. У мене є враження, що Страйкер в тебе взагалі найкращий камео. Страйкер взагалі просто найкращий. Типу, там навіть не потрібен Саб-Зіро. Там просто... Ой-ой-ой.
А що тут, адаптейшн відбувся? Не сказав би, просто Шао розгубився. Це коли ти натискаєш дуже багато кнопочок, але вони не працюють. І все, просто коли ти губишся і твій супротивник вже розуміє, що ти загубився. Він допомагає тобі знайти себе у наступному раунді. Цікаво, що нікнейм в Рейдена в нас Пацієнт Імпульс. Хоча звучить воно як Patient. Пенсіл Імпульс. Ну, типу, дійсно, типу, всі, хто на Рейденах, хто пацієнти, ймовірно, різних закладів, я так розумію. І це не доб'є, тому що скейл не дасть, але в Шао є всі три. Чи він буде вейкапити, хизи, але зачіпити Рейден може. Доб'є! Да, доб'є. Який тут скейл жорсткий, це просто. Ну, наскільки? Наскільки? О, оце, як він підставляє, я вже поняв, про що ти. Да, от саме конкретно, типу, тобі вигідно, щоб твій супротивник... розгубився від того, що сталося. Навіть не так, взяв ініціативу. В тебе вже є стратегія на цю гру, ну тобто, тобі вигідно, щоб він почав якось в себе вірити. Бо Рейден такий, так, я можу зробити це, а можу зробити це, а це я можу зробити, воно наказується, але я це зроблю, і все. І от, ми бачимо, і Рейдена вже нема. Типу, не знаю, просто багато людей недооцінюють оцей А-блок. Дуже сильно, я навіть тут це помітив. Да, і вони просто лізуть. От, наприклад, міліни, які тут грають, вони розуміють, що за А-блоки можна, ну, типу, дуже сильно помилитись, дуже сильно. Я б навіть сказав розплатитися своїм здоров'ям і здоров'ям своїх близьких, дітей, родичів, всіх. Ну просто, типу. Але поки що, типу, от реально тут добре пише Олександр, типу, що типу ну, а блок топчик, насправді механіка, типу, прикольна. Бо, типу, вона тебе, божена, забув, винагороджує за цей, за те, що, типу, ти, ну, зреактив там на, типу, на удар, не то, що ти просто міг заспамити, типу, чи ще щось, чи дирку знав, де пролізти. Ну, знаєш, у кожного плюса повинен бути свій мінус, а мінус того, що дає більше демеджу на там захваті, коли ти просто б'єш там не 120, а 190, ну то таке. Ну, типу. Це хлопці пограли, потащились. Якийсь гаїтянський Ісус. Він зараз впаде. Стрибати через чело і бити 2. Шкода. Лол. Так, там Сонік сидить, не? Де. О, зараз буде що? Тоже барака. Здивує нас баракою, як і цей. Так, Сонік. Як і цей, як ніндзя Кіла. Боже, які в нього вуса. А ти що ж не знав? Худі прикольно в нього. Ну, чи це не худі, я не шарю в цих ваших... Маркус, в тебе з'явилися конкуренти. Збривай йому вуса. Або відрощуй більші. Більші. Або відрощуй, знаєш. Просто. Більші вуса. Густіші. А Волтбой ще каже, ну, блядь. And we're gonna go ahead and see how this went. I mean, Dialogue absolutely mauling with that Shao Kano. Love to see the like different variety. Аквамен. And love to see the different Аквамен, а ти про цього чувака потлатого, що був, та гаїтянський Аквамен. Та пробачить нас всі віруючі і невіруючі цього чату за порівняння з Ісусами багатьох гравців на цьому турнірі. От я не знаю, от чомусь так з приводу Інжастіса 3-го всі кажуть, а він потрібен взагалі? Ну, от, типу... Я не знаю, для кого він потрібен.
Я би, типу, хотів сказати, я би щось пограв наподобі Mortal Kombat, типу, але, знаєш, The Boys, типу, а потім розумію, що воно нахер не потрібне, бо тому що тут ми будемо мати в The Boys, типу, цей, боже, Хоумлендера. Да, і все. Типу, І гра просто вже краще. Ну, типу, кров'яку ми маємо тут, нахера нам, типу, такий файтинг жорстокий. Ми вже маємо жорстокий файтинг. Не знаю, я дивився, дуже цікаво виглядав файтинг з персонажами League of Legends. О, до речі, Project L. Да, дуже він цікаво виглядав. Хотілося його все ж таки поглянути на нього трішки ближче, але ну теж, знаєте, це як от ця гра Schoolgirl. Типу, вона прикольна, все таке, але вона не для всіх. От взагалі не для всіх. Ну, наприклад, для таких людей, як я 3 роки грав в Лігу Легенд, тому, типу, так. Я б пограв. Да, вона було б дуже цікаво. Типу, за джин там робити якісь комбінації, ще Бачив, там. Еко там цікавий дуже. Да. Ця Міс Фортуна дуже гарно виглядає. Бачу, я давно не цікавився. Хто там ще був? Давай продовжимо цю тему після. Так, ну, Сонік грає за свого просто... О боже, ні, ну це... Аніме Геймс. Аніме... Я більше не хочу дивитися аніме, бо аніме Геймс щось не вивозить. Це найбільш цікавий нік, який ми бачили сьогодні. Мені подобається, як вони там, як доктор Зойдберг в Футурамі. Боже, ну це просто, знаєте, коли ти виносиш просто по 200, але ти виносиш його стабільно кожну хвилину, типу, кожну секунду навіть. Просто відміни в любу херню. Куди ти лізеш? Ля, просто неймовірно. 403. It's cool to see that this is the character that Sonic has been playing and talking about for so long, and we're seeing it in action here. Love the dash up to make sure that punish does stick. Свята Трійця поломів. Рейден, Рейко, Рейн. РРР, Трипл Р. Ой, там світло навіть вимкнули. So dominantly. I know, I mean, we're so used to Raid and Cyrax being the dominant team here, but I mean, this is Sonic Fox we're talking about. Sonic, how many Raiden Cyraxes has Sonic played against? How much tech does Sonic know against the Raiden Cyrax? Бачите, все ж таки вода з електрикою сильніша, ніж просто електрика. Мені так подобаються рухи Соніка, ці деші, ці просто відходи. А тут не то, що деші, тут мікродеші, блін, ну. Він присідає прям конкретно в момент, коли вже повинен просто Project прилетіти йому в обличчя. Це просто дуже гарно виглядає. Знаєте, така з'явилася аналогія, коли в тебе починає розсинхрон з челом, і він просто ривками грає. Ага, та-та-та-та. А от Сонік просто він грає ривками, він сам гравець такий. Він сам розрив з'єднання. Як це, ми є СБУ довбойоб, от десь я і є розрив з'єднання довбойоб. Ти думаєш, що в тебе пінгує, я і є твій пінг. А ти дивишся, ти в локально граєш проти Соніка, такий, так, що, блядь? Дивно, що він без цього. Без альтер-его свого сьогодні. Щось так чисто в масці прийшов. Спекотно. Він сам проджектайл, та-та-та-та, легендарні фрази. Та звісно, що живе таку грою. Ну, блін, він з 13 років на просцені, правильно? Заробляв би я на цьому гроші. Ну, типу, не те, що він на просцені, він почав брати в турнірах, типу. В які рухи просто, я хези. О. Ой, та і вусатий аж заплескав. Він плескає, бо знає, що його потім просто винесуть. Він такий, я хоч щось залишу після себе. Так він ж цей коментатор пішов. А його нейтрал це епік. Ну, типу,
якби, типу, він же ж і чемпом Dragon Ball Z був, і в топ-8 по Street Fighter був. І Injustice виграв турнір перший, господи, ще що? Скільки він там, в нього там якось за 1,5 року, бо я ото передивлявся відос сьогодні, було, типу, цікаво згадати, то в нього за 1,5 року, здається, я забув цифру. Найнижче, що він взяв місце, там з щось плюс-мінус 20, типу, турнірів, це було 4-те. Отак от. Тобто там показували, типу, табличку у відосі, там 1-1-1-1-1-1-1-1-1, типу, там 4, 8, ні, не 8, брешу. Значить, якщо 4-те найнижче, то, типу, 1-1-1-1-1-1, і десь там 2 проскакувало. Після Рейден виглядає таким поломом. Просто не Рейн виглядає поломом, виглядає гра Sonic Fox поломом. Це от потрібно просто розуміти, сам персонаж, він не сильний. Що вважали, що це найгірше, ну, один з найгірших персонажів. Да, але підхід його, це просто імба. Ну, типу. Definitely go check out Skeezer's content. A lot of great stuff out there, and it's really awesome to put a І на І3 брав. Ну, типу, якщо дивитися на фоні, от як він грає, давайте так, скільки Рейнів так само грає? З відмінами, з дешами, з розводками. Взагалі нема таких. Ну, типу. І все, і пішов собі чисто там похавати туди-сюди. And we're gonna see this replay coming to you Дивіться, by просто Mountain Dew, чікс. Sonic, showing us all the rain Проте, коли tech, вийшов and Mortal showing us Kombat why 1, він rain все ж таки is писав, що top краще б tier. він далі продовжував грати в Skullgirls. Тому, не знаю. Ну так топ-8, ну, вибач. В цьому, чи топ-4 в Street Fighter, я не пам'ятаю. Ясно, що ж він більше по Морталу, ти не можеш бути в всіх дисциплінах найкращим. Але, типу, він там з азіатом, коротше, з Японії, я забув, нік. Типу, то в них там такі заруби були. Я бачив, типу, цей по Dragon Ball Z. Ну, типу, я не то, що, знаєш, як восхитілись, ми восхитілись, типу, але це варто поваги. Просто розумієте, коли твоя задача перемогти супротивника, ти повинен його якось відкрити, да? А у Соніка нема такої цілі. Він просто захищається і робить байти на помилки отак от. Ну, це дуже гарно виглядає. Коли ти просто тим, що відміняєш свої атаки, даєш супротивнику можливість повірити в себе. Просто він починає йти на тебе. А він панішить за все. Так, чекаю цей турнір по Наруто Шипуден. А я щось не пам'ятаю, Рерс. Я пам'ятаю дуже добре бій Соніка проти Дрегона, і я чомусь пам'ятаю, що Дрегон був на Цетріон. А на чому Сонік був, не пам'ятаю. Просто не пам'ятаю. Чи на Кесі Кейдж, чи на кому він був. Типу, я чомусь от саме запам'ятав, що Дрегон себе дуже сильно показав. Там прям ніздря в ноздрю було. Завжди друге місце. Ну, number one. Ну, number two, як там. Так, quick break знову. Мене вже ці quick break дістали, насправді. Ну, що ж у нас по цій? А, знову у нас. Зараз ми подивимось сітку, бо цікаво, що там. 22:02 вже. Жах, а завтра знову на роботу, а потім мешатись. Угу. Все правильно, Кожутка, кажеш. Та сподіваюся, щось будуть ще додавати, ну... Як в 11-му було, там, френчіп потім додали. Ну, а ви ж бачили, там, що там, типу, в сезоні фаталіті будуть? Може, бруталки будуть в сезоні? Подібне до були ці фаталіті фракцій, пам'ятаєте, в іксі, ну, блін. Драгон потім напився, є відос, як він психує, ніхера собі.
Я чекаю Хоумлендера. Ну, типу, хто його не чекає? Це тупо фановий персонаж, який додається, бо всі знають, що The Boys, вони, ну, тупо, дуже крутий серіал. Той персонаж, якого ти хочеш відпиздити. Ні, ну я б не сказав, типу. Давайте так, якщо, типу, ви подивилися повністю усіх пацанів, то ви розумієте, що Хоумлендер, ну, не такий вже і мудак. Та він дитина. Ну, Так, тобто, ну розбалована грубо. дитина. Ну і зараз сіточку гляну. Що в нас каже сітка? 72%. От хто мудила Зіграла. справжній в серіалі, це Soldier Boy, ну, типу. Я не дивився новий сезон, дякую. О, вибачте, будь ласка. Ні, ну, типу, навіть по трейлеру можна побачити, що він такий. Бляха, а скільки ще ж тут ще. Ми подивилися, дай Бог здоров'я. Скільки ми за сьогодні подивились? З третього пулу, здається, і 3. Ні, тут Rewind. Титана Prime. Хочу просто по нікнеймах, типу. Ти саме про актора Soldier Boy, типу, про цього, як його я забув. Ні, типу. Ну да, він ще й в житті теж. Там Atomic Heart рекламував. Ну це. Ну, типу, для таких людей гроші не. В них нема запаху, ну, типу, забийте. 4. 5-й зараз пул ми дивимось, правильно? Угу. А їх ще в нас. 1, 2, 3, 4, 5. Та ну нахер. Коротше, будемо бачити, доки ми стягнемо сьогодні стрімити, бо я щось. Мені вже важко. У мене вже очі такі, ого, чоловічку. Заспокойся. От я комікс не читав, от цікаво типу порівняти з тим, що в серіалі. Я знаю, що в серіалі багато відходило від Там канону. дуже багато, там прям супер дуже багато. Ой, хоч перерва невеличка. А що по донатах, кажете, нема? Я не буду фіксити циферки, все, я задовбався. Тебе. Я вчора в мене вже просто Монобанк мені видав премію, що я інвестор. Благодійник. Благодійник. Звучить як нашийник. Десь, ну, можливо, ну, дивні в тебе асоціації. Ну, в мене ж Міліна. Час для ігор, тому все нормально. І кажуть там, що Ентоні Стар, коротше, теж там дуже сильно вживався в роль. І якось набухався після цього. Після зйомок, типу, в барі якогось там побив просто. Ну, бо йому щось криво сказали, а він сказав, ти знаєш, хто я такий, типу, і дав табло. Ні, ну нормально. Ну, це і проблема от зйомок серіалу, да? Ти повинен бути завжди у своїй ролі. Ну, типу, актори — це просто люди, які виходять і вони... Ну, є дуже багато гарних акторів. Є актори, які, ну, типу, калові. Ну, типу, Стівен Сігал, гайси, давайте поговоримо про нього, да? Той, що Ну, моркву їв. Той, що Рашку підтримує. Ну, він, типу, от є персонажі одного просто ростеру, типу, однієї ролі. Ви... Ні, ну... Ну він завжди такого, ну добре, він мудака відіграв в Кіберпанку, це по-іншому. А так Ні, то ну, він ти... просто крутий хлопець, типу, зазвичай. Ну дивись, ти знаєш про Матрицю, ти знаєш про Джона Віка, да, наприклад, Про да? Константина знаю. Константин, На так, але греблі, боже. в нього був отой фільм, там, де він, типу, сім'янин, там, де він з дружиною, з дітьми. Ну коли цей фільм був? Ні, ну він був же ж, ну теж його не можна Ну пропустити. так, це ж час проходить, типу, не маю на увазі, він заручник образу вже все. Ні, ну Джона Віка так.
Люкен проти Рейна? Окей, нарешті Ніндзя Кіла на Люкану, а не... Це вже цікаво. With Liu Kang, but I mean June Dragon coming in with a top tier character, Rain. That's right. Newly declared top tier character by another incredible player known as Sonic Fox. Ninja Killa getting a little bit of a warm up here as this is pretty much a clinic here. June Dragon. Warm-up для Ніндзя Кіла, типу, чисто тобі є. You are building a little bit of bar, whether you get hit, you are А хер його знає, не можу сказати building за bar Ніндзя when Кіла. you're doing special moves and making your opponent block things. But I feel like had he just held on to that combo, you would have gone into this next round with, 3 bars, full resources ready to go. Huge whiff punish here coming out of Ninja Killa, and with that corner carry. Ну тут ясно. А, дроп? Ну він не наказав, просто Рейн забоявся. Too much respect. Просто, типу, ну давайте пограємо, поки один не зійдеться з іншим. Ну, це просто, типу, це просто гра. Ну так і є. У чувака прикольний цей. Боже, чел жує як корова, боже, вибачте, будь ласка, але ну, типу... Може тобі жувати як хоче. Ну, вільна людина. Вільна жуйка. Вільна жуйка. Ай-яй-яй, гарно засейвив цим. Це як у нас на новій пошті на коробочках написано «Живи як хочеш, пакуй як треба». Не цікаво. Сильно. Хоч пакуй як треба. Не цікаво, чому Рейн не використовує свою бульбашку, коли його починає Ніндзя Кіла. Бо це слабкий Рейн. Просто, типу, ну, конкретно. Він не награв таку кількість ігор. Ну от, він вейкапиться, але навіщо це робити? Типу, 2 удари і все. І ти знову, типу, в ситуації, коли потрібно щось вигадати. Просто у персонажів вейкап повинен бути або одностороннім, тобто ти робиш вейкап, і ти продовжуєш щось робити. Наприклад, Міліна, наприклад, Джонні Кейдж. Джонні Кейдж взагалі, типу, ти можеш в куток засунути супротивника або відкинути його від себе. І можеш вже, ну, типу, подумати, тут Рейн пах-пах, і він вже біля Люкана знов. Просто, типу, пограли. Цікава гра, цікава гра. I don't know if we're going to be seeing a rematch. I don't know if we're going to be seeing a player select or maybe even a Ти вже cameo вдруге switch. пишеш, що придумав його Сонік Фокс, і я починаю вже в це вірити, розумієш? Ну, типу, мається на увазі, придумав буквально. Oh, what a side switch! I have not seen that side switch before with the Kung Lao cameo and forcing Rain into the corner. Ярков надто буквально це прийняв. Просто кібербулінг відбувається. Син Аргуса. Міліна, Скайсон, Міліна не жує, Міліна смокче там по-іншому. Робиться, ну вона ж там висасує кровушку. Так ні, це ж ти про Нітару, а Міліна це хусь. Ні, ну вона, ну так, а що вона не всасує, ти думаєш? Залежно хто грає на ній. Ніндзя піжониться перед Соніком. Сонік попіжонився, тепер ніндзя такий, ну добре, типу. Я взяв бараку, щоб чисто, ну, щоб було, бо мені скучно. Не хотів напрягатись. Не знаю, вчора грав в Комбат Лігу, так, все дуже легко, коли ти вже зрозумів, як робити, типу, чисті блоки, коли ти зрозумів, як працює аблоки, і коли ти, ну, типу, знаєте, як ти починаєш бачити, де потрібно його засунути? Боже, просто, хто там що робить? Хотілося, звичайно, підготуватися, щоб стати одразу не гадом, а супергадом, але все ж таки. Там, до речі, на ФГС потрібен ще один. Ніхто не хоче доєднатися, типу. Бо там написали, я так чекнув, типу, гарно, що нас багато. А скільки нас взагалі? Нас більше, ніж них.
Бля, Гоморі, я сподіваюся, що коли ти писав, що ми будемо грати один проти одного, це був дуже смішний жарт. Там... десь... Ну, типу, iNegative не то, щоб там прям наш, типу, ну, але дотичний. Евіл не наш, Хадукін не наш, Дімасус не наш, це є 3. І Армакун 4, а ні. Ого, ні, нас менше. Да, я ж про це і кажу, що там пари виставляються. 5 Деніс 2, і потім уже от iNegative раз, Гоморі, ти, Сектор і я. Так, Скайсонг, я тебе не бачу тут в цьому списку Так, кіберкотлет. блін, просто це, скидаємось На Скайсонга? скидаємося на пиво Скайсонгу, і Скайсонг приходить на турік, будете бачити, бухий. Ну, не на турік, Так, а на зараз, хвилину, я відійду. Too Easy, who we've had on stream before, and we've got TGC's Big Bird. Now, І та рахуємо, хто Big там Bird was скільки a на very шоудаун strong людей. Johnny in MK11. MK11 being his first MK, but he has been playing MKX in between MK11 and MK1, trying to get ready for it. I can see the TGC crowd behind him as well, getting ready to cheer him on. He is playing Johnny again in this game, and we know that Johnny is such a strong character because, I mean, who has more plus frames? Who has more plus frames than Johnny? Well, to circle back to what Імператор Мешіну мало можна зробити проти короля Ермакуна. I'm not playing Raiden in this game. Yeah, They're not good enough. You know what I mean? Like, you already went through the struggle in MK11 to play Raiden. You might as, I guess, same thing with Baraka. You might as well just keep it Та, ну, going. типу, бажано, щоб вони, ну, дали пари якось, блять, за дня, щоб я знав, що робити. Коли мені, типу, встигнути додому, привалити. Я покажу, як потрібно мешити. Окей, що у нас тут зараз буде? Хто? Я їх не знаю на вигляд всіх. Ну, а знову Барака. О, ми бачимо страйкера? Нічого собі. Він так виглядає дуже файно. Я вб'ю тебе. Я вб'ю тебе і твою родину. Типу, питання в тому, що можуть поставити Гоморі з Хадукіном, мене або Фокса. І чогось Фокса найменше шансів, знаєте чому? Бо в мене ранг більше. Бо ти грав просто на Шао. Типу, вони будуть думати, що я не такий, як потрібно. Ну, хз, будемо бачити. Ізі знову. Страйкер Рейко поширена пара. Ух ти! That was very smart matchup awareness there from Big Bird, knowing that in that specific opportunity, that specific він може зараз чоп-чопом підлетіти. with that Cyrex assist, that's when you can Mortal Kombat 1, зон. You can hit Cyrex, make Cyrex helicopter not come out, and then you can continue the combo by punishing Baraka. Smart stuff. Doesn't get the juggle though. The down one went to the wrong side. Might have inputted it a Гоморі, little ну, too типу, early or a little ти too їх late. там розкатав, те, що на приколі, вони навпаки будуть тебе ставити проти самого сильного, я так думаю. А вони рахують тебе сильним. Вони, ну, прям повалили, не те, щоб... А підскажіть, будь ласка, завтра буде вже таблиця, чи коли? Ну, типу, щоб ми розуміли, хто проти кого А грає. завтра десь. Так, бо я, щоб одразу зрозуміти, типу, мені виходити з роботи раніше, чи можна трішки подрімати. Ну так я так само, типу, думаю. Коли це вилізти, типу, з роботи, щоб... Щоб, типу, і не спішити, і щоб встигнути. Да. Це передбачувано, що він там залетить просто з чоп-чопа. Якщо буде часто зонити Даріус, господи. Рейко, чому його завжди називають Даріусом? Це велике питання. Бо вони граються разом. Ну, типу, та, але... Гайд, знаєш, от в цьому Mortal Kombat Guide, де Міліні роблять камео Даріуса, ну це дуже смішно. А саме смішне те, що я вивчив це.
Це просто забити, ну, типу, насправді. Ага. А, ну там же ж є, типу, тренування, де тебе навчають, як ходити, як бігати, як пригати. І там є саме навчання за персонажів, але забити, це, типу, ну, не потрібна штука. Ну це тільки, щоб ти міг відчувати гру, десь там трошки розумів. Ні, взагалі. Воно не так працює. Типу, в ситуації, які там показуються, ти ніколи цього робити не будеш взагалі. Ну, типу, навіщо тобі робити там комбінацію на 20 з чимось ударів завдяки, ну, типу, щоб зробити там 300 демеджу. Коли ти можеш зробити комбінацію за 4 удари, використати камео, використати ще раз. А де таке 4 питають? Ну, це почав, типу? Про що? Ну, про оцю штуку, якщо тут ніхто не питав, мені це... Гоморі спитав, що за МК-гайди. О, зазнався, все, чат не читає, оце. І мене відображає 3 останніх повідомлення зазвичай, тому в мене... Я завжди, типу, ну, не сконцентрований. Типу, я дивлюся і в чат, і на екран, і намагаюся... Тільки донати чекай. Та він зазнався, все, ну я прийшов, я зіпсував людину, забийте. Звісно, що, да, донати я чую. Я що, просто так в окулярах? Якби у мене був слуховий апарат, тоді би, ну, питань не було, а донати я точно чую. Але не сьогодні. Тим не менш, Барака намагається щось зробити, але проти зоненого дуже складно підійти. Теж такі два дуже дивних чувака, знаєш? неприємний персонаж. Типу, якщо ти згадаєш, як ти грав проти Рейко, який дає поку і дає ці сурікени, ну це, ну, типу. І ще вгадай, чи він їх посилить, чи ні. Да, от саме так. Донатимо на Mountain Dew. У мене Mountain Dew, типу, такий, ну, більш православний. Striker, where you going? Help me, Striker. Балтика 9, Mountain Dew. Ні, вибачте, я такого здоров'я не маю. Те, що коли студентом був, то на окей, питань нема. І є, законфірмив і забирає. Great anti-air confirmed there by Big Bird. He's going to get on the board and bring us 1-1. That's what I'm talking about. Big Bird seeing the opportunity, seizing the moment, and just making sure that stand one connects Mountain Dew, та. Look at the smirk again. Бляха, яка морда в цього. Please tell me about Big Bird. Big Bird is a friend of mine. Yes, I know. And he is a troll. Чел сидить такий, бля, я ж пікнув Бараку. От що пішло не так? Да, чому я програв? Це ж полом. Просто засирання виграє теж, типу, підійде. Але те, як воно в блок дає стільки метра, це просто капець якийсь. Це да. Барака вже просто, здається, руки вгору піднімає. Ой-ой-ой, який дроп. Вперед, страйкер. Ну да, та я ж кажу, страйкер тупо виграє в соло, ну типу. Господи, це шутер опять. Вперед, страйкер. Та що ж він дропить? Я був пхав цей. Не встиг. Лол, сам собі відмінив. Да, воно так часто і буває. Ну тут. Перед страйкер, як це і показував. Котрий з цих гравців. Там якийсь шаман шукає по землі ключі, десь догубив. Боже, чому ви пишете футсіс? Ну, типу, що це взагалі таке? Поясніть мені, будь ласка. Ну, типу, це ж... Ну, я дуже тупий, щоб зрозуміти, що це таке.
Я не можу це пояснити. Ну от я теж типу питаю, поясніть мені, що це таке. Ну була така гра, до речі. Та типу, коротше, типу, тримання дистанції, грубо кажучи, от. Типу, Контролювання дистанції, щось ну... типу такого. Так. Є така прям гра, яка так і називається футсіс. Ну, типу, це поняття, коли ти контролюєш дистанцію, і завдяки цьому помиляється твій супротивник. Так, і ти його караєш, так, отак, грубо кажучи. Так, це футсіс. Добре, забрав? Все ж таки гелікоптер. Про нейтрал, ну, типу... Як кажуть, на нейтралі довго не проїдеш. Давайте, я зараз відкрию поняття. МК-1, да, 11, давайте тоді. Ой, що за миш від бараки. Лол, підкинув. Модельна походка бараки. Сайрекс животворящий робить. 445. На міліні було б більше. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Everyone can make it their own. Too easy doing a lot of chop chops here, that wake up attack that you're seeing where he slides on his knees across the screen. So again, timing it so well. Kind of reminiscent of like the Sub-Zero days of MK11 where we saw a lot of От після ноги потрібно відходити. Це дуже, ну, типу, прикольна страта. Не вб'є. Вбив броню просто. Це був посилений, правильно? Ні, Боже, там просто якась вакханалія. Там камео на камео. Крутиться Сайрекс, той, блін, бомбить. Сайрекса, блін, бомбить. Просто жах. Люблять казати англомовні, типу, це what a mess. Match point here, one round away from securing this winner's side top 64 spot that's going to be playing later tonight. Наруто Шібуден, Ніндзя, Сторм, Ультімейт, що там? 4, просто і все. Просто 4. Просто 4. Непогано. Без Даріуса. Засейвив себе гранатами. Ну, да, просто страйкер дає тобі можливість сейву, бо ти його можеш викликати в будь-який момент. І страйкер такий втікає просто, коли бачить цю шинкування бараків. Такий, ну нахер. 21% good reactions there by Big Bird standing up for the overhead, recognizing Baraka. Боже, Гоморі, мені дуже складно зрозуміти. He's gonna get chewed up again. That's too many hits. It's 4 hits if he EXs it. It's 6 hits. Просто я не розумію, ну, типу... А так чого? А чому він не зробив підкат, там же ж чіпом би просто добив. Страйкер вручає повістку. Непогано. Ось у хлопака і обличчя таке, що він хоче цю повістку. Сидить такий у камеру, дивиться такий, ну, да, на бараці я смокчу, але... Що ми напікали, браття, що ми напікали? Опа, щось йому на вушку сказав. Я тебе Бляха. І він такий, да, я тебе теж. Страйкер. Чисто вболіваємо за камео, не за персонажів основних. Да, це ж цікаво.
Не знаю, типу, Барака грається зламано, але поки ти не почнеш його розуміти. Але теж, щоб його зрозуміти... Всіх персонажів так характеризувати. Поки ти не розумієш гру, то ти, і грати взагалі не будеш. Чи багато у Бараки в серії лоу? Чи може він якось дати це лоу? Я б так не сказав. Та, Сабзіро тільки від 4, так, знаємо, я це пережив уже. And you're saying that has to be the enhanced version. Enhanced will completely break it and also get, I think, a little bit of chip. Ой-ой-ой-ой-ой. And just the regular version, I think. Барака не з Сайрексом. I see. That's insane. Ну, це просто, типу, остання можливість перемогти. Бо він не може адаптуватися до зонінгу. Прилетіло страйкеру так прям в табло. З двох ніг. І... Якщо Барака все правильно зробить, він може перемогти. Якщо він зараз не буде робити вейкапи, не буде робити якусь, типу... Що там, 15 лишиться? I saw too easy just kind of resorting to doing unsafe stuff for Baraka, and he was like, oh wait, I don't have 14. Трішки менше. Vest up, baby. Vest up. Get through some projectiles. Getting underneath, and it's complemented Там таки прям perfectly with the 140-94, майже just 15. enough. That was the amplified Digistar. Ти казав, з Комбат Ліга, а чо ні? Without the vest. And it looks like Too Easy's just trying to use that ambush cameo, not trying to do anything else. Типу, тепер Барака може просто теж робити зонінг і не думати про те, що його, типу, перезонять. Ну, це дуже прикольно виглядає. Зараз не про дамаг, а саме про... Ну як не про дамаг, 385, перепрошую. Ще раз. Не було. Дивно. Я помітив, що тут Рейко люблять по 2 рази оверхед херачити. Вилікували Бараку від Сайрекса. My friendship with Cyrex is over. Now my friend is Sub-Zero. Ні, як каже Джонні Кейдж озвучує, The Preach. Ну, Рейко тупо, да, тичка спешл. Ну а як ти будеш грати по-іншому? О, забирає. Ну. А вистачить? Да, вистачить. Да, це ж тупо. Тичка Fatal Blow. 3-2. Все одно Барака нормально зробив. Типу, коли ви не можете заадаптуватися, краще змінити камео. Ну, типу, якщо ви маєте це, ну, типу, якщо ви граєте за іншого камео, краще змінити. Звичайний вів в Комбат Лізі. Де бійки в табло? Типу, чел сидить біля тебе, грає на бараці, та ну плюньте йому. Знаєте, цей прикол старий такий, древній трошки. Знаєш, як кінь кусає? От таку херню зробити чуваку. За те, що Бараку бере. Ну я типу не знаю, потрібна якась типу супер неповага до таких людей. Ну, не те, що прям, але... То що, Барака полом чи не полом? Рейко потрібно більше, ніж Бараці, щоб зробити демедж. Більше. Це несправедливо, я думаю. Де з Барака, бейбі, господи, за що ти так говориш? Не в Sub-Zero. Ну, мені теж здається, що Sub-Zero дуже сильний зараз на цьому моменті. Ви просто не знайшли, як за нього грати. Попросіть Тоні Фокса пограти. Конлао грають. Ну, але вони використовують його, типу... Просто не у всіх багато можливостей впихнути лоу в серію, а це дуже сильна страта, типу. Нам, це ну, чисто якщо ти... 50-50, ну, от якщо ти на Джоні, от як я роблю деколи. Ну, деколи виходить, деколи ні. Маркус, ти вспам'ятай вчора, як грав Джоні проти Рейдана, ну, типу... Там просто, там пресинг такий, що ти,
Там не знаю, там відсоток того, що він здогадається 0,000000001. Ерор 404. Чи буде Injustice 3? А, що? Зараз буде нерв Sub-Zero. Інк'єдбум, типа Стонкс, знаєш. Да-да, у вас не працює ЦГ, ви не можете нормально пограти в лігу, бо там бараки, кенші, все таке. Ми викатуємо новий патч, де буде скінчики за донат. І відключаємо казуальні матчі, щоб ви тільки могли в ранкіти ганяти. А інші персонажі будуть теж за донат. Типу, награлися, молодці. Тепер купуйте своїх мейнів. Бля, нормально, я б закинув на Міліну, ну типу. Ой, вибачте, на шау би закинув. То розраховано на ефекти. Як добре, що в мене немає типу улюбленого персонажа, типу я можу міняти, типу. Це поки ти не знайшов його. Хоча, в принципі, з МК-11 в мене те саме було, я на Sub-Zero грав, потім подивився, як за нього мудачко грають. Я такий... Окей, шукаємо іншого мейна. О, Шансун, добрий день. Ну так, типу, у Шансунга більше... Взагалі Шансунг універсал, бо ти можеш змінитись на будь-якого персонажа. Я це не сильно типу використовував, але мені подобається більше, що ти типу можеш нав'язати гру. Типу ти як можеш і позонити, так і можеш підловити на цьому. Ну це старий Шансунг мається на увазі в 11. І типу і є яка комба там щось на 300, якщо не помиляюся, вискакувала. Ні, ну там багато комб було, там типу і через отей підкат його з душами, там де він випускає той снаряд, типу. Який підкат з душами, стоп. Назад, вперед, четвірка, начебто. Звичайно, ну це комбайн, так? Ну, да, я думаю, типу, який... Ну, він виглядає так. Ні, то там через РМК або через вогників. Або так, або так. Цукерчики слайд, оце так, тому я не хотів грати на Sub-Zero, бо він мудацький. Backdashing out of trouble і... Ай. Отут і Нітара поплила. Класно ігнорує примарного метчика. Ой-ой-ой-ой, не наказує. За греб, ну... Платиться цілою шкалою. Що таке? 2 рази? Не знаю, може якось не вспіває зрозуміти, що це буде. Щось дуже прям важко. Верхній блок чомусь був тільки що. Та не те, щоб дуже полом, типу, кенші. Теж ви оцінюєте персонажів, але дайте, ну, типу, цього персонажа в руки Маркусу, він вам покаже, що таке полом. Типу, конкретика... Ми йдемо мейнити Міліну. Ні, ну Міліна тобі сподобається, там дуже багато таких речей, які можна робити і бути ненаказаним. Ну, тобто. Дуже багато. Блін, а коли завтра ця вся двіжуха починається? Чи завтра і шоудаун, і турнір цей? Ні, ну ми будемо грати, типу. Це цікавіше, ніж дивитися за тим, як Брака робить тир-тир-тир-тир вже в 10-те, чи в Я котре. буду сміятися, якщо завтра хтось буде на бараті тир-тир-тир-тир, гелікоптер. Просто цікаво навіть дізнатися, як будуть вести себе наші любі коментаторів ФГС, як вони... Від цього і залежить, чи я взагалі буду ще більше там приймати участь чи ні. Да, конкретика, типу, як дружній матч, чи як один проти одного, стінка на стінку. Типу, якщо стінка на стінку, я завтра куплю ревасика, піду хуйня.
Ні, бо типу, от просто для порівняння, от тут вони грають, типу, всі, ну, різні, дуже різні люди, типу, але вони, типу, це, ну, вони, от, видно, після матчу, матч закінчується, і вони такі, типу, там, типу, ну, посміхаються одне одному і так далі, типу, ну, не має бути у нас тут оцих якихось, типу, ворожих наративчиків, типу. Толерантність, типу, онлі толерантність. Типу, ну, ми навпаки маємо якось на одне працювати, а не що там щось між собою, якісь конфлікти влаштовувати. Розвитки МК ком'юніті це, ну, типу, дуже важлива річ. А тут просто робити, типу, що. Тобто, я просто вчора чому, ну, типу, думав так. Мене це харить, бо, типу, заходять і там, програв, гиги, хихи, ну, типу. Було це на днях, ну. Типу, конкретніше, типу, ну, да, програв, але, ну, де оце толерантність, де, да, ти програв, типу. Ну, типу, окей, коли там Гоморі грав, типу, я писав там майбой. Типу. Ні, ну пишаєшся, да. Та я ну, так і типу, це писав, типу, я і нормально. писав, типу, пишаюсь, типу. Це ж не те, що, типу, ха-ха, дивіться, я випустив свого кракена, свою тентаклі до вас. Ні, Діма, я тентаклі під контролем, дякую. А не будемо, типу. Поки що, поки ви не задонатили мені. На OnlyFans. Кракена. І така із-під столу рука така. Коротше, що я тобі скажу? Про руки, ноги. Приблизно прикидав, скільки татуха з Джонні Кейджем коштує. Да. Ну, десь під 2500 буде, приблизно. Та нормально. Та це, ну, типу, я вже... І 5 зверху за моральну шкоду. Ну, типу, я не знаю, я ж тобі не гарбуза міліни пропоную набити, що за моральна шкода? В себе на гарбузах. Прикинь, типу, на одній, коротше, ця Міліна, а на іншій, типу, Кітана. І вони дивляться одна на одну. Просто на грудях. А знизу Джонні Кейдж. Але ми так оце... Знаєш, який показує факт, і, типу, рука там, ну, в дуже непристойному місці. Цей турнір досі, та він ще, ну вони грають, вони мешать. Просто їм ліга набридла, вони вирішили сюди прийти. ПК попити, оці всі діла, на вушку шепнути. Опа, зараз буде А розпуста. ти послухав, типу, що ти говориш, і рже, блін. Я теж хочу прийняти участь. Айси. Стрім снайпить. Він такий, ну давай, придумай щось проти мене. Будуть сміятися, як Кенші програє. Не знаю, взагалі було хоч раз, що хтось підходив, казав на вушко, і потім гра, ну, типу, змінювалась прям дуже кардинально. І коротше, що я хотів сказати, типу, ми на роботі з колегою говорили, типу, ну, типу, він в курсах таких колег, які нормальні, типу, про цю всю движуху, типу, він каже, ну, блін, каже, якби в тебе, типу, вже хоч щось було по МК, типу, на руці набито, от тоді би можна було добивати, типу, і робити помаленьку рукав, типу, я такий, ну, другу руку я чіпати не хочу. Ні, ну рукав це зрозуміло. Я просто думав, що ікра чи щось таке, типу на ножці. Так, типу, я думав, куди, на ікру якраз буде дуже круто. Так, воно ж прикольно, він там не дуже великий, але... Знаєш, на роботі його не видно, бо ти, ну, зазвичай, типу, типу, а літом, типу, прикольно, ну, типу. Да, всі будуть знати, за кого ти мешиш. Ну, я би ще там якось на фон дракона якось, типу, лого лупнув, це би було дуже круто. Ні, ну тоді потрібно своє лого лупити, типу. Та й нахера мені моє лого. Дуже занадто. Це егоїстично дуже. В мене є чашка з старим лого каналу, яку я не використовую, бо лого помінялось. Так що краще ні. Лого поміняється, а татуха ні. Надто небезпечно, too dangerous. Ще й придумав, що можна і навіть таку штуку застрімати, чисто як тоді збірку стола.
Прикольно. Типу, як тобі будуть набивати? Конечно. О, ні, ну це прикольно. Ну, ще потрібно нормального майстра знайти. Є, звісно, завжди є. У Ні, мене ну ж то, три, що є. в мене 3 татухи. Ти тоді, якщо ти знаєш кого, то типу питань нема. Ні, та це нема Із- питань. Він дотворком Питання- якраз валить таким Питання чорним. це грошове, да, Так, питання? тільки це залишилось. Я готовий вже. Готуйся. Це ж конкретика була. Це було навіть не питання, знаєш? Це була конкретика. За скільки? І я такий стою Да, і думаю, блін, так, ну типу, 5 тисяч ніби мало. Але ніби нормально, ну хто заплатить більше, де будете такі. Ну да, типу 5 тисяч це нормально. Ні, ну не то, що типу можна і більше, звичайно. Ну треба бути людиною. Ну, типу, ти Це коли все кинув, одно. ти коли кинув картинку, я такий, ну блін, я дійсно би таке б Ну набив. вона типу, прикольна, бо вона да, крута. вона прикольна. Ну це ж не просять, типу, ну, на жопі щось набити. Джуні Кейджа на булці просто. А з другої сторони Кенши. І посередині Сенто. Думаю, що там, напевно, дуже боляче має бути. Мешинговий турнір на гроші Mountain Dew, непогано. Набивання Сісі Міліни. Та ні, ну це крінжатуля, якщо чесно. Типу, у Міліни жодного нормального ескіза Міліни нема. Є дуже гарні саї, є дуже гарні. Під'єднання успішне. Є. Я вернувся, але не вернувся стрім Да, їхній. ні, І просто мінус їх? 5 людей. Угу. Їхній стрім тебе йде? да, йде, але ну, типу, 5 людей це зараз зайдуть, не хвилюйся, типу. Це просто воно вибиває, коли вони оновлюють сторінку, тому в тебе і показують, що, типу, мінус А 5 що за людей. херня? О, Network error. Що за прям. найміть художника, який буде вам всі 7 міліни. Та ні, ну, типу. Ні, ну по правильному, типу, ну, типу. Це дуже дорого насправді, типу, але. Та ні, ескізи, типу, недорого виходять. Якщо ти будеш прям конкретно набивати, то майстер тобі зробить. Це не питання. Просто конкретно стилістика і все це, ну, такі питання є ж. Що коїться? Що з інтернетами? Давайте. Я з Ютубу тоді, ну це ОБС чомусь мертвим. А, провтикав просто бій. Go home пишуть. Ну, там нічого цікавого не було. Це, знаєш, як тобі сказали якусь тактику, ти думав, що вона спрацює, але вона не працює. Це ніколи не слухайте от поради якихось людей, які підходять і шепчуть вам щось на вушку. Завжди це або розпуста, або, не знаю, або пісні зіброва, типу, щось одне з двох. Мені Ютуб завис тепер. Pretty good in this matchup. The Tara didn't really come up on the radar at all, and this was the switch over to Raiden from Patient Impulse. Going to Goro, but I don't think it was really Goro that was doing a lot for that one game win. Which he did recognize and did realize. Ну, коротше, гайси, скажу вам чесно, що якщо... Ого, це цікаво. Зараз хлопаки будуть грати. Боже, я коли бачу цей, типу, геймпад, оцей... Хітбокс? Да. Типу, піаністів бачу зразу. Я просто запам'ятовую це слово, бо я його постійно забуваю. Це взагалі прикол. Коротше, Маркус, а в тебе велика кімната? Ну, типу, взагалі. Петра, з них, типу, тут де я постійно тисняю. Да, там де ти. Ну, дивись, в цій кімнаті взагалі брат живе. Ага. Тобто вчора він мусив вислуховувати весь цей стрім до 4-ї ранку. Боже, мені його шкода. Тобто я десь крикнув голосно, типу, і він прокинувся. Дмитро, доброго. О, дизастер. О, Дмитро. Прокинувся, він Доволі, просто спав. не те, щоб велика, вона довга, коротше.
Просто з приводу того, от задній фон мені не подобається, якщо чесно, якийсь совок якийсь. Так, така квартира, яку ми знімаємо. Давайте, коротше, наступному ну, типу, на наступний рік назбираємо Маркусу на аркадний автомат по МК1. Та ну, так скільки він має коштувати? Та ну не так, щоб багато. Потрібно подивитися, скільки він коштує. І потрібно якось до тебе його донести. Типу донести. І що з ним зробити? Поставити позаду чи що? Да, ну буде, типу, прикольно виглядати. Так це ж шафа використовується. Хай буде і автомат. Хай не використовується, ну, типу. Типу, купи новий, і що? Так проблема, типу, цієї квартири, що, типу, ми не можемо нічого сильно міняти, бо нам це не компенсують. Ні, я думав зеленку купити. Та ну, грінскрін, то таке. І чисто собі на грінскріні поставити Мальдіви і сидіти так же само в цьому. Мальдіви і бараку. Те місце з сірою стіною було прикольніше. Ну це там, де спальня. І, ну, Володимирівна менш толерантна до таких стрімів довгих. Ну, а, типу, брат, типу, в теорії не мав би жити з нами постійно. В теорії, але на практиці. Ні, та в нього випробувальний термін на роботі, то це понятно, що треба. Випробувальний не маленький, 3 місяці, а з'їжджати самостійно на квартиру зимою ніхто не буде, це треба бути самогубцем. Так, знову клан Anime Games. Дизастер на рептайлі? Окей. Мальдіви, там барака позаду на Сайрексі летить. Брату привіт, передаю. Від Райну Баслінг передав привіт. Я не розумію, чому вони не блокують оверхед. Від це невідомо, Фокс? Я теж пропускав його від тебе, типу, дуже складно зрозуміти, поки ти не адаптуєшся. Ага, бо типу, там іншої відміни просто нема, там тільки оверхед. Да, але просто дуже складно, що ти перебігаєш і в тебе продовжується. Я думав, що то просто, ну, типу, перебіг і все. Да, от конкретно, що ти просто перебігаєш. Боже, цей чіп демедж, це якась... Ой-ой-ой, відкрив, і це кінець. Якщо не дропне. Є. Нормально. А я не міг знайти, з чим конектиться, коротше, знаєш, цей Fatal Blow. А виявляється, що саме з тією серією. Не дарна, ну його не... Притулку по... So the Serena causes a lot of scaling. Yeah, death roll, aka street shark roll. Картонки, нехай з картонки зробить автомат. В чому проблема? О, нормально. І знаєш, і стоїш з цим, з автоматом. М4А4. Ой, М4А1. Взяв собі чисто. Ну, хлопці, ви там накидали 20 тисяч, да? Я зібрав собі автомат з картону. Гроші вийшли. Грошей нема. Цікавий бій. Воно цікаво, да, тому що ти бачиш, як все ж таки люди, які кажуть, що рептайл не такий. Ну, ох ти, дивися, як він грамотно кинув цю Саріну, щоб забрати в нього цей, але це не дає такого результату, як повинно бути. Ну, він, щоб забрати брейкер, це було зрозуміло, але щось він не зміг. Right, exactly. Because Serena is known as a just big damage cameo. Those projectiles she's throwing out. Не знаю, якщо поставити якусь фанову музику, то здається, що Рейден просто танцює. У мене навіть є непогана музика. Та боже. І це тайм з Спайдермена гри. Така, вона там така дуже на високих. Темка цікава.
Я знаю, я ж тобі донат. Я ж знаю це. Я ж це знаю. Блін, все, поламався рептайл, шкода. Ну, в нього дуже мало можливостей відкритися. Ну, типу, Дуже мало ти інструментів. звикаєш, ти звикаєш до нього. В цьому проблема, там, грати за Саріну якусь, грати за таких персонажів, які просто, ну, типу, ти нічого не додаєш в свою гру. Тобі потрібно відкрити, щоб правильно використати Саріну, або зонити її. Ну тут би Але- добре було взяти цього, Кунлау йому, до речі. Ну, да, типу так. В нього є і цей заряджений хай атака, там де він стрибає на противника. Ну і тут ти спробуєш щось зробити. А також ж він може її відмінити в нижній, цей такий, назад вперед, коротше, кружечок. Скажу так, бо я забув цифру знову. Новий павук це шедевр. Ну, типу, Українська вуличка лупцюєш росіян, що треба. Справді Ні, ну, супергерой. знаєте, це виглядає дуже дивно, що є російська локалізація, але є, ну, типу, Але ну, прикол в тому, що це район російськомовних, тому це такий, це більше. Коротше, фіг з ним насправді. Типу, добре, що воно Да. є, погано, що є російська локалізація. Але як кажуть інші люди, вони завжди роблять, типу, по факту регіонально, типу. да, тут не проблема в тому, що це, ну, типу, гра базована для росіянців. Ця гра базована просто для людей, типу. Це забийте. Ну, типу, можна сказати там, хочу українську, але, ну, типу, пишіть в Твіттері, десь там. Ой-ой-ой, а не доб'єш то. У. Вау, пробіг! Блін, я думав, що від воно доб'є там прям. Але та, до речі, рептайл зашвидко. Ну, запізно дав. У нього там було 2 бульбашки, і ще між ними було біля 8 ударів, коротше. От, тому і скейл такий херовий. Отут, ну, і забирає. А що, нема пробіжки? Або не хоче цвіт? Думаю, просто готується до Саріни. Думаю, йому потрібно просто тактично використати її. Нема. Або дочекатися, поки... Просто. Але 3 поділки в Рейдена і... Оце перебігає Ну. дуже прикольно. Вже не 3. Є, це Ой-ой-ой. можна забрати. Ні, ні, не ризикуй. Ще... І ні, пізно. Він міг же ще цей, боже, нижню цю фігню зробити. Та там можна було дуже багато всього зробити. Проте просто, коли ти в такій ситуації, дуже складно. Я знаю. Я знаю, я в такій ситуації завжди. Коли складно щось зробити. Ну, мені дуже подобається анімація рептайла, прям це якось, ну... Ой, та що ж ти робиш? Це знаєте, як в тіктоках був відос, де хлопець розповідав, чому потрібно, ну, типу, як саме розповсюджити українську локалізацію. Просто, типу, забийте. Якщо ви послухали це і подумали, що так, він правильно каже, то... Він це буквально Комбат Ліга. Ну, ми дивимось Комбат Лігу. О, адаптувався. Нарешті запам'ятав, що той оверхед. А оце він не робив. А тепер вгадай, якщо він з напришки. Не все. Не все, блін, там брейкер був. Чисто вболіваю за персонажа. Хорош. Дуже грамотно. Він вже починав падати, і тут відмінив. Опа, сюди. Ням-ням. Дуже смачно. Disgusting. There's 2 types of people out there. Exactly. If you found that delicious or disgusting, that's it. There's no in between. It's one or the other. Блін, там просто ця кислота зникала, коли вже вони почали, типу, цей бій на землі. Я це помітив.
Це, звісно, да. Гуморі, можливо, через те, що просто люди не грають зараз на Джонні Кейджах, а ті Джонні Кейджі, які грають, вони грають дуже агресивно. Вони дуже агресивно грають, їм не потрібно відходити від супротивника. Я думаю, що через це, типу, навіщо тобі розводити опонента, котрий взагалі не розуміє, що ти будеш робити? Ой-ой-ой-ой, підловив. It's one of those things that just kind of gets under your skin a little bit. Nice forward throw, good or lack of recognition here from. Знаєш, ти ж типу Кенчі не порадиш прочитати дуже круту книжку, ну типу. Ні, ну можеш, але не зробиш цього. Тут така ж сама аналогія, типу. Вони можуть робити те, що ти хочеш, але навіщо їм це робити? Він чіпав демеджа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, я знаю, що так можна грати на будь-якому. Ну, знаєш, типу, краще зайди, запитай в них. Ну, типу. А ну пустіть потрендіти з вами, зараз я тобі дам це. Пустіть. Запрошення, бо я в цьому ж. Він зробив собі комнатку, не пускає нас. Ні, та чому? Я даю можливість. Так, коротше, приват потрібно змінити, 24 написати. Номер карти. 24. У мене номер карти в описі, будь ласка, кидайте гроші. Ні, зрозуміло. Я використовую будь-яку можливість, не треба мені тут. Вибачте, будь ласка. Так, а якщо у вас нема грошей, то типу, ну, заробіть і кидайте. Поставте Це не проблема. подобайку, поділіться цим каналом. З людьми, у яких є гроші. Дякую. Непогано, дуже непогано. Ну, дядько Дмитро навіть у мене не в друзях. Ані в друзях, що за дурня. Whispering sweet nothings to Skeezer. And that's definitely somebody who would want to be a Ні, а як, типу, мені от цікаво, як Кенші буде читати книжки, як Сенто йому буде це дозволяти. Тим не менш, ми бачимо, що все одно Рейдан виграє, бо Рейдан то полон. Рейдан то персонаж, якого потрібно терпіти, і ти не можеш нічого робити, поки не затерпиш. Але чекай, дядько Дмитро, секунду, бо мені треба налаштувати дозвіл. Tier players right there. We've seen them winning MKNJ multiple times. We've seen them winning online tournaments, and they're also in this tournament. I believe they both have made top 64. Великі проблеми маленьких людей, що сказати. Alright, heading back into this. Skeezer is looking to stay alive Тепер and можна. secure that spot in top 64. Disaster looking to fight his way back. О, тепер точно можна. Fishes out with the Serena. Doesn't get any hit confirm with it. Oh wow, what a bait. Каже, чекай, Аудіокниги. прийшов. Доброго вечора. Кажіть щось, дядько Дмитро. Кажу, щось. Зрос, треба дати більше звуку. Більше, менше. От так, напевно, нормально буде. А ну ще раз. Ще раз, 1-1. Супер. А тепер Фокс? Ясно. Ну, я можу... Я ще більше додав, дядьку Дмитро. Тепер буде нормально. Файно є. О, супер. Прекрасно. Maybe. I might be giving Skeezer too much credit, but I want to say that that's how he kind of was able to tell. No, we're gonna say that's what he meant to do. All right. Ми там говорили за проблеми сліпих і Кенші. Ага. Так йому буквально допомагає Сенто бачити чисто в синьому спектрі. Ну так, Кенші ж не сліпий. Так, а це ж контури. А от як з буковками. Він просто меч покладе на цей, на книжку і не буде читати. І книжка така: любий мій друг. Прошу тебе, більше не заставляти читати мене сутінки. Ой-ой. Почалося як якась початок альбому ВВ, там любий мій друже, ось тобі музика. Там параметр захоплення звуку, та я ніби трошки цей маю Гра досвіду. проти Рейдена, браки, це симулятор росіян. Ну, типу... Хто з них кацав? Ні, ну саме то, що, типу... Сидиш, терпиш. Да. Терпіли, їбані.
Не терпи, не терпи, пресуй, не пресується. Щось не натискається. Поки Рейден пресує, то треба терпіти, а потім як почати пресувати. Головне в куточок загнати. Але прикольно, що на Міліні можна, типу, Саріну просто ігнорувати. Ти просто робиш рол і все. 2 хвилини, як Фокс не говорив нічого про Міліну. Він довго тримався. Вибачте, будь ласка. Ні, ну просто я повинен помічати ці гарні сторони Міліни. Ну а на погані можна і заплющити очі. Можна взагалі про них не Як казати. Кенші. Якщо ви починаєте помічати погане в Міліні, згадайте, що вона зробила з Кенші. Просто забийте. О, ну це цікаво було, типу. Ой-ой-ой, ой. Дві ригачки дуже гарно виглядає. Як він розумно бульки використовує просто. А він повільні бульки ще й гарно використовує. Знову він робить фатал. Ха, токсичний. Дуже. В прямому сенсі. Зголоднів. Ну, молодець. Типічний чувак із ліги. Тут половина, тут 90% таких. Як я кринжував у лізі, оце Джоні мене перемагає і кожного бою робить одну і ту ж саму фаталку. Це talk about Це talent. що, Міліна? Як воно курить. Так це Міліна. Це що, Міліна? Я розгубився, за кого тепер вболівати. Ні, ну, рептайл. Тут, типу, навіть, не потрібно казати. Якщо ти... ні, ну все. Ну, тут 100% рептайл. Ні, Через Міліна? страйк? Та йо. Я не розумію, навіщо йому пікати Міліну, якщо він програє, типу. Чи у них, що, який в них рахунок взагалі? А він зараз 2-2. затащить на Міліні, 2-2 зараз як зараз. розійдеться. 2-2? Ну все, ну типу, да. А я Зараз буде просто захист. Я би Сабича просто взяв. Та ні. Ні, ну типу в камео проти Міліни. Ну, Щоб ракетки, типу, цей. він же ж не може змінювати. Ну так Але ти, вона його не використовує. як ну, це... він може змінити камео? Якщо противник міняє персонажа, він може змінити камео. Боже, ну ракетки використовуються просто якимось... Ні, ну нормально, гаразд, це мені сподобалось. Все, відкрив, і це буде ізі він. Все. Просто тому, що ти не готовий, що другий удар це хай. Ти не можеш зрозуміти це. Вчора хлопці приходили з з плакатом «Баф Міліна». Бляха, непогано. Ой-ой, долетіло. Ну, це типу гарно, що буде багато демеджу, але чи потрібен він? Законектив. Типу, одна твоя помилка, і Міліна знову домінує. Все. І та тут і він законектив майже у фул комбу, це херню зняло. От на PlayStation немає цього шикарного багу з губами рептилії. Ой, я навіть не знаю, чи він ще є. Ой-ой-ой. А Є, може на ПК є, я вистачить? вчора грав. Брейкер на підході. Не вистачить. А для чого Але- брейкер? Там він би не забрав. Але, можливо... Ой-ой-ой. Ой, ну це було дуже гарно. Розвів прям. Дуже Це було розвів. дуже гарно. І забрав. Хоча Міліна зараз смокче, але вона дуже гарно це робить. Професійно. Знаєте, коли її б'ють, але це дуже гарно виглядає. О, Ні, ну, добрий день, оце- вейкапи. Це була помилка, насправді. Проти Саріни не потрібно так вейкапитись. Бо може Просто перебити забий. 2 тичками, правильно? Ні, не в тому плані, він просто вижигає все. Да, Міліна зробила свою комбу, вона побила його, але ти подивись на метр, як їй вижило просто все. Не тактично. Да, і все. Ну, тому що Міліна слабка, типу, я б там роз'їбав, якщо чесно. Вірю, я повірив. Віримо всім чатом. Так, є то так. Знаєте, в трьох ще Ні. веселіше стало.
Це зрозуміло, це, типу, коли люди пікають Міліно на просто last chance, ну, це виглядає дуже тупо, бо... Треба було брати бараку з цим. Гелікоптером, блядь. Все, мене поплавило, я плутаю Сайрекса і Сектора, дожився. Не переймайся, я вчора теж плутав. Вибачте, проривається діалект сільський. Нічого страшного, це дуже Це прикольно. рідкісне явище, ви можете засвідчити це сьогодні, відмітити в календарі. Тому що, щоб сказати вчора, це, типу, ну... Вчора ходив до склепу, купив собі бомбонів. І що? Будуть хайлайти? Чи будуть, як завжди, просто комби будуть показувати? Да, це просто, типу, навіть, знаєте, от мені сподобалось, що... А ні, це хайлайт. Це хайлайт виходить, дивіться. Вони показали хайлайт? Мені показали кінець. Ні, ну показали, як це, як невдало вейкапнувся Рейден, і Рептайл, типу, ну, зробив все, що від нього залежало. Дуже поясніть, будь ласка, Маркусу, що там, де він бачить свої халати, то там нема нічого такого, то просто нарізка мувмент. Це смішна нарізка Рейдена. Пані відеос. Рейден. Ну, типу, щоб побачити ще відео з каналу Raiden Fans, задонатьте 5 баксів. На OnlyFans Рейдена. Посилання в описі є під відео. На Донателло або спонсорство YouTube. Але це не точно. От знаєте, чому Міліна, типу, програла? Бо вона спочатку не використовувала сектора, типу. І взагалі проти рептилії сектора використовувати це дуже тупо, бо в нього є швидка, ну, типу, швидкий перебіг. От Сайрекс, інша справа. Сектор кекчуп. Кекчуп. І гірчичка. Ням, подох. А кіберсмоук то перець. Кьорст проти Драгун. А, це цей Кьорст, що програв Дінтікілу. Просто, типу, в суху. Боже, він викидає свою жуйку чи ні? Ну вибачте, ну але це я не можу вже дивитись. 6 годин від початку турніру одну жуйку жує. Знаєте, це як оце в фільмі Віллі Вонка була дівчина, яка жувала постійно гумку. Оце те саме. Вона виросла. Вона стала дуже толерантною людиною. Ну мені подобається його Ми поважаємо її вибір. кепчик, це прям дуже прикольно. Це ж цей Да, покемон. Ні, це не покемон, боже, це ж Кірбі, господи. Да, це ж... Мене вже плавить з покемонами. Кірбі Фейс Програм? Фейс. Непогано. Кісмос. Кісмос. Що я буду робити, коли Сайрекса поріжуть? Можна на метал здати. Мікросхеми, ну там золото, мідь, туди-сюди. Цікаво, як будуть інші камео нові виглядати. От, ну, типу, вони ж 100% будуть ще більше поломом, ніж ці. Типу, Подивимося на Тремора. уявіть Смоука, наприклад, того кіберсмоука. Що він буде робити? Типу, якщо Смоук зараз робить, не знаю, там, Донатів Invisible. типу, цей, стрибати якось на супротивника. І цей гарпунчик в нього цей буде, знаєте, Ні, з третього звичайно. ультимейту. І антіаеро, там де він ножа кидає. Ні, він же ж цю бомбочку буде кидати, напевно. Що... А, це ж кіборг, точно. Да, це кіборг, він же ж цю свою. Каже, О, красиво. Що відбувається? Стоп! А я хто за про кого? це і казав. Mirror матч. Коли намагаєшся... Це універсал, це просто тобі потрібно вміти грати за кожного персонажа. І Трохи. не вміти грати за самого. Ні, ну не те, щоб трохи, типу, ти можеш навіть навчити когось. Ля, Air Combo Shansung. Це Ой-ой-ой-ой-ой, все. не повірив. Повірив! Наказав за мінус. Сумую за кібер з Сабзіром. Вірував. Оці кіберкабачки. Кабачки. Тур-тур-тур-тур-тур. Просто цікаво. Інших камео не існує. Цікавий Shansung.
Ну, типу, не те, щоб топовий, але цікавий хоча б. Пастка не спрацювала. Пастка Шансунга чи пастка Сайрекса? Пастка Рейна. Водяна. Рухається непогано ніби. Шансун. Ой-ой-ой-ой. Щоб що? О, відміна в, але в це. Ну, відміна в це прикольно, але... О, це було цікаво. І в куточок. Ну так же рематч буде. Міняються. Повернувся в куточок. Ой, це смерть. Да, це син. Гнав противника в куток і сам у ньому опинився. Непогано. Я знаю, за кого Маркус буде грати, типу, в МК1, коли вийдуть усі DLC. Він цей. Ти ж Шансунга МК11 любиш, а у Куанчі всі, типу, кнопочки його ж. Тупо, ну там тупо всі. І серії, і все з Так вони ще МК11. перероблять. Да, думаєш, щось А чого перероблять? ні? А, ну це ж Незерет. Да. Вони Типу, ну, скажуть, для чого робити, якщо і так працює? да, вони скажуть, що... Залишить це йому працює. захват цей з Кунлау. Ну а що, хай буде. Хай буде. Звучить хайпово. Та, до речі, ну Сайбот за цим телепортом був би кумедний. Типу, Вертайте Сайбота. як от оцей вилазить, боже, сектор. Тут з-під землі. Так би... Але це би було дуже прям інбалансно. Він хапав би ще противника І і... летів з ним. Та, як в МК-11. Думаю, що це би трошки було... Це було б красиво, але все, Незерам цього вистачить. З балансом потім розберемось. А що вам ще потрібно? Граєте в гру, вона працює хоча б, вона хоча б запускається. Вона виглядає гарно. І вертикалка мішає тобі грати. І ви можете просто запустити її, ну, типу, придбавши. Це вже плюс. Для чого він перетворився в Рейна? Ну окей. Але просто типу перетворився в Рейна і типу пів ХП практично втратив. Щоб що? Понти ганяти, ну. Щоб збити темп супротивника. Типу, Так, бля, ти- як я ну, можу, ну. Типу, да, типу, дивись, я можу грати теж за твого персонажа. І ще й жувати жуйку при цьому. Ох, ця жуйка. Щось пішло не так. Джун Драгун. Джун Драгун. Цікаво, він крилатий драгун чи просто драгун? Навалив. Щось віфи такі прям жорсткі. Гравці з Nintendo Switch з тобою би посперечались. В них окремий турнір. У них Можна своя естетика, не треба Типу, тут. мені подобається от думка, що можна переробити просто швидкість перезарядки. Тут не проблема в перезарядці, ну, типу. Тут проблема в тому, що камео це лажа повна. Мало. Ну, тут потрібно просто дочекатися, поки ця Треба бульба кинути. шкала. Ні, та тут треба кинути підземну, блін. Підземну. Він зробив підземні ці гейзери. Ой. Ох, ці гейзери. Гейзери. Мені пропонували, до речі, працювати на компанію Гейзер. Але ти сказав, що I'm not geyser. Кажу, а я не знаю, типу, що таке, якби Бойзер називалося, тоді би я пішов. Читаєм, сорі. Там, до речі, вони виготовляють для автомобілів електроніку. І пробують на наш ринок, типу, з телевізорами своїми, але я такий, ну, ні, хлопці, я вас не знаю. Маркус, а ти б сильно, ну, типу, розчарувався, якщо б тебе запропонували побути денджен-майстром, але в ДНД? Ну, я б не пережив би цього. Ти такий приходиш, такий заряджений. Знаєш, в цьому костюмі Івана Даркхолма, типу, такий, типу... Да-да-да, fucking slay! Fucking slay, і всі такі на мене.
І всі дивляться такі, ти будеш D20 кидати чи ні? Кину випала критична невдача, ріп за скін. Своїх камео, своїх франшиз, я думаю, що нема сенсу викупляти. Ну, типу, я не знаю, The Boys вони, чи я там, типу... Хто тобі це сказав, Гоморі? Я завтра не буду грати, я буду завтра їбошити. Віримо. Я повірив. Віримо всім чат. Ні, ну можемо зіграти в Т5, якщо ти хочеш. Але після того я піду спадки, напевно, бо завтра рано вставати, а я не хочу приходити на роботу і просто виглядати як зомбі якийсь. Де питання, що у вас утримання чи відправлення, виглядає так. Просто таке. Ну, тут таке, це додаток нова пошта. Я не хочу з вами говорити, просто... Да просто вбийте, просто вбийте мене. Я вчора дивився турнір, там був барак. Це камео. Просто вбийте мене. Просто від сьогодні 40 хвилин лишилось. А, будемо грати завтра, я зрозумів тебе. Ні, ну так, то да. Непогано. Так, я відійду на хвильку. Добре, що у нас тут рубка коментаторів. Рубка. Рубка. О, давно не говорили про Міліну. Дякую, що згадав. Нарубав. Розпуста на стрімі. Так, що, Міліна тут знову, так? Чи що це? 300 бакс за цей стрім, отам. Я не пішов ще, я вже бачу, отуди вниз. Переходьте, є варіанти різних поповнень. Поповнень. Можна поповнити мій любий чоловік. Можна поповнити моя люба дружина. Поповнюйте сім'ю, реально, ну типу. Тут пропонують купляти футболки, ми пропонуємо вам кинути гроші. Просто так. А в мене футболок нема. Ви просто можете кинути гроші. Типу, це менше дій, менше напрягу, просто кинути гроші. Не потрібно навіть, ну, не думати, як доставляти будуть. Ну, Забирати її, ходити на нову почту до сонних цих. Взагалі її носити не потрібно. Ну, типу, як ви будете носити Маркуса? Типу, подумайте самі. На руках. Ви можете, ви вже отримуєте прямо зараз контент, а якщо ще перейдете на канал, то ви ще отримаєте контент. Контент авансом. А якщо ви ж закинете, типу, цей... Гроші, то ви зможете ще і далі продовжувати отримувати контент. Deep Anal тільки фістінг, типу, чисто, ну... Буду вдячний. Просто, якщо це переводити на українську мову, то вибачте, будь ласка. Можна поповнити Deep. Пальцюванням. Ой, розірвало, вибачте, будь ласка. Це все гачі ремікс. Ну так, да, все. Ми вже зламані з вами системою. Ну та, сижу півночі. Саня, друг, я фістінг тобі ес. А вони рекламують свій живчик зелений, ну. Боже, я не знаю, живчик краще просто, типу, зараз акція, придбайте живчик, не пошкодуєте. Ага, Коротше. Фокс Міліні зраджує з дядьком Дмитром. Game.ua в чаті. Вітаю. Ні, ну Показуй я трейлер. не так, що. Так, знову гра? Да. Боже, вони, ну, типу, Вони це просто такий могли на фоні крінж. кинути, щоб боти грали, я не знаю, в меню, якщо їм Та нема може що даже робити. реплеї матчів, щоб було цікаво дивитися, що хтось Ну, це ж прийшов, крінжа, ну, одне й але те саме це- показують. типу, дивіться, в нас гра вийшла, типу, давно. А ви що, не грали? А, Що, вже мені пограли? А в мене є сенс крутити, типу, придбайте комбат пак. Там ще на початку співає Люкан. Чому це досі ніхто не зареміксував? Він там так мелодійно каже: You have destroyed world. Ой вей. Хочу з комбата подивитись. Дивись. Але вертайся.
Повернись живим. Після того. Фонд культа борщу, кидайте донат Маркусу і повертайтесь живим. Ми не гарантуємо ваше повернення, але ви кидайте. Гарантія нульова. Було б файно, якщо б вони, типу, рекламу нових якихось файтингів крутили. Тейкіна там нового. Це ж диво. Конкуруюча фірма, так не можна. Ну, типу, дивіться, а в них теж виходить файтинг. Але ми в свій вже граємо. Дивишся трейлер Tekken? Ми вже граємо. Поки ти відпочиваєш. Ну, Меган Фокс, озвучка Меган Фокс це просто нейронка, мені так здається. Ну, типу. Там нейронку анонсерку зробили. Там же ж чисто, ну, ти слухаєш, і там реально автотюн є. Ну і впадло було просто озвучувати. Не знаю, вона так, ну, типу, якщо послухати оці... Now you die. Боже, сидиш такий... Де поезія? Де поезія? Не вистачило грошей на акторську гру, тому вона грала в півсили. Ну вона ж у фільмах знімається, правда я не бачив жодного. Вона озвучила? Ну я б так не сказав, що прям конкретно вона все озвучила. Не знаю, просто те відео там, де вона, типу, показувалась, де вона озвучувала, оце її, типу, мені дуже подобається. Вона озвучувала в навушники, про що ти говориш? А, на знову ці. Так, ті самі трейлери. Да, Мені здається, да. можна було мешитись в перерву, бо це щось так... Ні, мені здається, взагалі. що там зараз знову буде 3-4 хвилини, то не дуже багато. Минулого Так, тепер разу я було відійду. Давай. О, нормально, ми тут заміняємо одне одного. О, в чаті несеться, то Меган Фокс поїла борщу і кричить, бо їй дали. А, ну та. То я своїми стікерами з борщом. А там є, коротше, коли кров змінюєш на біле, то вона не тільки борщ їсть. Угу. Сметану. Можна так А сказати. як же ж, борщ без сметани, ну. А ми толеруємо будь-який борщ, навіть зелений. Ну, тому що є там рептайл, наприклад. Або от Шансунг, зелений борщ. Тільки зварив. Ну, те, що в нього в борщу, тут питання інше. І що, народ, вас ще не дістав цей стрім? Зізнавайтесь чесно. Кажіть тільки Чого ви чесно. тут? Чому вас тут так багато? Що ви тут робите? Меган Фокс чіп демедж маленький. Вона не комплексує з цього приводу. Так, я вже тут. Неймовірно. Не знаю, цікаво почитати, який би ви бачили, ну, типу, нормальний МК-1. От конкретно, що б ви Без хотіли? камео. Ні, ну це. Так, хто скаже без камео, воно вже не рахується. 10 год тюрми. Will be right back. А коли не кажуть, На все, то є просто... таємниця. Ну я ще Вони просто 17. вже не можуть, в них же пальці. А, все. Нічого не робимо, З'явилось. навіть не донатимо. Ну, донати треба робити. Без камео, без Донати це- мільйонів камео. Мотивація то є сильна. Рептайла вермішель з петрушкою. До речі, як варіант. Тупо замінити всіх персонажів на мілін. На мівіну. Цікаво, а є Міліна Джоні? От там же ж в кінці різні персонажі є, типу. Я кажу, їм треба додати оцю фічу, щоб можна складати свого персонажа. І ти в казуальні, типа. Да. Так. Окрему лігу зробити, конструкторну оцю. Міліна. But Johnny. Нормальні вейвдеші і біг. Ну, типу, повернутися до 10-ї частини було б дуже гарно, але багатьом не понравилось, ну, не сподобалась 10-та частина. Типу, тут теж є люди, які такі, ну, в сраку ту 10-ку. І, на жаль, немає щось таких штучок. Не вказано ніде. Тільки цікаві фан-арти.
Коли З нормальним добрим Сабзіро. найс бат в цього. Ні, ну якщо оцінювати сюжетку, то Джоні зробили дуже прикольним. Типу, от дуже прикольним його зробили. Це от ваш друг, який жартує завжди не в попад, але ти його любиш. Ну, типу, Це дуже смішно. Бо він тебе борщем кормить. Так, це якась метафора зараз була, чи мені здалось? Ні, ну я ж тебе не кормлю борщем. Так і я тебе не кормлю. Дядько Дмитро? Як ви можете любити Джоні, якщо він на Міліну сказав біч? Ні, ну... А це факт. Ні, ну це факт, але, ну... Біч то різне. Біч із фільму про чужого. А, ну так. Бля. Це не те, що, ну... Fucking animal. А, не animal. Alien. Ну, Буває, помилився. Animal то сусіди. По східному кордону. Ні, то не пляж. Це то пляж. Кого втопили? Поверніть бабу Аліті. Ні, я зрозумів. Ну, типу, ти б хотів, щоб була нормально зроблена оці мікромеханіки, да? Ну, типу, я зрозумів. Можна, будь ласка, зробити працюючого короля гори? Будь ласка, от скільки саме пройшло все. вже до... От це саме головне, якщо б просто, типу, додали багато фану в МК, я думаю, знайшли б всі себе просто. Боже, ви взагалі пам'ятаєте, ну, типу, хто знає, хто не знає, от це тест Your Lucky, боже, це такий, ну, мемний режим просто. Коли накидають різні модифікатори. О, дивіться, Да. один з коментаторів Це з після МКХ, того, по-моєму. як випив цей Mountain Dew, що з ним сталося? Можна без барака. Це місце міняє людей. I'll take that though. And speaking from a position of authority, I know that we've already made it partway through this next set. На цьому, на стрімі Незерів, типу, міняються три пари коментаторів. На стрімі каналу Маркус Комбат коментатори додаються поступово. Скоро всі будемо коментувати. Завтра нас буде 4. Це вже Джим. Завтра вже готові всі просто. Неймовірна трансформація. Білов і Бдон. Нікнейми геніальні. Так, Лі Мей. Що ж, будемо дивитися... Кейсон, Рогатий бісплін. не плач. Голдбой спостерігає. Де його вже там засікли? Ну, спалився. Просто цікаво, чому, типу, такі, як Лімей, граються на турнірі. Ну, типу, у програвців нема свого топ-тіру. А те що, Лімей для нього... програвці? Бун! Ну, ні, ну... Ти що? Де Скорпіон? О, ну... Так, бо просто в лице, типу, цим проджектайлом, непогано. Чи й переможе зараз? Ну, типу, тобі і не стрибнути, і не... Так. Нічого. Згори. Просто чіп Нічого. демедж. О, нормально. Згори сейвить ліхтариком, знизу капелюхом. Все ідеально. І... ні. Ну... Шізумгаді каже. Ага, я бачу. Буде вейкап? А чому ні? Чому з бронею вейкап не зробити, якщо би перебив і камео, і цього? А все одно. Дивно. Тому що людина про це не думає. Ну, Лімей не потрібна перемога, Лімей потрібно просто пограти за Лімей. Все. Ну, типу. Ти граєш за персонажа, бо ти його любиш, бо він тобі подобається. Бляха, бот там, коротше, тупить. Що?
Та про рулетку говорить, а рулетки ж то нема сьогодні. Я забув вимкнути його. Але ви кидайте 50 за гривень. 50 гривень змусь стрімера страждати. Боже, я не знаю. Там в тебе що, з'явилися нові правила? Сісти Ні. на бутилку чи що? Я що, росіянин чи що? Та в них там свої рулетки. Та вони без рулеток з цим справляються. Російська рулетка. No, no. Oh no, chip damage. А чо не... Ви теж це бачили, що, типу, Що? Прийшовся так. там полосочка була чи ні? Де? Ну, Алімей, коли била Шао, вона знімала полосочку? Вона не його знімала, бо здоров'я? тому що він флawless зробив блок. А, він так прям працює. Ну, Та, він працює Він так, сам якщо зняв. ти раз типу робиш флаулес, то кожен наступний удар типу теж не знімає ніхера. Тому от коли є гелікоптер, треба типу, ну, треба прямо треба Flawless перемагати, треба просто перемагати супротивника Alt F4, я вам кажу. Це, типу, якщо ти не побачив, що ти не програв, ти не програв, типу. Геніально. Ви просто не розумієте. Кейно чисто пролетівся, типу, і пішов далі за екран. Ні, ну коли тобі 5-й раз поспіль роблять одну і ту ж саму фаталку, якось воно і хочеться, Alt F4. Ну, теж. Оу, не витерпів Шао. От цікаво, у, типу, про плеєрів МК є свій, там, психолог чи щось таке? Що це було? Говорі просто щось. Як купити DLC, щоб прибрати її з гри. Роз'їбало. Такий, мені дуже Я подобається. готовий заплатити. І що якби заберуть Бараку і Сайрекса, все. Ідеальна гра. Який там ще списочок на так 10 персонажів з камео. Ну, Саріну, хай лишають добре. Я сьогодні добрий. Хай буде. Я сьогодні граю за Саріну, тому хай лишається. Лімей мастурбація. Так, полегше з виразами. Я не можу це озвучити, але деколи я можу випадково. Обережно з вашими фантазіями. А якщо вона з Таїланду, то що ж ти будеш робити? Буде співати пісню злого репера Зеника. Непогано. Баба з Феткак. Наші улюблені гачі ремікси, я їх вже починаю запам'ятовувати. О, це добре, знаєш, бо потім буде знову наспівай супротивнику пісні. Угу. Він тільки англійські слова розумітиме. Ну це дуже сейвово вилітати за допомогою Кунлао. Неймовірні рішення від топ-гравців. Буде гравець з ніком Фікс Барака? Чи ні? Бляха, це... І він буде грати на Бараці. Типу, фікс Виграє цей пліс. турнір. Нерв Барака чисто. Не знаю, чомусь отак от ти дивишся, і от багато, ну, типу, там, скільки герасів ми побачили? Ото лише вчора один був, правильно? Сьогодні кілька було. Ну, сьогодні мінімум. кілька. Так, ну десь 4, мені здається. Ну я не весь час був. Типу, тут пару рейнів. За нерв Шива, дійсно було таке, було. О, це ви згадуєте МК-11? Угу. А я міг її контролювати за Ерон Блека. Я, коротше, Аперкот великий. скажи, а я навчився цей, за цього, за Шансунга, ні, аперкотом просто, аперкот О, більше нормально. зносив, ніж її стомп, типа, якщо ти правильно, типу, вдаряв. Да, що вони разом впадали, але ти наносив Та більше, демеджу. типу, ну і вони ж по факту Да-да. більше не вміли тоді нічого на релізі DLC. Так було прикольно
бачите, квіталіті або Alt F4, типу, коли ти left the game, ти такий єс. Да, це було прикольно, звичайно. Тоді ці шиви пригали, просто стрибали на тебе завжди. Знаєте, це як у Шаукана в МК-11, оцей він свій же ж молоток кидає вгору. Угу. І там можна просто. Да, і там можна вже просто вставити аперкот і все. Там типу не Просто можна було прикольно. втекти від стомпу, бо Цього разу в Шаукана демократична сокира. її, коротше, стомп, типу, він наводився дуже довго, типу, мається на увазі. Вона довго була в повітрі, а коли саме вона вже з'являлася на екрані, тобто там пікселі, от тоді можна... Ні, ти неправильно Там кажеш, можна коли, було цим коли дешем. до тебе переносився екран саме, от конкретно до тебе, от, Дійсно, да. тоді потрібно було контролювати це. От як тільки, типу, екранчик переноситься, тобі потрібно було дешатись. Боже, я з цим екранчиком, коли в тебе тут 800 на 600... Міняє камео. Ну, лімей все одно лімей, типу, навіть з іншим камео. Блін, але мені її дизайн дуже подобається. Перемагає. Да, вона гарна, але... От шкода. От, типу, от прикольно, знаєш, персонаж, типу, чи там завдяки сюжету, типу, ну, блін, сюжет ММК це, та, звісно, трошки. Та не Але- завдяки Просто сюжету, але навіть типу просто, зроблено. да. Дюми там сама по собі прикольна. Вона дуже прикольна, ну, блін, ти не хочеш грати, бо ти знаєш, що, типу, ти прям буквально не маєш чим розкривати, блін, персонажів. В тебе нема можливості просто виграти, якщо людина знає проти тебе матчап. Ну, типу. Це дуже дивно. Порівняння цього можна от обрати Скорпіона в МК-11 без відміни телепорту. Типу, да, круто, що в тебе є оцей низький кунай, що ти його кидаєш, да, круто, що в тебе є відміна ноги, що ти можеш там. Але коли ти все це знаєш, як виграти. Проте, якщо Пішла страшна комбаля, 436. проте Скорпіон робить своє діло, підбрасує супротивника на комбу. Бричу змінив стать, це буде кумедно. Мені цікаво, сестра Рейдена, Фуджинка чи як? Буде чи не буде? Буде чи не буде? Ходили трошки слухи. Фуджина. Ну ми з Кайсонгом чекаємо Харумі. Будь ласка. Ваше Зробіть право. нормального Скорпіона, та. А прикиньте, Харумі буде Сабзіро. Ля. Ну, типу, Ну, Псайбот. роз'їбав. Мадам Бо, звісно. Тут жінка, ні, це трошки не те. Боргічов проти мене. Ні, там... Вони родичі. З Мадам Бо. Це шкода, типу, ну, персонаж і так, типу, не надто, типу, відомий. Ну, одне появлення в цьому, в Інша справа Рейк. 100%. Ні, ну я маю на увазі, що, типу, нічого не зробили, щоб її популяризувати хоча б якось, типу, як персонажку. Хоча, типу, це ж зараз, якби... Вона була в МКХ. Досить. Ну, в Армагеддоні ж була, це ясно, але... Ну я з От. нових цих. В МКХ. Deadly Alliance, вона прикольна була, до речі. Прям, ну, вона там з саями, правда, була. Трошки щось закос під Міліну, але... Але... Міліну обікрали. Реально. О, ну коротше, це не тільки в нас така лажа з контролю. А, вони просто вимкнули. Да, вони Ну просто- блін. Це, я не люблю таке. Я не хочу йти купувати в Аврорі дріт, щоб що? Щоб грати в Mortal Kombat. Я купив собі блютузну цю Адаптер купив? флешечку, да. За скільки? Ну він коштував там 280 гривень. Там є інпут лаг. Ні. Є. Ні. Є. Ну От як... я з клавіатури. Знаєш, і ти такий на миші для цих, знаєш, MMORPG, типу, там де 21 кнопка чисто. Ні, якщо макроси налаштувати, то це щитерно буде дуже. Але Там насправді, чисто на одну кнопку спешл.
Це А занадто. ні, ну це типу тобі потрібно і нормал робити, і спешл робити, і ще відміняти скіли, ну макроси то таке. Але дійсно там Комбу є. налаштувати на макрос, чисто одну кнопку натиснув, сидиш, дивишся. Сидиш, дивишся. Там є невеличкий інпут лаг, я тобі прям Ну я не знаю, я професійно його не... заявляю, тому що в мене стоїть теж Bluetooth адаптер, типу, але я граю завжди через кабель. Я якось це помітив в 11-му, і я такий стоп, не поняв. І під... Взагалі щось не помічав, що так. Може просто тому, що я гарно граю і так. Ну та, я он через бустероїд Вексі за Люкана переміг. Хоча там інпут лаг є прямо такий солідненький. Ні, ну просто, типу, я розумію, про що ти кажеш. Може він і є, але я його не помічаю, типу. Не знаю, Ні, зараз що просто... мені казати тоді, я не знаю. А я на клавіатурі граю дуже гарно. Ні, я маю на увазі за інпут лаг. А, та ну... Типу, якщо ти не помічаєш, то типу я взагалі його не помічу. Ні, ну я просто конкретно, ну, типу, що ти натискаєш кнопку, а вона спрацьовує трішки пізніше. Там мілісекунда, але вона є. Блін, там дуже цікаві факти про бабусь. Про бабусь? В О, чаті. це я люблю, там Міліна є в чаті. Про бабусь. Бабуся Міліна. О, чувак з аркадним цим. Вже Боже. вкотре. Де чувак з клавіатурою, то аркадні стіки поприходили. Ті чисто з клавіатурою під мишкою заходить. Ні, ну знаєте, типу, якщо ти змінюєш монітор, ти бачиш різницю, да, питань нема. Типу, якщо в тебе 60 Гц, а ти переходиш на 144 або більше, ти бачиш це. Ні, там він саме про відклик говорить. А, Типу, наскільки швидко на моніторі реагує, типу, от, наприклад, ти тицнув і от в мене 5 мілісекунд. так, цікаво, потрібно буде перевірити і подивитися. Якщо що, тоді купую дріт, завтра піду. Це знаєте, яка сама дешева на розетці, а фотеч там за 100 гривень. А чому би і Там ні? знайдеш просто ідеальний відклик. Напишу відгук, типу, дуже підходить для Mortal Kombat 1. Граю на бараці. Товари для геймерів, давайте подивимось, що Ну, тут. дійсно олдбой сидить? Та то хейдід. Ні, та там далі в кінці. За лисим дивись. За другим лисим. Блядь, 2 хейдіда. Що за таймлайн? Знову Міліна. Почав вилізати туди, куди не влазив раніше. Блядь, ця Міліна з партії регіонів чи що? Бля, ну це цікаво. От зараз ви побачите, напевно, як грати з Кунлао за Міліну, але, ну... Але не бачимо поки що. Ми бачимо, як грати за Таню з Дегоро. Але щось типу... Тетянку так непогано на валі. Ні, ну це... Це база. Оце за це великий небезпечно. Те, що він робить, це небезпечно. Я б ніколи не продовжував комбу у хай, який, типу, захват, бо це дуже небезпечно. Тим часом той же самий Фокслейт в рангових робить цю. Ні, я це Бруталіті. роблю, бо я це роблю, бо люди не знають, як, ну, типу, контрити. Але коли починають контрити, навіщо це робити? Ух ти! Нормально. Цікаво. Спешл через телепорт оцей. А, не Просто- розрахував. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, як засейвила. Капелюшок, да. Капелюшок. Да, капелюшок. А куди? А що з гору сталося, боже? Там стрибає по всьому екрані. Партія регіонів. Регіонів. О, ну... В цьому і проблема, Обригань. що потрібно використовувати завжди Кунлао, якщо ти його береш. Завжди це камео потрібно використовувати просто, ну, типу, в комбінаціях. Просто коли ти стрибаєш, ти повинен використовувати його. Тут Міліна, скільки? Які камео? Що? Ну, просто. Бляха, я просто. Просто Партія Сіндл подивилася, робить така, подивилася Сіндл тільки що на свою доньку і сказала: "Йоп тудей, навіщо я тебе народила?" Чисто крінж ловить там. Реально, хто тебе пиздить, дитинка моя?
Коханка її. А, ну це тоді ці розпусні ігри. Ні, це просто виховання. Це прелюдія. О, от зараз. Бля, ну як він тупо грає? Просто чому потрібно було зробити оце 2 хаї? Бо воно перебиває армор. Чому він це не зробив? Бо він дуже професійно грає за Міліну. В цій таркаті винуваті попередники. Я вилікую таркат на всій території зовнішнього світу. Це ж більше схоже на обіцянку Шансуна. Шансуна. Чисто От ви на- тільки що побачили, чому? Накана. Ну, типу. Бо воно перебиває арморні вставання. О, я думав, знаю. він місне цим, чесно, воно так виглядало небезпечно. Та ні, іноді юзаєш оцю Мілінину Fatal Blow, воно навіть не віриш, що попадеш. Я не кіберспорт спешл з нейтралу. І там ці умгаді такі вийшли, так, що тут коїться, блін? А тут уже літри крові просто по підлозі розлиті, дивіться. Ну вона ж під час Fatal Blow всі цицьки поїла, ну. Прибиральниця така, блядь, знову за ними прибирати, йобаний в рот. Я на цій роботі отримую. Там і придумайте валюту для зовнішнього світу. Там Коротше, є один лайфхак, якщо ви граєте з Шансунг пропонував ввести біткоїни. Якщо ви, коротше, граєте зі Скорпіоном в камео, коротше, можна на стрибку супротивника контрити. Вибач, дуже мушу це сказати. Як ти кажеш, Шансунг придумав криптовалюту? Пропонував біткоїни. Пропонував біткоїни. Крипта заграла новими барвами слово. Так там були АІ ці штучним інтелектом сформовані діалоги. Дякую за І він там підписочку. крипту втюхував. Дякую за підписку, але можна ще і задонатити. Якщо ви бачите, то там одноразовий донатик. Натискаємо, беремо такі, опа. Це навіть не 10 я гривень. говорю, це говорить мій підписник. 10 Якщо що, гривень беремо і пишемо дякую за перемогу. Обираємо гівочку, обираємо щось надіслати і надсилаємо. Все, не питайте. Гівку, озвучення, будь-що ви можете. Да, Підписка ви на можете- Донателло, спонсорство на YouTube, Buy Me a Coffee, більше стрімів, більше контенту, більше крінжі, що головне, і Замовити більше геніальний згорівших кавер. пердаків. І геніальний кавер для супротивника, який грає проти мене, під гачі ремікс будь-якої української пісні. Я заспіваю. Приєднуйся до культу борщу. Блін, не придумав далі. Коротше, ну як для партії хотів цей. Ну, бо культ борщу, типу, звучить. Програма стосується кожного. Моя коханка б'є мою доньку. І прилетів донат! Фіксліхт з Німеччини. О, господи, хто ж це? Це ти встигаєш робити 3 справи одночасно. Я сподіваюся, ти там більше нічого не робиш. Ваш фікс Ліктор 10, дякую за перемогу. Ну граєш Міліна. Ну, Типу, да. Чисто ставка. Можете робити свої ставки, хто виграє, але гроші не повертаються. ставимо на коханку. Не рекламую казино, тому що я сам казино. Знаєте. Якщо Міліна не переробить свій стиль гри, то вона програє все. Колись я звалила в Каліфорнію, щоб типу просто засвітитися, бо ти будеш на цьому стрімі, Ярков, я правильно розумію? Де, ух ти, непоганий нікнейм, коли нові відоси про лор МК. Ще буде один відос не про лор МК, і тоді можу братися про лор МК. Тобто, А хто лор МК? тобто через Хто один. їх лікує? Я не знаю, лікар, напевно. Ну, який Петро лор? Олексійович.
Залікував шоколадками. Важко робити ті відоси, плюс нема нормальних монтажерів, які би шарили, і небагато брали грошей. Ну так, да. Тому я сам собі музикант, знаєте. А ти як? Ти будеш на відоси, типу, наймати, чи конкретно на. Ні, на якісь такі відоси, типу, які не потребують моєї дотошності, коли я хочу, щоб кадр відповідав тому, що я говорю. Ну, наприклад, у нас буде огляд на Call of Duty Modern Warfare 3. Тому що я, коротше, отримаю дорелізний ключ. Я отримаю. Ну, так отримаю, ну. Ніфіга собі солідно, навіть мені не дають. Ну, це буває, іноді таке трапляється, що тобі не дають. Мені дали ключик до геймпасу, дуже дякую. Ой, треба перевірити, чи мені Геймпас. дали на 3 місяці до геймпасу. Трохи подушню, але мій нік читається як слей. Дякую. Ну, коли ви... Слей. Коли ви кажете, як правильно ваш нік читається, мені простіше. Да, бо тут сидять фоксліхтери, якісь фікслайтери, якісь богом забиті просто душі. Реально, скільки там тобі вже... От давайте подивимось. Он, донати, давайте. Так, що там? Ваш фіксліктер. Лисяча армія. Фоксатіно Лайтовенко. Ви розумієте? Це Всі псевдоніми перерахував, спалив повністю контору свою. Це зверху он пишеться, то не я. Ви що, на приколі? А я... Ну так, я сліпий. Я сліпий. Ти такий, типу, Кенші. Я постараюся робити їх частіше, але вони важкі. Мій нік найкращий, да, Гаморі. Твій нік Гаморо. Твій нік Гамора. просто Вартові галактики. Гаморело, твій нік просто гармонійно. Неймовірний, неперевершений просто. Просто, щоб стосовно типу лорних відео, щоб пояснити, дивіться, якщо я роблю лорне відео, то я не роблю стріма, поки я його роблю. В цьому питанні. Да, потрібно, Нема дивіться. стрімів, Фокслейт огризається, Да, сторілайн я пише, чи буде стрім. Ну, типу, як там, підписники бідкаються, Маркус Комбат розводить руками, отак от. Да, бунт. Я вам чесно скажу, це те, що він не, ну, типу, вчора не запускав. Просто сидиш такий, і що мені робити? У всьому винні бобри. От, власне. З Сайрексами. Тобто вчора мене просто, типу, сказали, де стрім, давай стрім. На тобі грошей, давай сюди стрім. Я такий, ну блять. А хто я такий, щоб казати людям, типу, ні, які мені гроші кидають, що таке? Тим паче за гроші, да. Це ж, ну, не наймана праця. І забирає. Ну, все ж таки так. Знову щось жують, господи. Я в кіберграфі то запінгували, от то. Типу, тут питання, що в мене часу просто не вистачає на все. Типу, я б то робив, але ну я не встигаю. І відоси, і стріми, і ще ж. Я тільки що пішов, типу, на 3 хвилини, типу, щоб просто поговорити з дівчиною. Типу, ну дивись, я живий, типу, ну. Типу, все окей, Я живий! Ну, типу, прикиньте, вона мене не бачить просто, типу, ну. Вона Хай на приходить. стрімах сидить, що за прикол? Да, от. Донати кидає. Що за зрада? Тю, хоче тебе побачити? 200 гривень, будь ласка. Ніхуя собі. Здається, вона зараз замейнить Міліну з МКХ і покаже вам. Прийшла на турнір. А, коротше, що я хочу додати. Якщо ви хочете, щоб і виходили відоси, і були стріми, то потрібно, он, бачите, там рисочка знизу на монтажера. До неї потрібно дійти, і тоді ми з вами зможемо і дивитися стріми, і насолоджуватися якісними відосами, і все це робити одночасно. Тому, будь ласка, заходьте зараз, берете такі, натискаєте, задонатите. Тебе є чому повчитись. Добре, дякую. Обираєте донат, натискаєте, пишете «Дякую тобі, друже мій». Коли відео по лору? Мене вже на роботі питають. Ну, це не рофл. Реально підходить колега, а коли відео по лору буде? Я такий... Дай гроші. Кажу, а спонсорка є? А ти мій спонсор? Підходить друг такий, каже, а коли відоси? Ти такий, а ти спонсоруєш мене? Що ти робиш заради мене?
Що й жувати дупу, то тільки жіно. Я дівочу, непогано. На монтажертву викликаємо слейвтану. Воу-воу-воу, що починається? Це як сметана, тільки слейвтана? Таня? Хто? Мені подобається вираз обличчя Сіндла, вона така, ну бля, нахера вони там б'ються? Що вони знову не поділили? Коротше, ну типу, потрібно робити гайди, я розумію. Потрібно робити гайди, бо багато людей не розуміють. гайди. Да, але я зараз зроблю найголовніший гайд. Хлопці, дивіться, будь ласка, дивіться, будь ласка. Куди дивитись, блін? Стрім дивіться. А, Оце самий головний, типу, для вас гайд, щоб контент був кращий. Дуже складно. Фікс 20, дякую тобі, друже Дуже мій. складно. Міліна топ. Коли ви до Опа, сповору. почав рейджити. Чи Міліна що? то Фікс Ліхтер. Так, все, олдбой десь пропав, пішов. Поїхав за гуманітаркою, щоб не сварились. And now we're going to be going over to Professor KO versus Coach Steve. А поки в нас активного збору нема, то використовуємо всі можливості, щоб байтити на донати. Та ні, ну то не байти, то, ну типу, зв'язок же ж є, да, то життєва життя. необхідна річ. Я ще, Просто в мене ще не було зрозуміло, такого що- місяця, щоб я настільки просив про донати, типу, прям, ну, типу, в цьому У році вас так є точно. попит, у нас є пропозиція, кидайте. Ой, у мене нема зарплати навіть нормальної, щоб мене нема жити це грошей. життя. Ну так, типу, проблема, коли в тебе немає нормальної зарплати, типу, ти думаєш, як вижити, а не, типу, якісь там відоси, ще щось стріми. Да, типу. да, конкретно вирішуєш проблеми свої. А щоб не вирішувати свої проблеми, будь ласка, заходьте до посилання, одноразовий донат. Натискаєте на нього, натискаєте А там поповнити. крім одноразового, якщо ви забуваєте, можете підписатись, щоб Да, вас саме регулярно. з'їдало. 35 гривень в місяць, Набагато краще. це кава Там дуже, якась. коротше, да, дивіться, хлопці, навіть скажу вам більше, от ви заходите, да, і там є регулярна підписка. Скромняга, ну ми ж не скромняги. Нормальні люди не гортають вправо, вони гортають одразу вліво. Мега мотивовані спонсори. Ну ви ж хто? Ви мега? Чи що ви? Чи ви альфа? Хто ви? Омега. Омега Б3. Де ваша мотивація? Where is your motivation? Натискаєте, тут ще й напис, ти пройшов пекло, а ти розумієш, що ти пограв проти Міліни, тому ти 100% пройшов пекло. Це, і закидуєте, і все. Контент робиться, лайки ставляться, Ютуб каже, нічого собі, тебе стріми по МК, давай я їх буду показувати всім підряд. Професорко? Що? Професорка. Бурштейко? Вук, коч, стів. Піар-компанію розігріли. Знову. Ні, ну це звичайно. Ну тому що ви ж типу, потрібно розуміти, що це дуже важливо. Барака написано на сорочці, хто його сюди пустив? Баркака. Завтра на туріку можна Дайте вгадаю, Барака донат. Сайрекс? Я буду так, коротше, в мене є план, якщо вони мене додадуть, я напевно зміню нік, програю за донати Маркусу. Блядь. Більше кине, тому і програю. Непогано. А потім не програю. Вони хай кидають. Я ж не сказав, коли саме я програю, подивлюся. В ранкеті. Підступна. Після того, як... Після. Кличко покусав. Таркат розповсюджується. Ні. Мірор на бараках. О, господи. Боже. Сайрексом? Ні, Кану взяв. Сайрекс, барака, О, боже. Ну це коротше, хлопці, це дивитися.
Давайте, хто перший зрозуміє, що потрібно зараз робити посилену версію прийому? Хто? Ніхто. Це Це не цікаво, вибачте, але, ну, типу, гаразд, якщо мірор матчі і люди грають по-різному, але коли в тебе оптимальна комбінація завжди одна... Ух ти! Вирішив не завершувати, а... Це буде. І зараз інший так само все, типу, починає робити, знаєш. Це тільки що ми от з вами зараз спостерігаємо пересказ фільму «Горбата гора». 2 друга. Це навіть гірше. Вибачте, там хоча б історія, ну, якої не якої 20 любові, на бараку. там емоції, а тут просто... Я приймаю, я ставлю теж 20 на бараку, давай. Я ригаю. Ні, ну коротше, це не цікаво. Я не знаю, просто ці мірор матчі, вони... Я розумію. О, горбата бобра. Горбаті бобри. Хто зробить Fatal Blow, барака чи барака? Ну, тут дуже сильно грає барака, я не знаю, просто барака виносить іншого бараку, і барака просто не може витримати Блін, цей пушбек. коли я бачу цей Fatal Blow з Барака із Сайраксом... Сайраксом, але це теж з Сайраксом. Я просто думаю, що насправді барака дуже гарно грає проти бараки і повністю використовує весь мувмент бараки, щоб перемогти бараку. Тому барака бараці. Барак бараці барака. Барака бараці... Таркат бараці... Баркат бараці баракат. Маракаси. Великі баракаси новим Сайракс Акс ефект. Що за акс ефект? Я не знаю, Що це? попайка якась. Ну, акс, типу, сокира. О май гад, барака панішить бараку. І виходить на фул комбо, використовує Сайракса. Крутилочка в повітрі, і барака, що робить новий капі, блочить, і... Просто неймовірна гра бараки проти бараки. Починає свою крутилочку через Сайракса, і розумієте, що я так можу, в принципі, говорити весь матч і нічого не зміниться. Це просто... Тому що просто барака... Професійно грає Ви на бараці. знаєте, таке відчуття, начебто барака повністю знає бараку і контролює кожен рух бараки. Донат! Дякуємо за 20 Алксі. гривень, Дякуємо за 20 гривень. Просто Алксі 20 Дякую, це дуже важливо. на бараку ставить. Телепортувати бараку до кіберпанку, аби барака атакував Арасаку, і все одно вийде повна срака. О, скоромовка, перший клас можна додавати в шкільну програму. МК Юніор. Барак. Барака в Металбанді був бараканщиком. Така гра, просто цей барака просто читає свого опонента. Їде сектор на зелені Сайракс на бараці. А Бандера на коні всіх має в сраці. У нас коломийки почалися тут. Щоб ви знали... Питання, де тут сектора ви побачили? Тут Сайракс на бараці точно є. А на свині, ну, типу, свиня це гравці, які грають на бараці. Отой хлопак, що прийшов з футболкою барака. А прикиньте, він зараз просто смокче. Перемикається на Міліну і сектора. А мені... Ой, просто пиздець. Неймовірний кіберспорт на ваших екранах. Я не знаю. Ніфіга це там просто... броненосець великий. Настільки цікавий матч, ви бачите? Дивіться, він ще розмальований, це типу... Писанка. Це коломийський броненосець. На Пасху розмалювали. Дивіться. Він такий, да, я вмію грати на бараці, дивіться. Там що у них? 1-1, та? А який барака виграв? Чекайте. Хто з них грає на бараці, гайс? Я щось переплутав. Зміна персона... Ні, зміна каме... Ні. Ні, зміна просто... А наша? Зміна образу. Просто вийшли в меню перепочити. Послухати новий шикарний діалог.
Діалог. Діалог. Діалог. Я залочу ваш Діалект, я залочу ваш діалект. Діалог. Барак, А, що? 0-2, аля, не цікаво. Барак Обама, Баракуда, Бараболя, Барабан. Бара-бара-бара. О, ні, це вже типу для древніх. Тейракс. А, да? Ви що, ну. Ну, я древній трошки, більш древніший, ніж ти. А дядько Дмитро ще древніший, він, типу, з старшими богами десь там. З тих часів. Взагалі. З часів створення Всесвіту Люканом. І це кінець. А стоп, це Барака. програв оцей Барака, що вигравав. Барака, що барака. Боже, та тут навіть не зрозумієш, який барака. Типу, барака той, який барака, чи барака той, який барака той. Ну, я по сорочці. Чисто. Що то барака. Ну, класно викинути 2 метри, щоб залаунчити, а той У них різні скіни на Сайрекса. А інший Барака чисто. Come on. We're playing footsies out here, folks. І футсіс, ви що? Нема футсіса. Контроль, мікроконтроль. Вони дуже гарно грають, вони прям відчувають один одного. Відчувай. Якщо зараз, типу, вони не підуть за куліси і не засосуться, то це просто мінус. Вони не соромляться, вони зроблять це в кінці матчу на камеру. Ти граєш за бараку? Мені подобається. Знаєте, це як цей, з цього 50 відтінків сірого. Ти граєш за бараку? В тебе дуже специфічні. Смаки. Ой, ще донатик летить, ще донатик. Тихенько, я хочу послухати повідомлення, вибачте. Бо я не чую, ти перекрикуєш деколи. Я можу тобі зачитати, я буду краще голосового донату. Дає в хорозі 20 вольт в цьому матчі, Барака просто виносить. Барака в цьому матчі виносить. Непогано. А там, до речі, Донателло, мабуть, туди фікс літа додали. Там від 200 гривень, до речі, там прямо звучить їхній цей штучний інтелект. Дуже прикольно. Тобто не оцей такий роботичний голос, а ну. Штучний інтелект. А там можна зробити, щоб воно і голосове давало доступ. Хлопці, кожні 10 гривень я буду озвучувати вам. А в мене рівень надто маленький на Донателло, щоб там прям. Ні, я розумію, я не про те. Я на стрімі. Будуть донати, я буду приходити і шептати вам на вушку. Так, а СМР стрім ніхто не замовляв, дякую. Типу, в мене навушники, ну, якби там 5,1. З акцентом бараки, так? І я зараз почув це в лівому вусі. Я подивився, тут нікого. А там я стою. Позаду. Позаду. Стільки це скільки? Та скільки є? Стільки Айкоса. Ну, напевно, вони і курять їх, ймовірно, бо чую сюди запах від їхнього геймплею, так би мовити. Я якогось бараку змусив взяти Сайрекса замість Кунла, а потім мені каже, що я відстій мікрофон. Так вони ж люблять оце, що ти лакі. Розповідати. А він чисто такий профі вивчив бараку. Ну, звісно, там же ж нулик. Да, це ж, ну, типу, страта. Це дуже важка комба. На контролерах Xbox просто бе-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 бе. Постав нижню межу. Ні, нам потрібні будь-які донати. Типу, 10 гривень це теж донат. На клавіатурі, якщо ви граєте, це LLLL. Це був тільки що успішний гайд, як перемагати на бараці. Так хай люди вибирають, скільки вони хочуть задонатити. Ну, ви ж... Да, тут не проблема в тому, що Маркус не заробляє, я йому підкидаю. Знаєш, це сміх Буданова. Виграв барака. Дуже гарно. Неочікувано. Така інтрига була. Вони зараз спілкуються, один тому каже, а давай після матчу того засосемо. І він такий, давай. Я буду Що по тебе лубрикантах? чекати. У мене є. У мене з собою, я ж знав, куди я йду. Next door. Каже, що мені потрібно повернутися в МК-11. Типу, що, як тварина. Як тварина яка? Їх барака. Бобер, курва. Може він загравав до тебе? Та ще Така, повтор диви, який ля. Боже, ну, типу, соковиті.
7-й рік. Я не хочу 2007 рік. Та блін, да мені надто мало було, щоб я був тоді. Щоб я тоді був людиною. Людиною, яким ти Якраз був? нормальні МК виходили. У 2007 році я був твариною. Рррр. Еволюція. Еволюція. Що було... Знаєте, От що Таркат любить з друзями. Спочатку ти тварина, потім людина, а потім ти майнер міліни. ні, ну то не так. Там трішки інша еволюція була. Еволюція мейнерів барак. Ти спочатку інфузорія туфельки. Потім барака. Все, там Інфузорія Тільки дві гілки, типу, розвитку, типу, або ти. Щоб не було барак. Або ти помираєш, або ти граєш за бараку, типу. Просто амеба. Це вже верх еволюції, типу. Ну, це майнер бараки за Тайрексом, амеба. And somebody who's had success already in Mortal Kombat 1. В закладі черга на PS5. Нарешті людина з клавіатурою прийшла, он бач на столі, зараз буде грати. Використовує фотеч. Хатор. Ні, ну це наше, так. І жду, вже чекаю, коли Хатор випустять геймпади, типу, вони ж колись повинні на це поприще встати. А, буде гейбади спеціально для бараки. Геймпади. Однією кнопкою. Знаєте, всі випускають там геймпад, а наші будуть випускати джойстики. О, є таке. Там буде Джой, стік, палка задоволення. Палка задоволення. Ну так Джой, стік. Ой. Якщо ви на цьому стрімі ще чомусь не задонатили, то для чого нам видумувати такі крінжові жарти? Боже, я це як бабка під церквою, типу, чисто. Ви взагалі подивіться, типу, 3,460, вже там до 5К залишилося, я не знаю, ну, панти. Чисто закидайте по 10 гривень. Що? Ну, типу, 10 Кожна гривень. гривня важлива, може 10 дві кинути. гривень. Це взагалі навіть, ну, типу, хліб не купиш. О 20 гривень, то так. Купиш. Ну, Батон рум'янець. 19. Наші локалізують як палку задоволення 100%. А хто ваші? Хто ваші? Хто це ваші? Говорять, хто ваші? А чужі? Та, в контексті того. Чужі. Тільки що Гоморі роз'їбало, по-моєму, трішечки. Він такий, навіщо я це написав? Вибач, таке життя. Справді, як бабка під церквою. Дайте, будь ласка, милость. Дідко під церквою. Що зараз хустку знайду. Косплей на Мадам Бо, українська версія. Зі стаканчиком будеш у рейда на гроші вимагати. То смоук. Рекетом займався. Що, знову перерва? Та ви на приколі, буквально. Нам показували таємниче минуле Порошенка. Ось як він заробив на першу шоколадну фабрику. Ого, фікслік. Ти це бачив? В цьому, в нашому... А от знову вусатий трейлер. В їдальні борщу. Ти бачив ці скетчі? Це просто розйоб. Зараз. Наш підписничок скинув. Щось не розумію, де дивитися. Що дивитися, де дивитися. Нічого немає. Нас надурили. Це був обман. Забайтили. Від локалізації. А, Саріна Міліна, малюночок. Ну, дуже крутий. Це ми бачили. Я не бачив, це неймовірно. А, да. Міліна та Саріна, ну, Міліна. Міліна? Ну да, Саріна то таке. А, Міліна. Ні, ну у Міліни якісь ножки, типу, не такі. Так це ж цей скінчик. Ні, ну ти подивись, які в неї ляхи. Та ні, там просто така тканина, не переймайся. Дута тканина. Ну, типу, знаєш, це... Ровари. А хто надув? Фокслік.
Пікслік. Аби не барака. Боже, Чисто не надув знаю. гелікоптером повітря. Закрутив туди. Кинув туди накручений. Бля. Накруто. В штанах. До Скорпіона. Там накрут роб. Ану, покажіть цей таймер. Небагато. Хвилина. Ну, нормально. Так, ну коротше, і ще, будь ласка, завтра заходьте, дивіться, вболівайте за нас, бо ми будемо грати. Ми будемо грати дуже професійно. Я буду грати за свого улюбленого Шао, завдяки якому я виграю кожну перемогу, просто граю завдяки Шао. Я вам навіть кину посилання, але всі питання по локалізаційних питаннях це до них, не до нас. Да, будь ласка, да. Ми будемо... теж засуджуємо будь-яке використання російського інтерфейсу, але нам треба зіграти і подивитися на що завтра буде. Нам потрібно просто зіграти і показати себе, і все. І Питання все, не в і тому. потім, можливо, Так. більше ніколи не грати. Подивимося, як воно буде. Просто нас Пограйте закібербулять. так, щоб вони перехотіли існувати. Ну, Шао, Шао. Буду грати за Шао. Барака Що не на тарка. Міліні? Що за зрада? Ні, ну тому що так Шао... має бути, дядько Дмитро, не питаю. Да. То Шао просто сильніше за Ясно, Міліну. на роги спокусився, я так і Ну знав. да. Мені подобаються рогаті чоловіки. Ну, все ж З таки ним- за батьо грає. Як не як. Батя з альтернативного таймлайну. Завдяки рогам можна просто, знаєте що, можна типу багато всього зробити. Насадити. Да. Ого, та ти знаєш. В темі. Бістини в чаті. Розпуста. І знову донат. Скайсонг 21 байт. 21 дякую. байт. Дякую за 20 гривень, дякую. Дуже дякую. Фіксліхт вже дякує, типу, чисто від мого імені. Здається, я знайшов собі секретарку. Дякую. Дякую. Дякую тобі, братан. Дякую за підтримку. Як братва там, як твій бізнес? Скайсонг, не ламай циферки, типу, давай ще 20-ку докидай. Бо, ну, типу, задовбав, ламаєш. А кіньте цих, боже, як вони, кабачок, правильно? Кабачок. Не кабачок, боже, фіолетовий Баклажанчик. баклажанчиків накидайте в чат, чисто по приколу. Баклажанчик. Нафігачите баклажанчиків в честь подяки Скайсонгу і всім іншим донаторам, які сьогодні донатили. Викинули моркви. Моркви кинули. це та- Ти. Я тебе... Хто, я? Ля, це озвучувач бараки прийшов. Дивіться, на якому він вайбі, він просто тільки що... Собаку Шаукана звуть Шавкан, непогано. Гарний каламбур. Ультра 9, а Супер 9 в нього. А в нього, типу, ну, якщо він Ультра 9, значить його батько Супер 9, а його... Кукурудза. Кукурудзу кинули. Воно просто так файно виглядає, її б кудись запхати. Біг екс Шаукана. О, так це знайоме обличчя. А ні, не знайоме. Знайоме обличчя, я його в маршрутці бачив. Вчора з роботи їхав коли. На турнір. Ну це брехня, я не їхав. Він не їздить на маршрутках, він вже заробляє на гелікоптери. На Гелік нам на Сайраксі літає. Полетів. And absolutely one of the best players in that game's early life didn't really stick with it in the same way that some other players did. Комбат. А ще коротше, ви можете там, картка монобанку є, ви можете Маркусу закинути, щоб він на стрімі поїв вашу Джоні. їжу. О, я хотів навіть спитати, Маркус, як тобі ідея замовити піцу? Ага. І зробити огляд. Огляд на піцу, як огляд на тортик. Да. Ну, типу, скільки у вас там доставка коштує, щоб додому? Залежно яка піца. Ні, ну яку ти їш? Ну, типу, я не знаю, ви там піца дей чи що у вас там? Ну, у нас тут все попростіше, пронто піца. А, такого. Лап'єц. Дуже Ну, охеренно. коротше, цінова категорія, якої піци ти смакуєш? Аби смачна була. Смакую, на що вистачає грошей. Бля, ну це не. Ти не розумієш мого питання. Я не можу просто. Скільки тобі надо потрібно, щоб Скайсонг смакнути? 19. 300-400 гривень за таку смачнезну піцу, щоб прямо от. А 300-400? Ну, зрозуміло, коротше. А вже не привезуть, ти що?
Та зараз точно Чи не ти принесу. принесеш? Ні, ну зрозуміло. Чекайте, бо я згорнув цей бій і, коротше, цей. Пішов Збираєш гуглити. І пішов гуглити, типу, лап'єць піца. Ні, я просто, типу, от сьогодні замовляли на роботі піцу. Така файна, чисто 2 піци 250 гривень. Ой, Дві ти як піци, на це піцу, які? ну поїдеш. Це ми в привозить. Pizza Day купували, виходить, там бургерна і там м'ясна. Ага. Боже, віддав Богу душу. Піца черепашок. А, залежно яка ця? 30... Ой, ні, а що ж тут по цінах? Так, лап'єць стрибнули. Окей, добре, не... Лап'єць відміна. Єба. Ні, та ну чо, ні, ну чому відміна? Якщо тобі подобається, чому і ні, я ж не про те, що на кораблі у тебе є повністю, А знаєш. знаєте, там. в чому прикол? Дивлюся на грами, типа, і такий думаю, ніхуя собі ціни. А потім розумію, що це грами, типа по 400-450 Тоді грам. мало виходить. Ні, непогано. Тут карбонара 225, 30-ка, діабола 225. Ну, Маргарита. Це Пепероні хавали. Пепероні 235. Вертайте черепашку. О, Цезаріо Хоча б прикольно. 274. Капричоза 225. Нормальні ціни. Да, та ну воно За 30-ку. понтово щось. Але от доставка, чи ти сам будеш купувати, що? Як думаєш? Як хочеш? Як хочеш, як думаєш? Я тільки пам'ятаю, яка тут доставка. Жири, вуглеводи, все А прописано. вони тобі не потрібно, А що? може ти дієту тримаєш, ля? Жирний, Собаку вуглеводний. Вуглеводний. Водний турейн. Вуглеводний. А я не знаю, напевно, десь в Не знаю, районі там. 50 гривень, напевно. Та ні, ну, типу, доставка це 250 піца і 50 доставка, Ну, да? зараз не показує, бо типу замовлення приймаються з 10 до 22:30. Вибачайте за тимчасові Тоді- незручності. Тоді, якщо що, там проінформуєш в групі, щоб розуміти, що ну, типу, прикольно. Я просто знаю, там стрімерам замовляють глядачі. Ну це не Тут я погано. просто. Я ж просто проблема в тому, що ми не зможемо замовити, щоб твоя конфіденційність була конфіденційна. Бо потім, знаєш, там спочатку піца, а потім діти під вікном. Чужі. Чужі. А тут ви вже Щоб твої були? Дивишся, начебто з підвалу втікли. Бачиш, та ні, то не твої. Да, Джонні Кейдж гарно грає. є Так чому цікаво, що повчитись. про піти заговорили. Да. Ні, насправді, типу, прям дуже гарно Ні, ну. конфермить, типу. Да, файново грає. Не знаю, звичайно, до рівня Маркуса тут, як до Києва рачки. Але і Шао тут щось так підставляється на такі Да, очевидні Шао. штуки, типу на серію типу 2-1, 2. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, оце розумно було з Камео. Оце дуже розумно було. Коротше, не знаю, чи шавуху тобі купувати на стрім, чи щось таке. О, шавуха, коротше, є тут Шаурмакс такий, типу цей заклад. Шмак-шнагетс. Шмак-шмакіц. Коротше, в них шавуха ми брали недавно. Ну, недавно, десь на початку цього місяця. 1,5 кілограмова шавуха за 400 Ого. гривень. Нормас, ти що, ти Просто, поки типу, їсть. хаваєш весь день її. Що, пацани, давайте це, наскидаємось, хай за хвилину з'їсть. Блядь, це ж Комбат, йоб твою мать. Я через ці розмови про їдло геть завтикав, хто грає. Да, це наші улюбленці. Не знаю, я їх не люблю, я їх не знаю, але пофіг. Хто з них він? Бо я його в обличчя не пам'ятаю. Джонні. Це що, Джонні? Я не знаю, да, в обличчі. Той, що, Мені здається, той, що зліва. мені вчора грав? І він вчора не грав, мені здається. Треба дивитись по емоціям, хто переможе, буде радий. Той Той наш фаворит. Тут Знаєте, давайте коментувати в одну калітку. Блін, ну Шаокан такий слабкий, тупо Шао лох. олень рогатий. Ну як пропустити, типу, можна було оце, ну, Шаокан. Боже, як ти граєш? Типу, ну, видали гру. Закібербулили тебе, просто видаляй. Ні, ну я б тут Alt F4 нажав, ну, типу, такий Шаокан, звичайно. Який він кан? Він так, Шавкан.
Шавка. Шавкан. Тудика в чорному. Люди в чорному. Опа! І кінець. Не На кінець. тобі. Та не кінець, бо не вистачить дамагу. Нема рестенду. Зараз він йому рога попшу. Не пройшло, він заблокував. Сильно. Ні, не зможе. Не зможе, бо він занадто пізно прожав. О, він навіть деш не зробив. Типу, А, ну, він прям щось. Потанцював. Ля, підлетів просто. Шаупусі, ну, типу, реально. Бля, як вони рухаються класно, я не можу. Теж так хочу. Ну, Джоні, да. Погоджуюсь. Ну, звісно, типу, Шаокан чисто як якась груда м'язів. Шао рухається щось не в тому напрямці. Зливається щось Шао. Ну, Така гайки. тактика зливається з оточенням. Він просто мешер, Ну, да. йому подобається. Він зайшов сюди такий, бля, я не туди пішов, я вбиральню хотів. Він вирішив грати в стелс. Привіт також я, привіт. Звучить, ніби я вітаюся з своїм альтер-его. Також я привіт. А також я не забувай, що тобі потрібно. Що, задонатити чи що? А що, сам собі? Вже було таке. Це цікава розботка через деш, типу в кутик, типу коли не можеш відкрити цього. Супротивника ти дешем просто. О, промахнувся прям дуже обідно. Плакати хочу, але не можу. Це кінець. От я про це і кажу. Коли вас б'ють за Джоні, використовуйте свій армор. Він швидкий, його не зареактиш. Затоксичнив. Але красива фаталка. Так, дуже гарно. В мене така ж машина. Їдемо в підвал СБУ. Є оці гівки наші та ваші. Наші? Ну, наші загально. Ваші? Ваші? Чиї ваші? Зліва Позитивні. Комбат, якщо я не помиляюсь. Щось там вже йдуть. Та подивились на Комбата, та й харе, чекай. Будемо Ага. чекати Ну, далі. який красний. Бляха, опів на першу. Боже, потрібно йти спати. Гаразд, зараз дочекаю. і А піду. що у нас ще там? Ну, 3 зараз. години поспав і добре. І Да, вистачить. нормально взагалі. Неймовірно. Я не знаю, я сьогодні Праворуч, на я роботі. думаю, чи мені здається, вони, надписи, типу, не відповідають тому, хто де стоїть, типу, і хто з якої сторони, типу. А там можна орієнтуватися, одиничку поставили, значить переміг. Та як орієнтуватися, якщо вони сидять навпаки? Да. От як зрозуміти, Ось хто з оцей них в чорних у реалі? окулярах. Ля, він одів чорні окуляри. Ну, Кейдж, щоб знали, хто є хто. Взагалі треба було їм футболки видати, та з нікнеймами. Чуваки програли і пішли хавати по бургеру. Ні, ну а що? Вони просто пішли дивитися, як там два бараки лижуться. Хоум відео, так скажемо. Та-та. Пішли такі, та ну нафіг нам ця гра, пішли подивимось. Круться зубами, аж іскри йдуть, ну, добре. Цих я не знаю взагалі. Чувачків. Зубхох. Зубхо. Зубхо. І Гун Ребел. Гон Рібєл і Зубхо. Зрозумів, пон, лютий пон. Зрос. Не пон, а Зрос. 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 Бо не Пон поняв. понеділок, хіба тільки може бути. Пон Зрозуміло. понеділок. Лютий Я зрос. роблю собі чай та хот-дог. Непогано. Я теж роблю хот-дог. Дог. Боже, знову? Я не розумію, як вони грають. Ну, типу, в чому переваги цієї. Та можна Говоріть. грати хоч на скрипці, аби, типу, привчився вже і граєш. Яка Гамора? Чому вони запитали Веріс Гамора? Гоморі, що є? Зелена. Чому ти Зелена. там? Чому Він брака не зелений може ще. призивати Часто коли метеорити? Тому що це не Dragon Ball Z? Для Z, зрада. Блін, за вашими нікнеймами, як ж важко. Зібров справа.
That's in top 64. That is not in top 80. That could be top 8. That could be top 3. Коротше, не можеш прочитати нікнейм, читаєш, що можеш. Росі, дякую тобі. Росі, дякую. Хоросі. Хороші, дякую тобі. То моя сестра. Гоморі, ми думали, що в тебе нема. Але сестра? На хітбоксі ти контролюєш всіма 10 пальцями імпут, а не 4. А уявіть, якщо б ще один зайвий палець був. Ну. І чисто ще 2 руки, як вгору. Ля. Граєш сам проти себе, баракою з Сайрексом проти бараки з Сайрексом. А в нього 4 руки, і він стукає кулачками. На кожну, Але в нього на 3 кожний пальці, кулачок. блін, в нього замало пальців. Щось не знаю, така година, 14 глядачів, ну це прикольно. 17. Чого ви не спите? 17, мені показується 15. Ну я просто дивлюсь, типу, і там, і тут. І в мене 15 теж. І в мене 15. А ну, ще двоє, куди ви ділися? Ну, О, зайдіть. вже 14, хто виходить? А ну, повернись. Звісно, інших метеоритів не... Типу, там тільки так, О, там тільки повернувся, дякую. метеоритно починається після програшу проти бараки. Хлопці, кому не важко, візьміть, будь ласка, там знизу є Донателло, закиньте, ну, типу, гривню. А, гривню не можна, ну 11 гривень, будь ласка. Ну, бо ця дев'яточка мене вкурвлює вже, ну я не знаю. 999. 3499, 3499. Набирай. Телефонуй, Зам- тільки зараз, тільки сьогодні знижка на бараку з Сайрексом. Це таксі 3499. Ого. Найкращі тарифи, професіональні водії. І ця музика. Ніхто не прийшов з цим, з кермом. Заходиш в додаток, а там барака. Каже, вам куди? В кепці таким акцентом. І цей, знаєте, до вас їде барака на своєму гвинтокрилі. Непогано. Реально, пофарбувати авто в жовтий колір, типу на капоті морда Сайрекс. Назвати його Сайрекс. Сайрекс. З зеленими До вас їде фарбами. Сайрекс, водій барака. Ой-ой-ой-ой. Ребел щось тут Так. роздає. Щось О, знає це- про цю гру, але і Люкан щось знає про цю гру. Нічого. Закинув 20. Це так. Залишилось 4. Ну, коротше, ну, це зрозуміло. Скайсон зламав систему, просто 11 закинув. Не знаю, не любить він мене. Скайсон, я буду плакати. Взагалі, реєструйся на завтра, типу, тебе там не вистачає. Тут Скорпіон гівно, все. Скайсонг не гратиме. Нема майна. Гайси, викатили. Що? Ну, сітка. Сітку? О, Да. Показуй. та яке показуй. Бля, Аморі проти сектора. А морі проти сектора? Серйозно? А який сенс? А я типу не зрозумів, а Та де кринжа, цей... коротше. Реально, а де наш Хадукін? А нема? Не грає? Я не Він бачу. передумав. Він не хоче... Я взагалі останній грає. Він Вінер побачив, як ви його А хто це аналізуєте. такий Вінер? Застяв. Дімасус проти Айнегатіва, і потім ти граєш з тим, хто виграє. Тобто виграє Айнегатів швидше за все. Ти будеш грати з нашим. Щось, Та, ну це типу, сумно. я трішки не розумію, типу... А ти ж теж там Маркус будеш? Так, я Да. останній б'юся взагалі. О, ну це прикольно, бо можна буде зробити повний аналіз, типу, на стрімі. Але я не знаю, вони, напевно, не дозволять, типу, робити рестрім. А хто такий він? А Ну що так, вони Вінер А, оф 3, типу, ну, Хтось виграє? та, з третьої пари. Бля, ну це не цікаво. Зараз ми вам, коротше, після цього бою покажемо. А я казав, Та Що це не дурня? цікаво, що за лажа, типу, де мій Хадукін? Алло, поставте бойкотуйте. Хадукіна. Бойкотуйте турнір, все. Що, бля, ви ще стрімите, то капець, а чому би і ні? Бля, я не зрозумів, реально, де Хадукін? Ну, типу, мені його Ні, поставити? ну а що ви очікували? Від двох стільцевих. Щось не зрозуміло. Типу, він не приймає участь просто. Коротше, подивимо, він буде завтра коментувати, подивимось, як то все буде. Тоді щось будемо думати. Чи Просто далі брати- щось. Просто розумієте, грати проти того, хто виграє. Тут, типу, Це ж типу не турнір, ну це ж шоукейс.
Ні, я розумію, але, типу, Ну так от в тому і суть, що тут такого не має бути. тут просто, типу, потрібно пограти з кимось. Що за... Бля, ну мені не А хіба подобається. як він не регався, він закидав. Що, він не регався? Так, дійсно, він видалив, походу, своє повідомлення. Я ж начебто бачив, що він Він писав, видалив своє повідомлення, тому що, типу, я його додав в друзі ж. Вон, я бачу, оригінальне повідомлення видалено. Ну ж бо. Він видалив Бля. своє повідомлення, от таке. Ну це не цікаво. Типу, ти розумієш, що я готував свого шау для тебе, я не спав, а ти зробив таке. Весело. Завтра о 6, хто не прийде, того не поцілую. Я не прийду. Бо я не хочу бути поцілованим. Ой, відновився метр повний і... Чіп, звісно, що чіп. Я подивлюся в записі. Так, і потрібно написати, да, я теж хочу подивитися, я просто зараз хочу трішки зрозуміти, чому ми граємо Winner of 3, бо, типу, я ж... Щось взагалі. Типу, мене ніхто не ставить, бо нема підходящого рангу, що за прикол? Та там не ранг, бачиш. І тебе бояться. Там Ні, просто прикол в тому, ну, типу, 7-й, 8-й, 3-й, 7-й, а ставлять, типу, той, хто виграє. Бля, сам з собою пограю. Чисто в тренування зайдеш. Там ж Такий- ви пам'ятаєте, що треба ремоут плей буде включати. Та ну, звичайно. Що дуже дебільно. Мені просто не подобається це. А як інакше? З ким я буду Можна грати? пройти. Проти своїх я тоді зливати буду, я не буду грати на А повному. ти проти або проти iNegative, або проти цього чувака. Але я думаю, що iNegative затащить. А, мені треба глянути, в такому він тоді там грав. Оцей, що проти мене, не знаю, що там, Дімасус, чи хто там. Чи як його звати. Деніс що? Деніс Ту? Деніс що? Там не ту, там що? Господи, блін, Ашера це якось... Я Дуже просто не хочу противні грати. ранні. Ні, я просто не хочу грати так, ну це не цікаво. Ну типу. то не грай. Логічно. Ну, типу. Ви ж просто, типу, за ідею граєте, там немає ніякої Ні, грошової ну, нагороди. Сенс. Зрозуміло, але я думав, що буде, типу, наша спільнота проти їх спільноти. Так звідки може бути наша проти їхньої, якщо це шоудаун? Ну йобаний в рот, Фокс, що з тобою є? Ні, Як ну, немає спільноти, розходимось. Так типу в них кілька гравців, і в нас кілька гравців. Звідки буде, типу, ну... Ми проти них, так це ж шоудаун, просто виставляють плюс-мінус, типу, подібних по щось скілу. плюс-мінус, мені не подобається мій мінус. А, це той конлау, який не Впевнений, що вівпанішить, віфи постійно валить і Да, не це дає той. оверхед. Добре, я зрозумів. Це той, що дає оверхед, але не може далі нічого зробити, тому що грає за Соню. Окей, тоді я візьму конлау проти нього. Не потрібно брати кундал. Чому? грай за Кейджа. Розкій, да. Так я Тільки ж, хотів про це сказати. так я ж не сказав. Ну, ви щось тупите. Ні, ну типу, ти не сказав, що ти будеш пікати Джонні, ти сказав, що я буду грати за кундала. Ну, так, але ну, питання... Ні, ну ми саме про те, ну типу, думка в тому, що ти вирішив теж Ну, я ж помешатись, а не пограти. Ні, ну я ж спецом сказав. Типу, ми тупі, але якщо так, то ми все одно тупі. Ну, типу, ну якщо так, я не збрехав. Зрос? Зрос. Сектор, ти на кому будеш? Перемогти його ногами. Я теж на ДК буду, бо типу я не знаю добре інших. Просто тоді потрібно було ставити мене проти Гаморі. Ну, типу, ми на рівні граємо. Та, до речі, от... Та можна було і тут пограти, в принципі, за ідею. Да, типу. А сенс, типу, йти туди, щоб, типу, подивіться, як ми класно граємо. То хай Да. йдуть сюди на стрім, дивляться, донат кидають, що.
Реально, якщо ви заходите на стрім і не кидаєте донат, то ну зрозумійте, що типу щось ви робите не так в житті. Мінус От повага. Да, типу, ви Байте Гаморі на гру, і хай кидають донат. Не буде донату, не буде гри, все. просто типу якось лажа. Що в нас залишилось? А, в нас зараз пул G, пул G3 на 86%, пул G на 4 на теж 86%. Ні, Гаморі, ми на рівні. 3 і аж 4. А 6 PM це коли? Це коли? 6 PM і DT, давайте глянемо. Ні, та тут просто, я думав, що їх багато буде, типу, така А їх ж... небагато, типу, навіть Хадокін не хоче грати, типу, на шоу-кейсі. Він Це якось... застяв, все, я буду казати, Робіть, що він коротше, застяв. хороший турнір. О, це в першій починається ще 2 наступних пули, в принципі, І там можливо, Фокс переможе. до другої ми Ставимо не на Фокса. дотягнемо. Ми на рівні Гая повіримо. Ні, ну так це буде, типа, хоча б, як правильно Дивитись сказати, можна буде, ну, можна буде це буде дивитись, це компетитив цікаво. хоча б, ну. Ну, теж грати в одну колітку, ну, типу, не так цікаво. Бо, типу, нам які один, там, нам просто один хер зі своїми грати, ми всі грали один з одним практично. Да, тут, типу, Ну, не на так. королю гори, типу, там, ну, там буквально завжди кожен з кожним грав. Ну, як мінімум Просто- з сильними. Ну, типу, там зі мною, а потім я собі падав вниз і чисто дивився, як ви граєте. Ну, я не знаю, що на те сказати, це трошечки тупо. Просто не розумію, навіщо видаляти комент, просто напиши, що ти не будеш грати і все, типу. Ну, типу, Виходить так, що, так типу, ось. мене ставлять, ну, коротше. Забайтили. Коротше, я був правий. Я повинен був грати з Хадукіном. Я був правий. Все, Хадукін злякався, виходь. злякався. Хадукін, виходь. Стоїш під його вікнами, такий, типу, цей. Ні, ну на рівні, Гаморі, це просто дивитися нормально. Ну, типу, я пропускаю твої удари, ти пропускаєш мої удари. Це не буде оце, що, типу, а як грати Блядь, проти повністю Міліна? далі вони на російській херачать, це пізда. Ну от скажіть, на холєри вони потрібні. Та прийдемо, коротше, цей. Хтось Я там- бачу тільки один сенс. Прийти, коротше, їх там Прийти, роз'їбати і перемогти піти. всіх, та, щоб вони дивились такі, бля, на що ми існуємо, для чого. А, дивися, їхні двоє між собою грають. Блять, наші двоє між собою. Потім айнегатів. Саботуйте, кажіть, ми не Дімасусом. будемо грати. І все. Та що Хай сам- граються самі. Та нахіра саботувати, щоб що, щоб собі нерви типу, портити, типу. Ну, типа, ми прийшли до них, типу, щоб їм виставляти умови, це тупо. Коротше, А вони якісь лайдаки, я не знаю. коротше, нам треба просто показати ахіренну гру і більше не приходити, хай собі бавляться. Опа, Міліна! Гарна Міліна, це просто, ну. Але чомусь я не бачу нового скіна, типу, чому А так? там тут нема скінів, це ж цей вов. А, та не цікаво. А як кольори міняють тоді? Я не знаю. Тут хтось уже погрався просто трошки з скінами. Тепер всі Заблочив. тицяють. Теж, типу, це... Потрібно таймінги знати. Коли ти пікаєш Міліну і Кунлау, потрібно прямо от конкретно знати таймінги. Щоб одночасно вдарила і ця. і Да, саме так, щоб... Да, бо можна заблочити. Ну, Це так, не як unblockable. того, це так як само і з капелюхом Кунлау, ти на стрибки, ти подаєш оверхед, типу теж треба знати. Не знаю, там якщо... Я вже думав, А, ви ще й потрібно на... перші з Гоморі граєте, ну йоп твою мать. Тобто перші. Ну, типу, Гоморі з сектором. А, Бо ті чуваки попросили щось там перенести бій. а що, вони будуть третіми? Я не знаю. Другими може. Щось нічого не розумію. Знаєте, це як от тобі кидають сітку, і ти такий, а що, ну, типу, що робити? Що З ким робить? я буду грати? Проти кого мені, типу... Треба було чисто, щоб фікс туди йшов і все один, щоб всіх переміг там. Проти всіх. Проти всіх. Я готовий. Потім вийду такий і такий, я живий.
Та ні, ну це лажа якась. Типу, я думав, буде нормальний шоу-кейс, типу. Там, Що вас де... так багато? От вас і поставили поруч, грайтесь. Та ну це навіть не рівно. Блін, нас буквально до хера. Та ну... Коротше, треба свій турнір з блекджеком і... Барак, без барак. Да, потрібно, коротше, реально турнір зробити, де буде нормально все прописано, а не от така лажа, що, типу, кожен грає один проти одного, а я просто граю з кимось. Бля, з ким? Юзерів російських інтерфейсів дискваліфікуємо. Так тільки б це гепу. Кожубка, та хай, та йди, ну і в мене вже мотивації нема все забити. Типу, я хотів поготуватися на стрибку Джоні контролювати, а тут вже який Джоні? Тут вже Порошенка нема. нема мого любого Хадукіна. Він не хоче грати з нами. Він просто не хоче з нами грати, він не готовий. Типу дивно, типу, ну як? Вони ж тоді грали минулого тижня. Так чого не пограти? Це ж типу, ну не коштує тобі нічого, просто зайти в гру, відіграти і піти далі комент. Просто таке враження, що типу ми їм просто принесемо нових типу, нових типу цих. Контент. Типу, лише контент. Ну і відео, так. Це ще типу, це ще нема. Дивіться, це нема Скайсонга, Андерсона, Грейтбоя. Кого я ще забув? А в нас ще XL є, який би Ермаку нам точно би переміг. Потім, о, господи, що ще в нас? Хто ще в нас є? У нас так дохера вже народу, що я забуваю нікнейми. Та навіть я б когось замешував, але пішли вони в сраку. Ну, дядько Дмитро, ти просто чисто як козир, типу, знаєш, щоб типу показати всю Да, ніч. кожубка. Да, кожубка. Кужубка. Дядько Дмитро, це 6 людей, типу, ми і тут можемо пограти одне проти одного, типу, якого хера, Ну типу. да. Типу, просто питання в тому, клич своїх будемо грати, це, ну, розуміється, як, типу, не... Ми ж і самі можемо пограти саме проти себе. Ну, в нас проблем нема з тим, щоб пограти. Да, тут ж не те, що, будь ласка, он пишеш там, хлопці, хто хоче грати, пішли пограємо там в Т5. Ну, ні, та типу, зробити ну, як дивіться, рішення, ми завтра, можна те ж саме. завтра граємо, типу, відіграли, вони кажуть, клич своїх, не дай Бог, я кажу, ну, ви забираєте російську мову, типу, з чатів, з інтерфейсів, тоді ми можемо про щось говорити. Ви не забираєте, нам це нахер не потрібно. Робіть собі, що хочете, розвивайте своє ком'юніті, як просто боженьки, мені один хер. Це, типу, мем якийсь і все. Там Ну, типу, ти ком'юніті. їм скажеш, що давайте робити так, вони скажуть, та до побачення, типу. Ну, то добре, то хай йдуть, хай собі розвивають свої проєкти. Коротше, з приводу того, шоу-кейси можна робити кожної неділі там самим. Ну, типу, я вам чесно скажу, це навіть буде весело дивитися, бо ми граємо. Ну, типу, зрозуміло, що ми граємо на персонажах, на яких граємо, але. Ну, дивіться, Це що, в мене, типу, О, Рейн. чому ж ці гачі ремікси були? Я вже про це говорив, типу, я хотів зробити стрім в ЦГ. Коротше, щоб ми грали тільки на чоловічих персонажах. Під гачі ремікси це весь стрім мав бути. Та, на жаль, без Міліни, але було б, типу, кумедно. Не знаю, просто от ти питаєш, чому я думав, що це буде стінка на стінку, бо я думав, що, ну, типу, вони запросили нас пограти проти себе, а не просто пограти. Типу, навіщо тоді запрошувати просто пограти? Так я, типу, ну, не те, щоб, типу, вірив в те, що вони поставлять, типу, своїх проти наших. Опа, повітряна тривога. Не хочуть позоритись. Ні, з приводу того я просто теж, я не розумію, типу, змініть місцями просто, типу, хай Гаморі пограє з там Діма Сус. А я тоді з ким? З тобою чи що? Ні, ну чому? У тебе ж є пара. А, в мене це інеш. В них, блін, ще ці ніки подібні. Дімасус, Тебе Дініс. Деніс, що? Ну та ось на турнір, хай беруть приклад. Зейн
І блюлінкус. Оце я розумію нікнейми. Типа, коротше, чат, давайте так. Ну, завтра будемо виносити вперед ногами, навіть якщо так. Питання не в тому, що просто потрібно, типу, трішки людям показати, що, по-перше, люди грають не по містам, ну, типу, скіл у них не по містам, а просто вони грають. По-друге, конкретизувати, що російська мова це не дуже файно. Ну, типу, Це дуже не файно. дозволяти її в такому форматі це неправильно. Її не має існувати. Ну, принаймні, хоча б тут. Вона як мінімум потрібна, ну, типу, потрібно щось робити, щоб її не було. Як мінімум стріми, там казати, хлопці, інтерфейс змінюємо. Там. Ну Не хоч щось. змінюєш, все, дискваліфікація. Да, хоч щось, типу. Лагідна українізація, питань нема, але, типу, якщо взагалі ніякої українізації нема, то яка, ну, типу, Та лагідна не працює. Ні, ну, працює іноді, але просто питання в тому, що... Ну він це тут називає немає. лагідною, дядько Дмитро, розумієш? Це ще для нього лагідно. Ні, ну я просто реально, типу, дивуюсь. Типу, просто аргумент тупий, типу, ну, у нас багато говорять російською. Ну так не говоріть, блядь. Ну, типа, є просто рішення, ну, що за херня, типу. Ну, ти дихаєш? Тю, не дихаєш. Що? Ні, ну просто це тупе зрівняння, вибачте, будь ласка, російська мова це ніяк з повітрям не зв'язано. Типу, ми живемо в Україні і повинні спілкуватися українською мовою. Їх челюсті не такі. Челюсть не Ні, складається. просто тим самим, що це українська спільнота. Якщо ви позиціонуєте себе як, типу, просто спільнота, будь ласка, питань нема. Ну, якщо українська, то тоді питання, чому є російський в чаті. А ні, тоді викотимо відосик. Да. Напишемо, роз'їбали ФГС і ось чому, і все. І там спочатку будемо роз'єбувати, а потім пояснимо, що нам не подобається. Одразу всі. Я не знаю, що не Спочатку складно. б'ють, а потім питають. Треба подивитися, що як інші шоудауни у них проходять, блядь. Просто мені подобається, типу, ну так ми ж ведемо українською, ну так, блядь, так воно й треба насправді. Ну, це ж не Це ж плюс, база, типу, так воно має бути, якщо ви українська спільнота. Ти просто знаєш, це як типу відмазка, да, то що в нас спілкуються Вони вже, російською. типу, але- офіційно зареєстровані ці турніри. Та ні, Чи та так це просто ж... офіційно? Ні, це А, просто це ти просто. ці. А, ну тоді вони взагалі ніхто. Та вони зовсім Ні, ну- ніхто, типу, насправді. Ну, Це типу, там зрозуміло. 300 людей на Discord сервері, типу, і вони не можуть на МК набрати нікого навіть. А що ті 300 чуваків сидять? Я не знаю, бебру курять, блін. Ні, а реально, от там люди знаходяться, типу. Ну, я розумію, може спільнота, типу, на якійсь базованій грі, там, Тейкен, там щось таке, типу, але... Тейкен. Тейк. А Барбі? Ну, але як ти можеш знати, чи в тебе, ну, русня на сервері, чи українець? Ну, Та те ж саме, ну, типу, там обері, от навіть тобі не вистачило пари, ось і адмін вирішив таким чином цю ситуацію. запитай за ходок. Ой, перепрошую. Сайракс. Доволі так. Просто питання про Хадукіна, це буде прям, ну, типу, 100% розуміння, що я до нього готувався. Хоча б, ну, байдуже, Блять, типу. господи, готувався, не готувався. Чого готувався? Хто це знає? Ні, ну, я це знаю. Ну так, а вони це вони Прийшов знають. до нього, кажеш, я до тебе готувався, а ти? Так, коротше, так, от таким от способом, Ярков, ми хочемо подивитися на реакцію. Якщо її не буде нормальної, то нема сенсу просто з Він ними. не зможе прийти. Хода. Хода Ланус. На наступні... Так. А, ну, типу, навіщо мені ваші наступні? Ну, це вже не окей. Так, Це коротше, вже не це окей. годування обіцянками. Мобілізують? Що, може запитати у них, чому, типу, наші грають з нашими, а Та бо в них не вони... вистачає людей, це ж дурно, понятно. Ні, так чому? Типу, окей, я, ну, типу, готовий пограти з тим, хто виграє. Але чому Гаморі, типу... Так, Я не в тому плані наших просто поставити проти інших.
Ну, типу, ти граєш проти їх чувака. Я граю проти, в принципі, когось. І у них дві пари, які грають один з одним. От Ні, в так тому вони ж питання. слабенькі просто, вони ніякі. І що? Блядь, ну ти. Ну, це не відповідь, типу, слабенькі, що слабенькі. Потрібно було готуватися. Ну так ж вони говорили на стрімі минулому. Ми виставляємо так, щоб плюс-мінус було це цікаво дивитись, і були плюс-мінус по скілу, типу, ну, люди. Який твій мейн? Шаукат. Шау. Люблю шау. Вибачте, будь ласка, ну я люблю Шао, типу, чесно, він дуже гарний хлопець в 11-й частині. Дуже люблю грати. О, найс. О, найс. Не найс. Щось відбувається. Що типу найс? Що найс? Ставив броню, але не той його. О, пастка. Проте я буду грати на Міліні. напевно на новому персонажі. Так. Тільки Коротше, це його. вивчих. Даєш. Цей там просто багато ходівки. Бля, ну так, ну а що мені зробити? Я не, ну, я типу не знаю. Нічого не робити, не гнути більше цю лінію і забити хер. Ні, просто давайте так, Просто якщо на них ти забити, я пропоную. питання мови на питання росіян. Коротше, я з приводу того хочу сказати, ми, типу, всі повинні зрозуміти, що окей, не вистачає, питань нема. Завтра покажемо себе і все. Просто ставити, типу, гаморі, ну, Я підтримую трошки цього скайсонга, типу, ну, ускладнювати собі, типу, життя не варто. Мені просто цікаво, як вони відреагують. Відреагують, типу, Плюсую, взагалі до них не йшов. От ми з Кайсонгом чисто влаштували б собі турнірчик, порубались би. Одне ж те саме. Що так, що так. Типу, можемо і так пограти тут. коротше, вони пишуть, що те, що сказали, що мені просто пари не вистачило. Плюс у мене найвищий ранг з учасників. Таких челів ми зазвичай ставимо останнім. Зливати ранг треба. Точно, бля, я не додумався. на все цей геймфайтінг ком'юніті не вистачило відповідного чувака, щоб з тобою зіграти. Я просто заходив на стріми з Кайсонга, він тільки йому це страждав, сидів, ранг зливав. Сидить, коротше, переміг одного, переміг другого, а на третій тупо вийшов. Херня це все. Ага, в цьому пулі ще один матч. І все? І що? І зараз інший цей починається, інша сітка. Ну, зараз я її оновлю, гляну. In winner's side, yeah. In loser's side, just let you know, it will be Zyfox versus Glitchy Cobra to make it into loser's side. Та тут уже прям два пули закінчуються, і зараз ще два пули, і кінець нарешті буде. Але там просто, ну, по 14 цих, по 14 гравців. Холєра ясна. А перерв скільки? Ще трейлерів подивимося кілька разів. Дуже багато. Бідон. Це як мінімум ми подивимося. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 16 боїв ще. Крім того, що зараз сітка тільки закриється. Ну, типу, один з пулів закриється. Дохіра, 16 боїв це дуже багато. А там ж далі будуть бої. Розумієте? Коротше, любі друзі, піду я напевно, бо завтра рано вставати вже. На новій пошті я не хочу ходити другий день як зомбак. Не ходи. Не ходи сюди. Не йди на роботу, чисто.
Завтра тоді прийду десь о 17-й, да, щоб раніше. Будемо дивитися, будемо вболівати за нас. А нагадую ще раз, будь ласка, хлопці, якщо хочете підтримати, якщо хочете нормальний контент, подивитися гарні відоси, а ще й пограти з вашим улюбленим стрімером, будь ласка, берете, там, заходите, https //donatello.крапочка.ту, натискаєте на неї, заходите, отут от знизу заходите, натискаєте, 200 гривень тицяєте, такі, оп, пишете, і донат прилітає, все. Дуже все просто, насправді. Да, дуже все просто. Будь-який донат. Якщо у вас є просто бажання закинути навіть гривню, навіть 2, навіть 3, будь ласка, картка Монобанку, картка Приватбанку не працює, бо там якась лажа з приватбанківською картою. Серйозно? Ну ти ж казав, що на стрімі, що в тебе там щось з приватбанківською Ну, картою. то не моя, що то вона не так. Володимирівної. Вот, ти казав, що... Треба А буде Монобанку, поміняти. можете, будь ласка, закинути, типу, гривню, 2, 3. Йому подобається, він любить їсти булочки, любить їсти, водичку пити любить, енергетики підпіває, ну, таке. Деколи щось Вони співають, а харчуюсь. він їм підпіває. Підпіває. Коротше, закидуйте, ну, типу, підтримка його, тут трішки залишилося на монтажера і все, пиво, шаурма, ну, так само. Мейнер бараки, бля. Все, дякую вам, що були. Дмитро, Маркус, дякую, що Прийняли. були тут. Да, були тут, дякую вам дуже. Завтра буду дивитися, що ви тут казали. А щось кажеш, будемо казати щось. Да. Все, Потякати. цьомаю чатик, цьомаю вас, до зустрічі, до завтра. Покажемо їм справжній Маркус Комбат. До побачення. І всім Борщу борщу тобі. треба сказати. Всім борщового. Все, на добраніч всім. Пока. Так, я не знаю, що тут коментувати, тому я на секунду відійду. Я вже чекав, поки Фокс свою промову завершить нарешті. Дуже прям. Немов нагороду отримував. Так, воно дуже душевно. Панове, ваші ставки. Мейнер бараки не має пройти. No confirm that could have been for the round. Instead, this one is. That was very like one-sided on Steve. Але я ще не пішов чомусь. Хотів тобі піддати звуку трохи. Ось такий той Фокс-лік трохи перекрикував тебе. Ні, я можу накрутити сам собі мікрофон, О, все, але воно тепер буде супер. не дуже ок. Воно тепер просто в жовтому, знаєш, постійно. Типу, ну. Бо десь може чуть тихше чути, може там буде некомфортно. Так, я вже вертаюсь. Пиво шаурма. Шаурмен барака проти певного мена Люкана. Ні, ну якщо барака не пройде, в нього в принципі вже шансів нуль. Зараз його... А може і розведе, хто його знає. Ну. Ля, краса. Перемога Люкана. Cool to see them get matched up here. Definitely. Spiro looking very strong right now. Steve, you know, one of those players like Хто там ще в залі сидить? Якийсь чувак з групи Курган та Агрегат буде співати пісню «Уходиш». Having that spinning at your feet makes it really tough to approach. And it's stressful, you know? Sure. That can cause a little anxiety when you see if they're just about to take you out. But Steve, in the corner. Yeah, the fact that you can play such stronger side-to-side mix-ups with Baraka Cyrax is great in throws. That said, it's Spiro controlling stage. Ooh, Let it get a juggle. combo off that? Yes. Forbidden combo. 128 for that, by the way. Непогано він його. Міняються проджектайлами. Big whip. No, he gets clipped by the last hit. Kung Lao had to save. Ні, шансів нема. And guess what?
Didn't have any meters, so he has to back up. Steve, І зараз проджектайлом його. Давай. I'm so serious. Оу, You're totally right. ти що? Yes. Заблизько підійшов. Couldn't even Але almost все right одно. there because he didn't have the help for it. Denying the back three this time it comes. So much respect being shown from Steve. And I think Spirit's not Вхопив. expecting that. And, Вхопив definitely, і taking хотів that mental комбу, like, oh, захват, okay, але really scared to press a button. діло припинилося I might get away брейкером. with a couple things. All spin to win, but the flawless block very nice. Gets stumped on the toes. І пішов чіп But then демедж. afterwards- Оу, розкрив. Але він закрився. Oh, no. Тепер сам сидить терпить. І знову обмін проджектайлом. Але не судилося. Dancing Dragons. Так, що я тут пропустив? Ну, нічого серйозного, я так бачу. Ну так, барака програє. І це не може не радувати. Це дуже добре. He spins the 2 bars? No. Just goes for the 10%. Gets shimmed this time though. Okay, Steve. It's one hit away from taking this round. Yes. Waking up. Ля, загнав у куточок. І не 500, але непогано. And he got staggered by it with the back throw to take it. Loses the corner, but Це takes the капець. round. That's a big for Steve. 1-1. But 3 bars on Spiro's side. Yeah, you can be a threat. Так, треба буде зараз глянути після їхнього сету, хто там взагалі по гравцях є. Щоб розуміти, чи ще стрімити, чи не стрімити. Ну, типу. Бо тому що і так стрім дуже довгий. Ну так, довше ніж вчора. А ну вчора Вже 7-8 година. Угу, вони вчора пізно почали просто. Air footsies like that? Come on. Oh, look, it's sweet. And he gets the back throw too. Has Kung Lao to Типу, help але out. ну, Yes. просто But the break починає Steve. діставати оці дивитись бої реально. Bars gone, just Ну, like типу, that. це And не те, щоб дуже he цікаві the projectile бої. to get rid of his. Cyrus keeps himself safe, gets the corner, misses the punish on the mid boy. Ну, follow-up. бараку Сайракса можна в лізі подивитись. Кожного дня. 24/7. Gets the other side. Can he get the Типу, punish ці with the flank? He відбіркові, does. оце все It's gonna be типу. looking like trouble for Steve. He's trying to get in, but guess what? Another flying kick, and Steve is down 2-0 to Spiro right now. All right, so some advice comes out. We'll Десь see. You can тут talk with the підказує coach for a little Комбат. bit. Oh yeah. There's a time limit on it. We got a minute, but Coach Gurr is on the screen. Yep. Ще один мотиватор. Чатик, що ви? Спити. Бачу, вже трошки порічало. Been a lot of screen Так. control Глядачів. Впав from активчик. Spiro, and Та і актив you- сильно впав. Порівняно. you can set things up, Ну, you в can принципі, approach, перша you ночі can ще б не harass a little впав. bit with the string. If it doesn't work out, no big deal. He backs off. And he's also had good defense. He's only been caught by pressure from Та дуже Steve тяжко and грати damage то на a couple бараці. of times. Та, Well, та, I mean, та, you know, це- sometimes you're gonna get Так, hit by lot of pressure. Треба smoke into the spin, мотивації, like, that kind of stuff водички is gonna випити. happen, but in terms of, like, the big Мотивація О, то є я сильна. Шево? пішов міняти. Shao is crazy. Are you Взяв serious? рогато, зараз буде навалювати. Цікаво. Але Yeah, лишився there's the лишився maximum на amount of time Сайрексі. that you can have Чи to ні? talk to your coach, and it looks Good like wow. Steve Ух. has Вау. locked in with Shao, so away from Baraka and to Shao. Worst character in the game. That, yeah? He got some beef with Liu Kang. But yeah, it's really the approach. Where Spiro was throwing down that low hat and doing air fireball. Also, Барака нещасний персонаж. Нервтіть цим зіро, чим ви ні. Звучить дуже логічно, насправді. Yeah, because that was held. in Куди terms of йому when вже? you get a combo. Щоб він Spiro взагалі, gets some типу, damage, зал 350, he нічого gets не back to a знімав. more comfortable range, and Shao can't really play Поробиш from a комбу distance. на мільйон Not цих. that Baraka loves doing it, Відразу but з однієї Shao's комби зносиш not as good та as хп Baraka і is there. щасливий. Once again, Steve is just in this point where he has to chase down Spiro. Yeah. And it has not been a good time for him. Чому не дуже це допомогло Spiro's come зміна down his персонажа. fireballs pretty well. Did not clear on stand too, but guess what? He Я has б навіть to act сказав, down що and це he's in добре. trouble. Boom, armor's through. I'm not even going to deal with your plus range shenanigans. It's a backdoor, but get off me. Oh, too Big far. punish. Steve breaks, he believes. That was an expensive break. Yeah. Was it worth it? Well, he is І та тут чіпом зараз накидає still. йому. Oh no, the commit. Wait a second, forward throw. One confirm in the fatal can actually be very detrimental. He tried to get plus Ля. range. Spiro denied. Камбеку And не it's буде. match point for Spiro. Ну, хз, зараз будемо бачити, що буде. Steve's taking his head. Definitely not having a good time right now. The 4-4s, the staggers, finishes out the string. It's Sets still up the there. hat. Yeah. Цю коли Not затримують. blocking, but the throw, the strike throw becomes so vicious with Lou, but he drops it. Yeah, giving a chance. Не to затримують see. оцей капелюх, ти просто собі стоїш в блоці і чекаєш, коли він вже Was впаде. there. The throw.
який щось намагається відбиватися, але фізли чи буде. BFFs. Huge jump too. Great range on that button. Wow. Ля. Was enough. And Steve Рвуть now has to захвати. chase all the Брутально. way over to the throne on the other side. If that's what Spiro wants, Spiro can move forward too. We've seen that from him many times. But if he'd like to keep moving away, he can absolutely play. Просто закидають один одного. Steve going chopping it down with the axe, but gets the throw. Has come out to help him out. No. Did not come back in time, but Lau in the face plus range. He tried to disrespect, but Steve didn't get the full combo. Plus frames. He's whipping. Yeah, big All time. right, he's not getting his hit confirms. What's going on here? Ой, та все, це I кінець. think that's no. Ні, він Точок дропнув. прилетів. І все одно Перебив дропнув, файно блін. телепорт. Steve stuck. He's stuck in the corner. 15 on the clock. Spiro harassing. The throw. Oh my goodness, that was such a Лол, risky просто. throw, and Steve, it pays off. Схопив, That was a little перебив. friendly there towards the end. Sparrow shaking his head. Steve, you get another chance at life. Чи додадуть режим без камео персонажів? Думаю, ні, бо Незери презентують свою гру як А як кілер фіча. камео гру. та. Та. Not doing it for too much damage, but definitely chipping away at that life ball. От без камео, типу, взагалі ніяк. The back Spiro throw. underneath, set things off for himself. Go right back to the corner, my guy. Так, немає чим рвати. Here we go. І та, вихід. 20. And so guess what? He's backing up. He knows he's controlling the neutral right now. І все, і зараз буде закидування херньою. Coach Steve slowly Ой-ой-ой-ой-ой. himself again. He's got a lot of real estate to cover. That throne room is a big one. It definitely is a big one. He's a real estate agent right now. Luke Kane, you thought he was just a fire god? No. Real estate agent Luke Kane. Let me show you to this side of the temple where you have the queen. Так це не забалансиш, I Ярков. mean, that's the Ну, design of the character. He's got 1100 health in part because of that. Oh, Mr. Kalausis. так, Унлао нема, тому нема. Saw him on the screen. Chasing. Oh boy. Big Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. jump. Double. No. Дроп, Wait. боже. Steve, you're dropping. You're breaking my heart. He's still there. He's still there. Spiro Plus. cautiously tries it out. Steve backs off. Пропустив все, зараз час грає. В нього купа цього, всяких проджектайлів, міг би там кидатись. А може він би підбіг до нього, хто я знає. Колінку. Так, ну дивимось. Yeah. А, Wow, Брекіса. what a Ліває. Spiro's control was just impressive the whole time, Що whether it was тут? Baraka or whether it was Shao. Хто тут His лишився, ability хто to буде take грати ще? control of the stage, his ability to stab in now and then. If it works out, great. If not, totally comfortable backing off to where he had more control. That was. Нікого цікавого. He also had good defense. Again, we said Окей. Steve had a lot of plus frames in that game, and he didn't get very much out of it. You know, Крутять just patience повтори. by Spiro. He was just waiting to see what would come next. He had a tech that was important. Так, в іншій Defense came up big for him. сітці. And definitely, no, it was a Лише lot of good Комбат games. буде He had грати. the hits with Shao. Але це It тільки в was not топ-64 вихід. into you know his back forward three and getting the axe combos Ну, going. я типу, я думаю, що він вийде просто. В будь-якому випадку з його Джонні Кейджем, звісно. And gets you, and it was definitely a tough І time. третій Like, пул, йоп. it definitely hurt, but we're gonna hopefully see Steve more in the bracket. I want to see more of this Spiro fellow. He Айсмен turned into a bit of a і fan of mine. No, I agree. буквально I нікого really like that. цікавого. Steve is gonna have to play against Beat Ніколас, to get out ну, of the loser's That's side. a tough one. Yeah, either way that's gonna be tough. Не So те, that щоб set його of нам pools покажуть, has now ще been не completed. We have only one не set of факт. pools left. It's not a lot of pool time remaining. Ну, те, що тут Let's Фоксі also talk Гремпа about the буде merch в that we have останньому going on пулі, at але коли вони його покажуть в цьому питанні. www.shop.com. A lot of great looking stuff out there. I really like that some of it is available here in person, by the way. There's also a website, www.shop.com, Дуже, that you can дуже. go to Ну, pick up реально, зараз cool нема чого сидіти. MK merch. А фінальні коли будуть? I'm into А the hat. тільки I like завтра. that Luke Kane shirt. I might have to Завтра cop that. фінальні вже? That makes Все? sense. Здається, ну зараз я гляну точно. We get- well, Ну, бо поки що вони грають. I had to really look at that one for a second. Yeah, I like But the yeah, little sign on the hoodie. Це there. топ That's pretty cool looking. 64, And of course, 21-го. I know that you all right now are watching on twitch.tv/netherrealm. Give him a follow. But in addition, you can follow him on Mortal Kombat on other sites as well. Топ NRC 8 Sports on буде аж Twitter, 22 числа Lots of ways в to keep 6:30 involved. PM. Yes. Зараз я Mortal скажу Kombat вам. аж and the 22-го, Mortal вже Kombat сьогодні. competition again, wbshop.com. 6. And as you guys know, ECT has Ну, been так with це, the production and all, but please, big shout типу, out to our їхній. sponsors, Mountain Dew. Now Це through в нас December 9th, буде 29th, if you неділя. guys did not Перша. know, Стоп. you can purchase specifically marked Mountain Dew products and А, receive це в нас the буде full завтра о free 18:00. subscription for that Топ Xbox 8. Game Pass. So, if you want to
Тобто вони ж весь день ще там, ну і зараз ще ввечері будуть грати, тому треба приходити аж завтра. І то не факт, що я встигну застрімити. Коротше, вони роблять перерву, а ми робимо закінчення. Як Та не- і все. Та, бо Он тому ще що один трейлер, подивіться. дивитися Так, не бачили ви. Та, ви його. ж не знаєте, що це за гра. Дивитися цих ноунеймів, типу, чесно, вже трохи починає Треба було замахувати. чисто на фінал прийти, подивитися, хто переміг, і один стрім, та і все. Ну, хотілося, Але щоб так я теж стрімив. непогано. Так, непогано. Півдні. Я ще згадаю просто, як кнопки нажимати. Хоч один якийсь казуальний бій залечу, бо я вже кілька днів не грав. Давай, залітай. Подякував вам за те, що ви були тут, а дядьку Дмитру дякую за що? За те, що він тут допомагав коментити. До наступного разу тоді. Всім добраніч і не повірите. Борщу. Навзаєм.